Наступного дня, о 11:50, щоб не прогавити Кацюні, я повільно йшов знайомою вулицею до Карпового двору. Парило, збиралося на дощ. Вітер ані дихне, і важке з присмаком сухої пилюки повітря здавалося відчутне на дотик. Подібна до прив'ялої лілеї жінка сиділа на лавочці біля свого двору. Побачивши мене, всміхнулася як до знайомого і граціозно кивнула головою, вітаючись. «Шкода, що не побилася з вами об заклад», – сказала, коли я на мент зупинився. «З приводу чого?» – не зрозумів я. «А з приводу того, що сьогодні ви не застанете Карпа вдома». «Як то? Адже ми вчора домовились?» «Ха, то ж вчора було. А сьогодні за ним давно вже й слід прохолов. З першим автобусом подався. Я саме дочку проводжала, то поїхали одним рейсом до станції». «А куди ж він так нагально?» «Не запитувала. Та він, правду каже, хіба тоді, як забуде, що не бреше. Пробачте на слові. Це вже років 6, як він побудувався, а я ні разу ногою не ступила в його хату. Дивно він живе. Із сусідами і в той же час ніби без них. Ні з ким не знається, ні до кого не ходить. Коли що, то посилає Палазю». «А при німцях він дуже лютував?» «Ну, як вам сказати? Не те, щоб гасав, як скажений собака, ну то Якова Шибальського забрав. Кажуть, і пістолета свого під подушку підіпхнув, ну, щоб, значить, було до чого присікатись. Кабана в бригадира забрав. Бузівка у Марфи Тертишної, буцім за те, що партизанів приймала. Боялися його, особливо після того, як Якова десь поділи. Тут убили чи в Німеччину загнали, та там личаки сплели». «А Яків справді був зв'язаний з партизанами? Чи то Карпова вигадка?» «Хто його знає? Кажуть, ходив у ліс. А чого ходив? До партизанів чи так чого? Хто тепер доведе? А Карпо сердитий був на сестру його старшу, Марину, ото й причепився. Ні за що душу загубив». На високий ганок Карпової хати вийшла Палазя. Задерла до неба облямоване сірою хусткою обличчя, а тоді ще витягнула руку, повернула догори долонею, чи не капає. У повітрі справді аж пахло дощем. «Піду», – кивнув я на Палазю, що все ще стояла на ганку, суха і якась шершава, як грушевий окоренок. «Піду і я», – піднялася співрозмовниця. «Квочку в сараї зажену, бач, находить, як перед потопом. Застане дощ, милості прошу до хати». «Дякую». Тільки я відчинив залізну хвіртку, загримів ланцюгом і хрипло загавкав собака. Палазя повернула голову, мовчки ждала, поки підійду ближче. Обличчя її було темнокоричневе, з 2 глибокими повздовжніми борознами, що ніби розділяли щоки на 2 нерівні частини. Ніс теж сухий і гачкуватий. Очі задовбані в лоб глибоко і затінені хусткою так, що визначити її колір та вираз було неможливо. «Немає Карпа. Поїхав», – не чекаючи мого запитання, сказала Палазя. «Та цить навіжений! Пішов!» – махнула на пса. Той глухо, невдоволено загарчав і сховався в буду, не перестаючи, однак, пильно стежити за кожним моїм рухом. «А коли повернеться, не казав?» «Не казав. Бо це така казка, що ніхто не знає, де кінець, а де край. На Донбас поїхав. Там наша старша дочка живе, заміжня, за Збеком, і дітей 2. «За ким заміжня?» – не зрозумів я. «За Збеком. Ну, нація така». «А, за Узбеком», – здогадався. «А тож.
Телеграма прийшла, що захворіла, а в квартирі ремонт почали. Хоч не хоч, треба ряхатись. Він ще й бідкався. Невдобно, каже, чоловік прийде, з далеких країв прибився, а я, получається, як ніби обманув. Таке життя. Живеш, а де впадеш, не знаєш. Зробила несподіваний висновок Палазя. То, може, ви розповісте мені щонебудь про часи німецької окупації? Як жилося вам? Нічого не розповім. Забулося все, а брехати не хочу. Пам'ять стала як те решето, нічого не держить. Вранці ложку на столі покладу, а тоді цілий день шукаю, куди вона ділася. Палазя ще якусь мить постояла мовчки, потім повернулася спиною, наче й не було мене тут. Роззулася, залишила на ганку біля порога шкарбуни і сховалася на веранді. Мимо плеча, прокресливши в повітрі чіткий слід, мов шрапнель, пролетіла дощова крапля, потім друга, третя. Падали рідко, несміливо, ніби пробували землю на доторк. Я спішно залишав подвір'я Кацьоні, де шкварчали і ніби вибухали, торкнувшись гарячого асфальту, дощові краплі. Услід гавкав, аж захлинався слиною собака. Очікувати повернення Кацьоні в Тернівку я не міг. Кінчалася відпустка, а ми з Гафійкою ще перед моїм від'їздом сюди домовилися, що тиждень проведемо на Чорториї. Поставимо намет на березі річки і заживемо безтурботним життям робінзонів. Квітучі дніпровські луки, сонце, вода і як апофеоз цьому чудовому світові кохана. Про все забути. Ніяких проблем, пов'язаних з роботою, життям у місті, навіть з розслідуванням обставин смерті Артема Батури. Чи треба й казати, що подумки я був уже там, біля Гафійки. Уявляв, як подзвоню з вокзалу, почую її голос і покладу трубку. А потім з'явлюся на порозі, як сніг на голову. Добрий вечір, кохана. Ах, як спалахнуть в її очах сині іскри радості. Вік тебе не бачила. Вона завжди при зустрічі каже ці слова. А потім гарячі запаморочливі цілунки. Я скажу Гафійці, що кожна хвилина без неї безповоротна втрата. А тому нам треба якнайшвидше побратися, щоб завжди і всюди бути разом. Так я собі думав, але день закручувався зовсім не за моїм сценарієм. Режисером його були обставини, а я одним із безликих статистів у масовках. Почалося з того, що автобус, який віз мене із Тернівки до Старих Боричів, запізнився, і поїзд на Київ пішов без мене. Черговий вирушав пізнього вечора, і в кращому разі Гафійку я міг побачити лише вранці. З нічев'я, тиняючись на привокзальній площі, заглянув на автобусну станцію з наміром купити газети. Кіоск не працював. Так уже ведеться. Закон зла. Байдуже ковзнув поглядом по розкладу автобусного руху. Око, пропустивши цілу низку сіл і містечок, зачепило чомусь за Коноплянку. У цьому містечку я бував. Звідти електричкою до Києва годин 4 їзди. І приблизно стільки ж, прикинув я, від Старих Боричів до Коноплянки автобусом. До відходу його, як видно з розкладу, півгодини. Залишилося дізнатися, чи будуть після мого приїзду в Коноплянку електрички на Київ. Роззирнувшись, кого б запитати, побачив зграйку хлопчаків, які товпились біля інформаційного стенда, почергово натискаючи на всі наявні кнопки. Після кожної такої операції інформативні дощечки оживали, миготіли перед очима, як крила птаха, що, затиснутий товстим склом, марно намагався злетіти.
Очевидно, хлопчики прийняли мене за станційного службовця, бо при моєму наближенні п'яти їхні замелькали з не меншою швидкістю, ніж дощечки на інформативному стенді. Натиснув на кнопку «Коноплянка» і вже знав, що через 20 хвилин після прибуття Староборичівського автобуса в Коноплянку відходить електричка на Київ, а через годину ще одна. Отже, коли б автобус навіть запізнився, був сенс ризикнути. Ризик виявився виправданим. До Києва приїхав раніше від поїзда, на який запізнився в Старих Боричах. Але на цьому мої радощі і скінчилися. На телефонний дзвінок з вокзалу Гафійка не відгукнулася. З таким же успіхом подзвонив я із вестибюлю метрополітену на станції Вокзальній, а потім і Хрещатик. Вирішив піти додому, сполоснутись під душем, перекусити з дороги, а тоді вже ґрунтовно зайнятися розшуками Гафійки. Таке в нашій комуналці трапляється рідко. У квартирі панувала ідеальна тиша. Мабуть, нікого з моїх дорогих сусідів удома не було. Повітря в кімнаті було застояне. Я відчинив вікно і вийшов у коридор. На столику біля телефона акуратним стосиком лежали мої газети, що назбиралися за 5 днів, а зверху 2 листи. Впало в око, що один з них без поштових штемпелів і зворотної адреси. Видно, його вкинули просто в ящик біля дверей. Почерк здався мені дивовижно знайомим, але чий саме у напівтемному коридорі визначити не міг. До кімнати повертався, тримаючи цей загадковий лист окремо від іншої кореспонденції. Незрозуміле хвилювання охопило мене, чомусь подумав, що лист має відношення до Гафійки, до її несподіваного зникнення. Без сумніву, це був її почерк. Чіткі, акуратні літери, рівний красивий рядок. Так писати вміла тільки вона, без поспіху, добротно, ніби навічно викарбовуючи слова. Я сів у крісло і акуратно розрізав конверт. Руки мої злегка тремтіли. «Добрий день, милий Петрусю. Добрий день і прощай. Коли читатимеш цей лист, я вже буду далеко від тебе і від нашого чудового Києва. Знаю, що завдаю тобі великого болю, але так треба. Виправдовую себе лише тим, що мені теж боляче, і, мабуть, не менше, ніж тобі. Мене не розшукуй, не роби навіть спроби. Я, однак, не повернусь. І не тому, що не люблю чи не любила тебе. Любила і зараз люблю. Але є речі, які стоять вище почуттів, вище моєї любові. А тому не суди мене надто суворо. Зрештою, роби як хочеш, це вже не має значення. Я винна перед тобою. Не сказала відразу, що О.Г. Маринич, про якого ти не вельми поштиво відгукуєшся, мій рідний дядько. Коли помер тато, це горе звалилося на нас у 46-му році, дядько Олексій замінив нам батька. Без нього ми не вижили б у голодному 47-му. Та й пізніше він не забував про нас. Це дуже чуйна і справедлива людина. Так, справедлива. Я завдячую йому майже всім у житті. Фактично на його гроші я вчилася в університеті. Він завжди ставився до мене як до рідної дочки. Коли розпалася моя сім'я, ти ж знаєш, що я була одружена, він допоміг розміняти квартиру, купив меблі для нової. Без нього я залишилася б на вулиці, бо була у такому відчаї, що мене ніщо на білому світі не цікавило. Після того, як я провела тебе на тролейбус, спало на думку перевідати матір. Виїхала ранковим автобусом, і треба ж такому, застала в мами дядька Олексія. Проїжджав мимо і заглянув на годинку. Пообідали, поговорили про життя-буття. Дядько здався мені чимось стурбованим. Запитала про причину. Махнув рукою,
відбувся жартом. Я наполягала. Признався, що турбує діяльність одного журналіста, який за його спиною копає щось про партизанський загін, яким він командував. Сумління його чисте, але не за горами вибори до Верховної Ради Республіки, і коли з'являться публікації, де буде кинуто хоч найменшу тінь на його репутацію, одне слово, це його турбує, і він мусить вживати якихось заходів, щоб не виявитись у ролі без вини винного. Прізвище журналіста він не назвав, але я ж то знаю, хто він. Здалося мені, що дядько теж знає про наші стосунки і навіть чекає від мене допомоги. Я певна, що дядько ні в чому не винен, але певна й того, що ти не повіриш мені на слово і мучитимеш себе, поки не докопаєшся до того, що вважаєш правдою. Я люблю вас обох, тому не можу стати на бік ні першого, ні другого. Найкраще, що можу зробити в цій ситуації, не втручатися в події. А для цього мені треба зникнути, щоб не бачити вас обох. Зникнути назавжди. Бо повернутися пізніше до переможця – це понад моє розуміння честі і справедливості. Прощай, мій хороший. Не побивайся дуже за Гафійкою. Ти ще знайдеш своє щастя. А ти теж знайдеш? Вигукнув я, не тямлячись, що сам у кімнаті і Гафійка ніколи мене не почує. Не стану описувати, що коїлося в моїй душі. У ті хвилини мені здавалося, що життя взагалі втратило сенс. Однак я жив. І коли б хто спостерігав мене збоку, мабуть, не помітив би в поведінці нічого незвичайного. Я прийняв душ, приготував чай. Згадав, що в холодильнику є шинка і масло, повечеряв. Людина влаштована так, що в усіх ситуаціях намагається знайти виправдання перш за все собі, своїм діям, поведінці. Обґрунтувавши їх, підперши всіма законами логіки, моралі, вищої справедливості, вона повертає собі спокій і впевненість. Якщо ж такого обґрунтування немає, найменший сумнів збиває її з позиції. Так ось я в цій ситуації провини своєї не бачив, не було її. Вчинок Гафійки здався мені егоїстичним вибриком, афектним спалахом, негідним дорослої розумної жінки. Сподівався, що, одумаючись, вона повернеться, можливо, навіть завтра вранці, ще й буде каятись, що завдала мені болю. Дійшовши такого втішного для себе висновку, я вирішив віддатися в обійми Морфея. І хоча подумки ще довго сперечався з Гафійкою, впень розбиваючи її аргументи на користь такого вчинку, врешті-решт заснув. Останнє, що згадав засинаючи, нерозконвертований лист від Федора Дмитровича. Прокинувся рано. У квартирі було тихо. Сусіди ще спали. Навшпиньках прокрався до телефону. Набрав Гафійчин номер. Ні, не повернулася. Стоячи тут, біля телефонного столика, застеленого клаптиком колись білого, а тепер брудно-сірого ватману, в усіх напрямках списаного цифрами, іменами, позначками і просто карлючками, я дивовижно ясно зрозумів те, чого не хотів прийняти вчора. Хоч яким безглуздим може здаватися мені вчинок Гафійки, вона не повернеться. Інакше їй довелося б стати іншою, ніж вона є. Гафійка ж, як і кожна порядна людина, хоче залишитися собою. Змирившись із неминучим,
я вирішив не нидіти в чотирьох стінах, а піти на роботу. Порадую редактора своїм ентузіазмом, а 5 днів відпустки, що залишились, використаю при нагоді. Рішення, хай яке б воно було, правильне чи неправильне, вириває людину з оціпеніння, спонукає до дії. Зиркнувши на годинник, я одразу заспішив. До початку робочого дня залишалося 1,5 години, а мені ще потрібно було вмитися, поголитись, випрасувати штани, забігти в кафе, з'їсти бутерброд та випити чашечку кави. Час летів неймовірно швидко. Уже на ходу я схопив лист Федора Дмитровича, кинув його в теку, маючи намір прочитати на роботі. Редактор зустрів мене з розкритими обіймами. Довго тряс руку, повертав у різні боки, ні краплі не турбуючись про те, що кривить душею. Похвалив за бравий вигляд, неіснуючу засмагу і тут же попросив почергувати замість Беби Заславського, якому прийшла телеграма з Одеси, щоб зустрічав тещу. Яким рейсом прибуває те щастя, у телеграмі вказано не було, тому Беба з раннього світанку став на постійну вахту в аеропорту. Відбувши одне чергування, другого він не витримає, і кращої кандидатури на заміну, як людина, котра щойно повернулася з відпустки, годі й шукати. Мені не залишалось нічого іншого, як погодитись, виручити і редакцію, і Бебу Заславського та його нерозторопну тещу, що мало не пустила під укіс суворий графік виходу Ниви. Провівши ще серію мітингів зустрічей із співробітниками в коридорі, я нарешті усамітнився в кабінеті, дістав з теки лист Федора дитини. «Добрий день, дорогий Петрику. Ганна Леонідівна каже, щоб писав Петро Іванович, то хай буде ще й так, як жінка хоче. Одержав твого листа і щиро дякую за привітання та добрі побажання. У нас уже кінчаються жнива. Тут все-таки південь, хліб достигає раніше, ніж над Пслом. Ще раз спасибі тобі за креслення. Тепер комбайн мій перероблений на ручне управління, а для ноги припасована спеціальна поличка, і вона лежить зручно, як ляля в колисці. Виконую 1,5 норми. Якщо немає роси, то працюємо і вночі, косимо на звал. Роботи вистачає. Буває, не виспишся як слід. Голова каже, що будемо відсипатися взимку, коли сон міцніший, а зараз треба працювати без сну, бо ми, селяни, всю державу годуємо. Ну, воно таке, що й правда. Без хліба, як той казав, нема обіду. Так я ото лист твій одержав, а отписати ніби й ніколи. Та Ганна Леонідівна наполягла, щоб отписав, хоч і ніколи, і дав отвіт, бо людині, тобто тобі, може, дуже треба. То оце отписую все, що знаю і пригадую. Шкода, що ти не написав раніше. У травні в нас була зустріч колишніх партизанів. Приїздив і командир наш, товариш Маринич. Був би розпитав його про Шульгу, чи правильно я все запам'ятав. Тепер уже пізно. Хіба що напишу йому листа. Він чоловік простий, в ряди-годи я йому посилаю листівку до Нового року або лист, то відписує. Не гордує, хоч і став тепер великим на цілу область начальником. Значить, пригадую я таке. Як з'ясувалося, що Володька Шульга накивав п'ятами з табору, то ми їм місця собі не знаходили, і в кожного руки свербіли, так кортіло всадити в того зрадника кулю. Правда, дехто й сумнівався, може, мовляв, той диверсант убив Володьку і десь прикопав, щоб на нього вся вина впала. Еге, всяке думалося. Та скоро все розвіялось. Дізналися достеменно, що Володька в Старих Боричах у поліції служить. Тут уже, як той казав, і далі б їхати так нікуди. У нас знову руки засвербіли і затряслись, що такий гад і зрадник по землі ходить і сонце бачить. Оголосили ми його на своєму партизанському суді поза законом.
Цебто кожний, зустрівши Володимира Шульгу, зумисне чи випадково, мав право зодягнути його в дерев'яну свиту, без ніяких для себе прикрих наслідків. Не раз ми посилали своїх хлопців у Старі Боричі передати зраднику гостинця від нас. Та воно собаче стерво щоразу уникало засідки. Хитрий був. Міняв квартири, ходив різними дорогами, недарма партизанську кашу їв. У червні ми за наказом із Великої Землі значними силами вирушили в рейд по ворожих тилах. Підривали мости, розбирали залізничні колії, словом, не до Володьки було. На старе місце повернулися аж у серпні. Німці були вже роздрочені, як оси, яким гніздо зруйнували. Після поразки на Курській дузі вони давали драпака по всьому фронту. Тим, що сиділи в Старих Боричах, теж, видно, вп'яте пекло. Поспішали все награбоване спакувати та відправити в Німеччину. Але ворог є ворог. Смертельно поранений, він, як та звірюка скажена, став ще лютіший. Тому ми пильності не применшували, караульну службу несли справно, спостережні пости виставляли на далеких підступах до табору. І от одного надвечір'я стою я із своїм товаришем, Мирком Щебетуном, на такому посту біля поля, яке ми називали Середнім. Дивлюся, щось підозріле на узліссі, за полем ворушиться. Я бінокль до очей і обімлів. Шульга. Накажу Мирку: ти глянь, може в мене з очима щось. Мирко подивився і відразу за гвинтівку. Він, каже, гад повзучий, смерті своєї шукає. А тут якраз командир наш, товариш Маринич, підійшов. Мав звичку особисто пости перевіряти. Суворий командир був, вимогливий. Якщо підійде чи підповзе непоміченим, відразу з поста знімає і вважає, що 5 діб арештанської землянки тобі забезпечено. І опісля цілий місяць далі кухні і пральні нікуди не підеш. Цього разу ми заздалегідь його помітили. «Стій!» – скомандував Мирко. «Хто йде?» Він зупинився, як положено, пароль сказав. А ми йому: проходьте, товаришу командир, ми вас пізнали. Можна без пароля. Молодці, каже. Що тут у вас? Як обстановка? А така, товаришу командир, що інтересний птах до нас летить. Кажу, та й подаю йому бінокль. Командир як глянув, зблід, жодної кровинки в обличчі не лишилось. А Шульга тим часом на поле вийшов і весь як на долоні, хоч голими руками бери. Мирко руку під козирок: дозвольте, товаришу командир, від цього гада, оголошеного поза законом, землю звільнити, щоб не оскверняв її, священну матінку. А від слова того командир ніби трохи отямився, провів долонею по обличчю, зняв кашкета і витер спітніле чоло носовою хустиною. Ні, каже, я сам. Тут промазати не можна. Взяв він у Мирка гвинтівку, поклав цівкою на соснову гілку, щоб, рука від хвилювання не здригнулась. Командир наш завжди без промаху бив. Він ще й зараз на полюванні вепра з першого пострілу звалює. Довелося якось бачити на власні очі. У нас тут є такі угіддя, куди начальство полювати приїздить. Шульга теж упав і не тріпнувся. Куля в голову біля лівого вуха влучила. «Все», – сказав командир, віддаючи Миркові гвинтівку. «Собаці собача й смерть. Уночі закопаєте, щоб не смердів». Усі ми тоді раділи, що нарешті зрадник дістав по заслугах. Але тепер, коли листа твого прочитав і все пригадав, ось що подумав. А може, поспішили ми з пострілом? Може, треба було його живим узяти та допитати як слід, а тоді вже. Кажуть, Іуда Іскаріот, продавши вчителя свого Христа за 30 срібняків,
Не зміг, однак, по землі ходити і хліб за ті гроші споживати. Совість замучила, наклав на себе руки. Може, і нашому зрадникові німецький шматок поперек горла став, і він добровільно до нас ішов, щоб покаянну смерть прийняти від рук товаришів. Та це зараз, сидячи за столом, можна так спокійно розмірковувати. А тоді не до того було. Зрадник – значить ворог. І вся думка. Оце і все, що вдалося пригадати на твоє запитання про Володьку Шульгу. А ще хочу сказати, що стаття твоя про наше село усім сподобалася. Я теж читав. До ладу написано. Ловко. І мені, і Ганні Леонідівні приємно, що ти в нашій хаті сидів і вареники їв. Ганна Леонідівна передає тобі вітання і запрошує на вареники, а я з свого боку теж запрошую. Сіно цього року, як чай. За доброї години скошене і висушене. Так що постіль тобі забезпечена. На цьому прощавай. Б'ю тобі чолом та бажаю доброго здоров'я. Приїжджай. Федір – дитина. Таких пирогів від Федора Дмитровича я не сподівався. Лист його не так прояснив, як заплутав справу. До таємничого зникнення Артема Батури додалася ще одна загадка. Навіщо Маринич з такою поспішністю вбив Шульгу? Власного гніву не погамував. Виконував вирок партизанського суду? Можливо. Але як кадровий офіцер і досвідчений партизанський ватажок не міг не розуміти, якщо Шульга був запроданцем, який зумів так довго і майстерно маскуватися, то в нього могли й бути і спільники, які залишилися в загоні чекати свого часу. З його смертю всі нитки обривалися. Чому ж він не зробив навіть спроби полонити Шульгу і судити не заочним судом, а в його присутності? У кожному разі, вирішив я, слід попередити Федора Дмитровича, щоб у листі до Маринича, якщо збереться писати, нічого не запитував про Шульгу. Діставши з шухляди чистий папір, з невластивою мені оперативністю сів за відповідь. На роботі, як на току. Хоч не молотиш, а руками махай. Закрутило, завертіло, все невідкладне, все потрібне було ще на вчора. І ніби й не мені потрібне, комусь потрібне, але і я якимось чином до того, кому потрібно, підстебнутий. І не вирватись, не відкрутитись. Бо вже Хрущик і без того казав на недавній летучці, що для декого інтереси і честь газети не варті понюшки тютюну, і при цьому своїм єдиним оком виразно цілився в мене. Отож, моя поїздка в Тернівку все відкладалася на потім, коли всі повернуться з відпусток і редакція запрацює як добре злагоджений механізм. Кажуть, що порівняння редакції з добре відлагодженим механізмом належало самому редактору, і відтоді у всіх, хто хотів стояти ближче до нього, стало крилатим виразом. Тепер на всіляких зборах і зібраннях слово «механізм» стосовно до редакції звучало так часто, що я з дня на день з певним острахом ждав перейменування журналістів у механіків та слюсарів. Одне слово, тільки в другій половині вересня я зміг вирватися до Тернівки. Дорога не викликала вже ні хвилювань, ні інтересу, як те буває тоді, коли їдеш не вперше і не сподіваєшся нічого нового. Пасажири, пригріті нежарким осіннім сонцем, мирно куняли в кріслах. Я читав захоплений спеціально для дороги роман Агати Крісті і дуже здивувався, що за вікном так швидко замелькали сосни. Точно ознака того, що наближалися до Тернівки. Автобус загальмував і плавно зупинився метрів за 200 від Тернівського меморіалу. «Що сталося?»
Чому не їдемо? Запитав хтось водія. Тому що я не поспішаю поперед батька в пекло, буркнув той не дуже привітно. Подивіться у вікно. Усі кинулися до вікон, щоб краще бачити, посхоплювалися з місць. Але видовище виявилось не таким захоплюючим, як сподівалися, і за хвилину-другу всі знову сиділи, окрім тернівчан, які потовпились до відчинених дверей. «Кого ховають?» – поцікавився хтось із пасажирів. Йому ніхто не відповів. І тоді водій, витримавши паузу, висунув із-за перегородки голову. «Небіжчика! Це я вам точно кажу!» Тим часом з вулиці на Майдан виступила похоронна процесія. Попереду повільно їхала вантажівка з відкинутими бортами. На застеленому килимом днищі кузова чорна труна з білою зубчастою каймою вгорі. Біля труни уклякла на колінах Палазя. Суха, чорна, незворушна. Очі її були сухі, без сліз, і дивилися мимо небіжчика, кудись у килим. За машиною йшло кілька жінок, 10-1.5, може й менше. Процесія посувалася тихо, без єдиного звуку. Ні плачу, ні траурної музики. Коли б не приглушений рокіт мотора, то все було б схоже на марево. У гурті жінок я впізнав свою давню знайому, Ангеліну Андріївну. Вона і тут не втрачала своєї подібності до прив'ялої лілії. Акуратна, зграбна, Ангеліна Андріївна, здавалося, і по землі ступає так, щоб не завдати їй болю. Кого ж це ховають? Подумав я, без особистої цікавості дивлячись на процесію. Ясно поки що одне, до Карпа й сьогодні мені не потрапити. Раз Палазя сидить біля труни, значить, помер хтось із її близьких родичів. Може, дочка, яка хворіла в Донбасі? Але навіщо її везли б аж сюди, коли там залишилися діти й чоловік? Припущення, що в труні лежить сам Карпо Кацьоня, здалося мені таким безглуздим, що одразу ж відкинув його як неможливе. Процесія повільно поминула меморіал, заглиблюючись між могили. Я непомітно приєднався до жінок, підступив до Ангеліни Андріївни, привітався кивком голови і очима запитав: «Хто?» «Карпо», – відповіла тихо. «Карпо Кацьоня?» Не стямившись, запитав я вголос, і на мене з цікавістю й осудом озирнулося кілька жінок. «А що з ним сталося?» – продовжив уже тихіше. «Адже ж був як дуб». «Убили його». «Убили?» – ще дужче здивувався я. «Хто?» «Шибальський. Йосип. Ну, брат Якова, якого при німцях заарештував Кацьоня». Машина стала, і ми з Ангеліною Андріївною опинилися мало не біля самої ями. 4 дужих копачів зняли з машини труну, поставили на піщаний горбик. «Прощайтеся», – якось байдуже сказав один з них і одвернувся. Палазя підступила до Карпа, нахилилася, мовчки поцілувала в чоло і так же мовчки відійшла, не дивлячись більше на покійного. За нею підійшли молодші жінки, мабуть, дочки, також мовчки поцілували. Більше до покійного ніхто не наближався, і він лежав на жовтому піщаному горбочку, як на нічиїй землі. «Усі? Забиваємо!» Копач байдуже. «Бери, Миколо, віко!» Ще по труні шурхотів пісок, а купка людей уже посунула з кладовища. Йшли щільним пістрявим клубком, де переважав сірий тон.
Палазя йшла в центрі, і для тих, хто хотів слухати, голосно розказувала сон, який приснився Карпові напередодні вбивства. Ось як мені запам'ятався той сон із розповіді Палазі. Снилося Карпові, буцім іде стежкою якогось великого кладовища між двома рядами могил. І бачить, на одній з них стоїть пам'ятник – кам'яне погруддя. Придивився до нього, аж то Яків Шибальський. «Як тобі тут, Якове?» – запитав Карпо, ще й руку поклав на плече. А воно буцім не холодне, камінне, а тепле, живе. І відчуває Карпо, як пам'ятник заворушився і відсунувся, ніби даючи поряд місце Карпові. А далі й каже: «Сідай». Ніколи мені, Карпо йому і хоче йти, а він: «Як там Йосип, брат мій?» Тут Карпо не витримав і кинувся бігти. Не тямить, куди забіг, і ніч ніби настала, треба назад повертатися. Пробирається поміж кущами і бачить, ніби знову іде мимо того пам'ятника, який хотів обминути. Він уже не зупиняється, уже й поминув його, аж чує у спину: «Як там Йосип?» І загриміло щось, ніби каміння загуркотіло. Карпо оглянувся і бачить, іде за ним камінний Яків. Він бігти, а за ним стогонить земля. Женеться Яків, ще й ліхтарем світить, і не випускає Карпа із снопа світла. Ще раз оглянувся Карпо, а то вже не Яків женеться, а танк гримотить. І зрозумів, що не втекти від нього. Упав Карпо, засліплений світлом фар, і далі нічого не пам'ятає. «Значить, почував небіжчик свою провину перед Яковом», прокоментувала розповідь котрась із жінок. «Даремно праведну кров пролив, ото вона й возволала до помсти». «Ох-охо, гріхи наші тяжкі», зітхнула інша. «Бога забули, диявола не визнаєм, усіх поглине гієна огненна». Апокаліпсистичної репліки ніхто не підхопив, і розмова згасла. Жіночий клубок докотився до вулиці і почав розпадатися. Молодиці розходилися по домівках, хоча Палазя й запрошувала всіх прямо звідси йти на поминальний обід. Я зупинився біля двору Ангеліни Андріївни, маючи намір розпитати, з якої ж причини Шибальський розправився з Кацьонею. До нас підійшла Марина Петрівна, зодягнута все чорне, як монашка. Від неї пахло ладаном чи якимись сухими травами. «Ідеш на поминки?» – запитала Ангеліна Андріївна. «Хай його нечистий поминає. Прийняв таки наглу смерть. Не збрехало дзеркало». Марина Петрівна сплюнула і ревно перехрестилася. «А ви не родич покійному будете?» – глянула раптом з підозрою на мене. «Ні-ні», – поспішив я відмовитись, – «навіть не знайомий». «А я бачу з автобуса та просто до могили», – недовірливо свердлила мене блякло голубими очима Марина Петрівна. «Неспроста, думаю». «Ото присікалась до людини», – заступилася за мене Ангеліна Андріївна. «Ти лись, хоч і Ялова. Вони до мене приїхали». Та в ворожки не так легко було спекатись. Вона, видно, інстинктивно відчувала мою цікавість до Кацьоні. «Поліцаєм був при німцях. І мене грозився в Німеччину загнати, щоб йому добра не було». Не буде», – запевнила сусідку Ангеліна Андріївна. «Іди вже за своїм ділом, Марино. Я сама розкажу, що треба буде і про Кацьоню, і про Шибальського». Про Йосипа Шибальського в селі казали «одірви та покинь». Жив він у тій самій батьківській хаті під лісом, де колись Кацьоня заарештував його брата Якова.
Правда, слово «жив» стосовно до Йосипа було не зовсім точне. У хаті він, власне, лише перебував короткий час, а постійно жив, вважай, у тюрмі. Як забрали його в казенний дім ще в 49-му, то практично звідти вже й не вилазив. Йосип так звик до тюрми, що рідна домівка здавалась йому ворогом. «Там і умру», – не раз, бувало, казав односельцям, розчулений горілкою та співчутливими поглядами. «Непридатний я для жизні на свободі. Там мені краще. Годують, постіль є, за ковнір не капає. Робиш собі по возможності, а за тебе все думають. І щоб погодувати, і щоб тепло було. Кіно показують. Розкажуть, що в журналах, газетах пишуть, які де змагання йдуть і як швидше до вершин комунізму доп'ястись. А тут що? Хата драна, латами світить. Хоч розіпнись на них. Дров на горбі натягай, води наноси, піч натопи, їсти навари і все сам. У колгоспі робиш, а заробітки, як з чорта смальцю. По губах тече, а в рот не попадає. Люди з села порозбігалися, погомоніти ні з ким. А там, люду того, Боже, твоя воля. Та все хлопці, як орли. Що тільки я з ними не робив. І ліс валяв, і залізниці клав, і світлі будови комунізму оцими ось руками. Одружитися б тобі, раяли Йосипу. Ага, оженився чорт на відьмі, та з радості й повісився, отказав Йосип, перехиляючи чарку. Тюрма жонатих не любить, вона більше козаків уважає. Уперше Йосипа заарештували в грудні 1949 року, у день Сталінської Конституції, коли всі трудящі одностайно славили даровані вождем права і обов'язки. Шибальський, скориставшись безпечністю загального тріумфу, поцупив з колгоспного току мішок пшениці. Нагло, серед білого дня проніс той мішок, вважай, через усе село. Проніс то ще півбіди. Украв, сидить тихенько, посвистує у дві дірочки, а теліпало за частоколом тримай. Так ніж. Увечері, хильнувши біля сільської лавки склянку казьонки, Шибальський почав базікати, що Конституція дає право не тільки на працю, а й на хліб. І що він те право осуществив. А в ті часи, при масових народних гуляннях, у чайних чи біля сільської лавки, завжди були люди, які чули, що в тверезого на умі. Судили Йосипа показовим судом, тут же у Тернівському колбуді, де на сцені між сірим павутинням висів великий портрет Сталіна у костюмі генералісімуса. Всім селянам було загадано йти на виховний процес і дивитись та слухати, що буває з тими, хто любить запускати липку руку в громадську комору. На суді Йосип поводився зухвало, чим доводив до нестями суддю і прокурора, який звинувачував його по 3 статтях Кримінального кодексу УРСР. Шибальський же вини за собою не визнавав. Казав, що взяв мізерію з того, що заробив, а йому не заплатили. «Як то не заплатили?» – щиро здивувався суддя. «Ось у мене виписка з платіжної відомості колгоспу Друга П'ятирічка. Читаємо. Шибальський Йосип Петрович за перше півріччя 1949 року виробив 219 трудоднів. На кожен зароблений трудодень одержав по 500 грамів натуроплати, що становить 109,5 кілограма, і по 20 копійок грошей, що в сумі становить 53 карбованці і 80 копійок.
Якщо до цього приплюсувати доходи з присадибної ділянки, розмір якої 51 сотка, то ясно бачимо, що жити можна без крадіжок з колгоспного току. Такі факти, громадянине Шибальський, і закон не на вашій стороні. А за друге півріччя, ніби й не чув нічого того Шибальський. Воно ж ще не кінчилося, розвів руками суддя, не розуміючи, як це доросла людина не може втямити такої простої істини. Закінчиться рік, тоді й підіб'ємо, як то кажуть, баланс. Мій баланс ви підбили добре. А тепер скажіть, з чого мені платити позику, страховку, податок, натурпоставки? Я теж підбив. Що разом виходить 732 карбованці і 93 копійки, без натурпоставок. Це не має ніякого відношення до справи, стукнув кулаком по столу суддя. Так от, товаришу суддя, я вам не товариш. Я з вами мішків із току не крав, різко перебив суддя. І не розсусолюйте тут чого не слід. Сидіть і слухайте. Я слухаю. Йосип і не збирався вгомонитися. Його вже ніби сам чорт вів до тюрми. І він не хотів показати перед односельцями, буцім оцей пикатий, вгодований як кабан суддя його, Йосипа Шибальського, залякав. Та послухайте й ви мене, не товариш суддя. Коли б вам за півроку роботи дали 100 кілограмів ячменю та жита і 53 карбованці грошей, а за друге півріччя дулю з маком, то навряд чи мали б ви таку гарну пику. У залі голосно засміялися. Ті, кого запросили виховуватись, були явно не на боці судді. «Що ти сказав?» – побагровів суддя, не помітивши, що привселюдно звертається до підсудного на «ти». «Та як ти смієш? Міліція!» Міліціонери мовчки з двох боків підступили до Шибальського, поклали на плечі руки і ривком посадили на лаву. «Мав би я пашпорт, то й минути не був би у вашому колгоспі!» – кричав уже сидячи Йосип. «Пашпорт ми тобі випишемо», – пообіцяв суддя. «Із колгоспу загудеш, та ще й надовго». Витер картатою хусткою розпашілий вид і оголосив перерву. Після перерви колгоспників до колбуду не пустили. У сірому від кіптяви та павутиння, що постійно висіло по кутках, в приміщенні сиділа тільки Марина Петрівна, яка доводилася сестрою заарештованому, голова колгоспу, голова і секретар сільради, як люди, що уособлювали в Тернівці радянську владу і соціалістичну законність. Суд пішов швидше, бо міліціонери невідступно чергували біля Шибальського і весь час придавлювали його за плечі до лави, як тільки він поривався щось сказати. І хоча Йосип Шибальський винним себе не визнав, суддя тут же на сцені, порадившись із безмовними народними засідателями, оголосив вирок. 10 років позбавлення волі у таборах суворого режиму з правом повернутися після відбуття покарання на роботу в колгосп друга п'ятирічка. Повного строку Йосип не відбув. Помер його сонцеликий тезко, і Шибальського 1955 року відпустили за амністією. Йосип повернувся в Тернівку, але працювати в колгосп не пішов. Кілька днів тинявся по вулицях, лякаючи собак несусвітнім криком-співом «Ета Клим Ворошилов нам амністію дав». Потім кудись зник. Опинився в Старих Боричах. Працював вантажником на районній базі споживчого товариства. Там десь і жив у містечку в якоїсь удовиці. Іноді в супроводі таких же, як сам, типів
у зашмольганих ватниках з'являвся в Тернівці. Тоді кілька днів у хаті, що самотньо, мов сирота, тулилася до лісу, стояв дим коромислом. Лунали п'яні вигуки, блатні пісні, які переривалися нечуваною в Тернівці лайкою. У такі дні тягнулися туди й колишні сільські дружки Йосипа і любителі на дурничку у чарку заглянути. Шибальський усіх приймав. І поки було, наливав щедро. Коли все до останньої копійки було пропито і проїдено, вдячна братія з піснями проводжала Шибальського до кладовища. Там ловили попутну машину, підсаджували в кузов Йосипа і махали руками, аж поки він не ховався в куряві. «Кориші, краще за брата», – казав розчулений Шибальський, коли хто з випадкових попутників цікавився, що то за родичі влаштували йому такі пишні проводи. Але так бувало рідко. Частіше траплялося по-інакшому. Гульня кінчалася бійкою. Кориші, нашвидку витираючи скривавлені писки, розбігалися з подвір'я, як миші з пожарища. Лютий, як поранений тур, Йосип, стоячи посеред двору, розмахував над головою ослоном і погрожував, що виб'є всіх, як смердючих блощиць, а сам сяде в тюрму. Незабаром він таки справді сів, але зовсім не за те, що вибив коришів, як смердючих блощиць. Марина Петрівна казала, що його посадовив директор бази з компанією, які самі крали, а на дурного Йосипа кайдани повісили. 8 років з конфіскацією майна. Але оскільки злидні конфіскації не піддаються, то другий пункт вироку так і залишився невиконаним. І цього разу Йосип відсидів неповний строк. Років через 4 повернувся в Тернівку. І знову пісенно славив Клима та амністію, хоча той уже ні судити, ні милувати влади не мав. Як велося Йосипу на волі, нікого особливо не цікавило. Між ним і односельцями лежала межа, ім'я якій тюрма. З ним говорили, подавали руку, вітаючись, але в глибині душі, як рівного, ніхто не сприймав. Спостережлива Марина Петрівна зробила з цього висновок, що тюрма не виправляє людину, а лише занапащає її. «У тюрму попав, як у болото впав», – приказувала. «Не відмиєшся і не відчистишся». Перебивався Йосип випадковими заробітками у старих Борчичах. Не цурався і поденної роботи в сусідів. Лагодив тини, клав печі й груби, коли запрошували. Залюбки погоджувався колоти свиней, бо здавна був на це діло мастак. При такій нагоді, звісно ж, не обходилося без чарки та свіжої шкварки. Повертався Йосип веселий, наспівуючи пісню, якої раніше в його репертуарі не було. Усіх слів тернівчани не розбирали, бо Йосип, втративши десь на своїх арештанських дорогах 2 передні зуби, добряче шепелявив, але приспів виводив чітко і з особливою насолодою. «Эх, ножичек, возьму я ножичек і пойду по городу гулять». У тернівчан це збуджувало чомусь не кращі емоції. І вони намагалися не потрапляти в такі моменти на очі Йосипові. Новий злочин Шибальського набрав широкого розголосу завдяки районній газеті «Зоря комунізму», що присвятила йому 2 колонки під рубрикою «Веселим пером». Там писалося, що громадянин Шибальський Й.П., будучи в нетверезому стані, викрав бочку пива з пивного ларка у селищі міського типу Старі Боричі. Вранці бочку знайшли біля ларка порожньою. На суді продавщиця розказала таке.
Вона збиралася закривати ларьок, коли налетіла п'яна компанія і почала вимагати пива. Ну, вона, звісно, відмовила, бо робочий день уже скінчився. А на ранок знайшла двері вибиті і бочку порожню. Шибальський факту викрадення пива не заперечував, але звертав увагу суду на те, що графена не обслужила їх не тому, що було пізно, а тому, що пиво тільки одержала і не встигла розбавити його водою. Він обіцяв заплатити за пиво і своїми силами відремонтувати ларьок, а по факту розбавлення пива водою учинити слідство над графеною. Але запеклому рецидивісту не вдалося збити суд на манівці. І він одержав по заслузі. Рік колонії загального режиму плюс роки, які не добув при попередньому ув'язненні. Таким чином, Йосип Шибальський опинився на будівництві однієї з сибірських ГЕС, що саме була оголошена всесоюзною ударною комсомольською будовою. Дубарив Йосип на повну катушку 4 роки. А тоді, з'явившись у Тернівці, він уперше й сказав, що в тюрмі йому краще, ніж на волі. Там, буває, кореша з попереднього табору зустрінеш, радієш, своя людина. А тут, у рідному селі, з кожним приїздом люди все чужіші й чужіші. А жизнь важка. Не вкрадеш, не проживеш. Кінці з кінцями не зведеш. А в тюрмі чесно. Заробив – з'їв. Обґрунтовував свою позицію перед односельцями Йосип. Тернівка слухала, мугикала, філософськи покивувала головами. Ніби й згоджувалася з неборакою, але присуд винесла свій. Йосип – пропаща людина. Тюрма всмокталася йому в плоть і кров і вже не відпустить, доки йому й сонце бачити. Так воно і сталося. За що тільки не судили опісля Йосипа Шибальського? За дрібне й недрібне хуліганство, за порушення паспортного режиму, за ухиляння від суспільно-корисної праці, останній раз за неповагу до представників місцевої влади, яка виявилася у нанесенні тілесних пошкоджень депутатові сільської ради Атанасу П.П. Річ у тім, що депутат сільради Атанас П.П. заглядав у чарку не менше, ніж тюрміянт Шибальський Й.П. Але, на відміну від останнього, шукав, де б стьобнути дурнячка. За своє йому не йшло. Громадськість Тернівки, яка на той час втратила пильний інтерес до особи Шибальського, не знає достеменно, що насправді відбулося між ним і депутатом сільради. Суд же встановив, що, напоївши Атанаса П.П. за свої кровні, громадянин Шибальський Й.П. по дорозі додому звернув депутатові на бік ніс і тупим предметом наніс удар у область лівої скроні, від чого в потерпілого стався струс мозку середнього ступеня. І хоча Йосип клявся божився, що вдарив Атанаса головою в пику при спробі останнього вкусити його за вухо, така версія була відкинута як бездоказова. А Шибальському припаяли 1,5 року примусових робіт. Свої численні злочини Йосип учиняв, звичайно, пізньої осені, з таким розрахунком, щоб принаймні зиму пересидіти в тюрмі. Поступово він старів, зсихався, сутулювався, почав ще дужче припадати на пошкоджену ногу. Але на брак сили не скаржився. Діймало тільки безпросвітне життя, яким він не вмів чи не хотів як слід розпорядитися. Минулої осені Йосип теж хотів сісти в тюрму, але з його затії нічого не вийшло.
слякотного листопадового вечора, коли життя здавалося особливо безпросвітним і непотрібним, тверезий і не дуже ситий Йосип Шибальський зайшов у районне відділення міліції і попросив чергового лейтенанта посадити його в тюрму. Але молодик тільки посміявся і сказав, що тюрма виховально-виправний заклад. На прохання громадян туди не саджають. От коли б дід, це, звичайно, сказано тільки для прикладу, а не для науки, учинив який-небудь злочин, тоді його посадили б для перевиховання у його ж інтересах. Ідіть собі, діду, знайдіть гарну вдовицю та й живіть собі в теплі й добрі, порадив на прощання лейтенант. План, що здавався простим і надійним, як вулиця в Тернівці, раптом зірвався, залишивши в душі невиразне тремтіння, як то буває в рибалці, коли з гачка зривається велика риба. Шибальський почалапав вулицею без певної мети, не вибираючи напрямку. Крізь дрібний дощ, тьмяно, як крізь густе сито, світили ліхтарі, які стояли чомусь лише на перехрестях вулиць. Під ногами хлюпала вода. Хлюпала вона і в лівому чоботі, який Йосип так легко збирався поміняти на казенний. Зупинився Шибальський під ліхтарем і з подивом відзначив, що освітлює він не перехрестя вулиці, а вітрину продовольчого магазину. Шибальський підійшов до вітрини, почав роздивлятися виставлене там єство. Консервні банки із спинкою ментая, морську капусту, бутафорські головки сиру, 3-літрову банку з великими, як 45-мм снаряди, огірками. Були ще якісь банки з джемами, вареннями. Їх Йосип роздивлятися не став. От коли б ви вчинили який-небудь злочин, пригадалися слова міліцейського лейтенанта. Просто так, ні сього, ні з того пригадалися. Аж дивно Йосипові, чому вони пригадалися. Адже не любив затримувати в пам'яті різні дурниці. Шибальський з насолодою плюнув на скло, відвернувся від вітрини. А куди далі? Так же нудно плюскотів дощ, поривами налітав різкий вітер, пробирав до кісток. Мабуть, вдарить мороз, подумав Йосип, намагаючись не ступати в калюжі драним чоботом. Це змушувало його волочити погляд по дорозі. Тому й побачив пів цеглини посеред великої калюжі. Мабуть, хтось поклав, щоб не ступати у воду. Йосип озирнувся. Заплакана вітрина сиротливо мріла кроків за 20. Байдуже світив ліхтар. Байдуже знехотя цідився дощ. Байдуже лежало пів цеглини в калюжі. Спокійно сидів десь у теплі, байдужий до долі Шибальського черговий лейтенант. Цілий світ був байдужий до нього. І, певно, зітхнув би з полегшенням, коли б його не стало. «Чи не розтаку твою мать?» – погрозив світові Шибальський, схопив мокру холодну цеглину, з опалу ступивши в калюжу подраним чоботом, і підтюпцем побіг до вітрини. Не зупиняючись, аби не втратити праведного гніву, зходу брязнув цеглиною по склу. Коли воно з тихим передзвоном осипалось на підвіконня, здалося, наче з далекого дитинства, зазвучав пасхальний благовіст, після якого починалося свято. Йосип ступив йому назустріч. Сигналізація спрацювала якнайкращим чином. Шибальського затримали прямо в магазині. Під рукою тримав батон вареної ковбаси, а в кишені банку консервованої морської капусти. Неспростовні докази проникнення в торгову точку з метою пограбування. Але й цього разу пасхальні дзвони благовістили не рай.
Лейтенант одразу впізнав у затриманому свого недавнього відвідувача і, сміючись, посварився на Шибальського пальцем. Діду, так легко мене не проведеш. Тюрму заслужити треба. На попередньому слідстві Шибальський охоче зізнався, що проник у магазин, щоб забрати гроші і продукти. Але дознавачі відразу ж його заплутали. А чим ви збиралися вивезти продукти? Де були спільники? Хто вони? Чому не пробували зламати каси, а схопили банку з морською капустою? Це явно не той продукт, за яким треба лізти в магазин. Запитання сипалося за запитанням. А Шибальський, розуміючи, що переграв, ще більше плутався, не знаходячи переконливих відповідей. Кінчилося все тим, що його засудили до півроку примусових робіт за місцем постійного проживання з відрахуванням 25% заробітку за розбиту вітрину. Довелося Шибальському, несолоно сьорбавши, повертатися в Тернівку і латати подертий чобіт. Жив Йосип серед односельців, як гниле яблуко на яблуні. Ніби і висить воно на гілляці, як і інші, але ніхто не жде від нього ні радості, ні користі. І коли б упало, то всі лише зітхнули б з полегшенням. Йосипа відверто не цурались, але й в обійми до нього ніхто не кидався. Межа, що пролягла колись між ним і односельцями, не дозволяла Шибальському відчути себе як усі, а всім прийняти його як рівного. Його охоче кликали, коли була якась робота у дворі чи в хаті. Знали, Йосип багато не візьме, могоричі і пляшку із собою. Отак і перебивався Шибальський з огірків на горілку. Жив, як неприкаяний. Здавалося, що і батьківська хата мала його за чужого. На свята до нього прибігала котра-небудь з сестриних дочок, а запрошувала в гості. Йосип ходив на такі запроси неохоче. У Марини і поїсти можна було смачно, і випити. Правда, сестра стежила, щоб не перебирав міри, але хто ту міру знає. Якось Йосип, йдучи до сестри і будучи ще при повній тверезості і душевній рівновазі, поклав око на нову кацьонину хату. Поклав і аж пнем став з подиву. «Туди ж його трижди вдишло!» – вигукнув голосно свою єдину, більш-менш цензурну лайку. «Яке ж це, хрін твоїй матері, правосудіє? Цей бандит Якова в могилу звів, ще, може, не одну душу занапастив, а йому тільки 15 років дали. І звідти примудрився Капшук грошей приволокти, і он які хороми воздвигнути. А може, тільки кивають на Ярему? А Омелька Хома склепав. Може, награбоване у війну відкопав і в діло пустив, а тюремним Капшуком тільки зверху прикрив. І живе тепер кум королю. А я жменю зерна взяв, щоб з голоду не гинути, то довбав би 10 років в Воркутинський вугіль, коли б Сталіну не припекло в ящик лягти. І прийшов, як пішов, душа та кості. На себе не схожим був Йосип на тих гостинах. Мовчки їв, мовчки пив, а коли прощалися, замість «до побачення» чи «бувайте здорові», ляпнув, як по столом у борщ. «Я його вб'ю!» «О, Господи!» – зойкнула побожна Марина Петрівна. «Кого це ти вбивати будеш? Мало по тих тюрмах сидів?» «Кого треба!» – буркнув Йосип і покульгав, не попрощавшись. Шибальський доплентався вже до повороту на свою вулицю, аж тут, на ловця й звір, тюпає назустріч Кацьоня, очі по землі волочить. Він завжди так ходив, голова опущена, погляд на дорозі, наче шукає там свою загублену совість.
Здоров, Кацюню, мирно сказав Шибальський. Здоров, Йосипе, Кацюня в одвіт, не піднімаючи голови і не зупиняючись. Не поспішай, притримав його за плече Шибальський. Що тобі треба? Неохоче пригальмував Кацюня. Я вб'ю тебе, Кацюню, сказав Шибальський з крижаним спокоєм. Коли? Так само спокійно уточнив Кацюня. Не знаю. Поки що тупай, зняв свою руку з плеча. Але запам'ятай, Шибальський своїх слів на вітер не сіє. З того дня, як тільки Йосип випивав чарку, не забував похвалитись кожному зустрічному, що прикінчить Кацюню, як скаженого пса. Я вже навіть попередив того, аби умивався щодня, бо скоро доведеться цілуватися з херовимами, то щоб не з свинячим рилом був. Поставилися до цього по-різному. Хто нещиро відмовляв від такої затії, хто поблажливо посміхався. Кацюню в селі не любили. Але що Шибальський здійснить свою погрозу по-справжньому, ніхто не вірив. Може, воно все так і захрясло б у стадії погроз, але якось вересневого надвечір'я до Шибальського завітав несподіваний гість. Прийшов не з вулиці, а з лісу, так що ніхто його й не бачив. Залишалася нез'ясованою і така обставина. Як він, ні разу не бувши в селі, безпомилково знайшов Йосипову хату. Але до цього ніхто не доскіпувався. Може, чуття мав якесь особливе? Нюх, сказати б, на Йосипа. Він без стуку зайшов у напіввідчинені двері, у картинній позі зупинився посеред хати. «Здорово, Шибала!» «Здоров, якщо дров наколов!» Йосип увімкнув світло, бо від близькості соснового лісу в хаті рано лягали сутінки. З цікавістю глянув на прибульця. «Не познаєш? Неужели так змінився? А от я тебе сразу познав». «Мене легко впізнати. Прикмета вічна», сказав Йосип, натякаючи на свою криву ногу, і водночас даючи зрозуміти, що гість такої прикмети не має і тому залишився непізнаним. «Так Яша ж я! Яша Болт! Ну, ти мене ще братом називав, помніш? На ГЕС!» «Яша?» – не дуже впевнено протягнув Йосип, розставляючи руки для обіймів. «Браток, як же ти змінився? Даже голос не той». «Да кроки ж, Йосю, як птиці летять». Яша припав до грудей Шибальського, ледь сягаючи тому головою до плеча, і таким чином уникнув дальших розглядин. «А голос, так это должно од радості і волнення. Сколько літ і зим, як говориться». Обнімаючи названого брата, Йосип гарячково думав, чим почастувати гостя. Та як не прикидав, виходило, що окрім бараболі і квашених огірків немає нічого. А збігаю до Марини, вирішив. «Ти посидь, дорогенький», – мовив лагідно гостю, – «поки до сестри змотаюся, принесу дещо. Я, знаєш, сам живу, як той борсук у норі». «Не треба нікуди бігати». Гість ніби наперед знав, куди йшов. «Я тут прихопив кое-що, як говориться, для встречі. Може, воно і не очень, но сойдет, як говориться, за перший сорт». Браток передбачив усе. Навіть мінеральну воду привіз. Наче передбачав, що в Йосиповій хаті і миші давно не ночують. Після другої пляшки Шибальський остаточно впевнився, що його несподіваний гість, хоча і змінений майже до невпізнанності,
Я таки справді ніхто інший, як Яша Болт, з яким побратався на будівництві ГЕС. Після третьої вдалися до спогадів. Правда, говорив більше Шибальський. Яша лише підмугикував та зрідка вставляв короткі репліки, з яких співрозмовник мав зрозуміти, що він теж добре пам'ятає ці події. Опівночі полягали спати, бо Яша вранці поспішав на поїзд. Як не впрошував його браток погостювати кілька днів, на вмовляння не здався. Сказав, що відпросився в начальство на кілька годин спеціально, щоб провідати брата, а завтра з першим поїздом мусить бути в Конотопі, де на нього чекають невідкладні справи, а потім далека дорога. Коли вимкнули світло і полягали на твердих лавах, інших меблів для спання у Йосиповій хаті не було, Болт попросив Йосипа розповісти про брата Яшу, якого, помниться, забрав поліцай Коцик. «Кацьоня», – поправив Болта Шибальський. «І де ж він зараз?» – зацікавився Болт, забувши, що збирався слухати про Якова. «Та живе тут недалеко. Тільки недовго йому жити. Уб'ю. Як згадаю, як він Яшу, брата мого єдиноутробного, з отієї лавки, де ти лежиш, і пістолет йому гад підкинув, по-крупному діло шив. А мені дружок його дуло до скроні приставив. Шестерка фашистська!» Шибальський довго із насолодою лаявся. «Уб'ю! Я з тобою, браток, на святеє діло!» Яша схопився з лави. «Пойдем!» «Нє, браток», – зупинив його Шибальський. «Твої руки не повинні бути замазані собачою кров'ю. Я сам його прикінчу. Заколю, як кабана перед паскою. Клянусь тобі, як братові». А може, не надо, га?» Раптом почав відмовляти Болт. «За какую-то паршиву гниду припаяють тобі новий строк». «Та я на все готовий. Хоч на вишку, а те, падло, з білого світу приберу». «Ну, вишки, пожалуй, не дадуть. Поліцай все-таки. Наших людей убивав, врагам служив. Одним словом, не вполне совєтський чоловік. За такого вишки не дадуть. Ні. Да только я би тобі не советував». «Я клятву дав. А ти сам знаєш, що слово Шибали – кремінь». «Знаю, браток, знаю. Ну, спим. Спим. Только б я не советував». Прокинувся Йосип після полудня. Якова не було. Видно, пішов. Поспішив на Конотоп, не побажавши будити його. «От бодня з квасом», – лайнув себе Шибальський. «Проспав. Навіть не попрощався». «Та й братик добрий», – розсердився раптом на Якова. «Раз у житті прийти в гості і бігти, як теща з квашею. Не згорів би той Конотоп за один день, міг би і завтра поїхати». Крекчучи, спустив з лави ноги. Каламутно було на душі, під грудьми смоктало, у голові гули джмелі. Насилу звів очі на стіл. Щось подібне до усмішки скривило його пошерхлі, покусані в п'яному сні губи. Між учорашніми недоїдками там стояла непочата пляшка горілки, 2 банки консервів, а біля них поблискував різнокольорними кільцями рукоятки фінський ніж. Такі роблять тільки блатні в таборах. І в Йосипа був такий ніж, та проміняв його в старих боричах на кухоль пива. Похмелитися ні за що було.
Тюремне побратимство на все життя, розчулено подумав Йосип. Там душа душу шукає. Зашкарублим пальцем попробував лезо. Наточене по-справжньому, по-тюремному, голитися можна. Задоволено чмихнув, поклав ніж на видному місці, щоб око радував, і покульгав до льоху по огірки. Цього разу Шибальський пив не у властивій для нього манері. Без поспіху, невеликими порціями, між якими робив перерви для роздумів. Пригадував покійного брата Якова, який спав на оцій лаві, як потягнув його Кацьоня з двору зі скрученими за спиною руками. Матір, яка не перенесла горя, лягла передчасно в могилу. Життя своє нужденне, сіре, як стеля над ним. Від усього того повільно наливався страшною, руйнівною силою, як вулкан перед вибухом. А за вікном сутеніло. Йосип одним ковтком допив решту горілки, покрутив між пальцями порожню гранчасту склянку і жбурнув її в старий лозовий кошик, що стояв біля печі. Трохи подумав, згріб на купу недоїдки, загорнув їх цератою, якою був застелений стіл, люто пожбурив туди ж. Все. Тут йому більше ніщо не знадобиться. Заховав ніж за халяву, уперше, відколи жив на світі, вийшов, не зачинивши сінешних дверей. У дворі Кацьоні було порожньо, але в хаті світилося. З силою штовхнув залізну хвіртку. Вона виявилася незапертою і пропустила Йосипа на широкий заасфальтований двір. Люто загавкав і кинувся назустріч незваному гостю собака. «Пішов вон!» Шибальський гаркнув так грізно, що пес жалібно дзявкнув, наче втратив голос, підібгав хвіст і зник у буді. На ганку з'явилася Палазя, у бляклому світлі вечора ще чорніше, ніж була насправді. «Ти до нас, Йосипе?» – запитала здивовано. «Поклич сюди свого Юду Скаріота, Палашко!» «Ти п'яний, іди проспися!» Почувши неладне, підсипала вголос вереску Палазя з надією, що крик почує Марина і допоможе вкоськати брата. «Поклич Юду, кажу!» – перейшов на речання Шибальський. «А то вогнем викурю, чуєш? Я вам влаштую тут плач Єремії і скрежет зубовний, собачі виродки. Я вам пекло, гієну огнену зділаю!» На крик із сіней вийшов Карпо, став за спиною Палазі. Зсутулений від звички ходити, звісивши голову, з сильними, довгими, як у мавпи, руками, коли б Йосип міг побачити, то помітив би, що в його маленьких, глибоко схованих у черепній коробці очицях метався страх. Він уродився там не зараз, а ще тоді, як почув тривожний гавкіт собаки, а потім його жалібний дзявкіт. Уже тоді Карпо здогадався, хто і з якими намірами ступив на подвір'я. Він ждав цього приходу. Ждав з того самого дня, коли зустрівся з Йосипом на вулиці, і той похвалився, що вб'є його. А гнаний тим самим страхом, Карпо тінню прошмигнув у комірчину, дістав з тайника пістолет, який свого часу послужив речовим доказом при арешті Якова Шибальського, а тепер лежав поблизу на похваті. Сховав його в кишеню, попередньо звівши куроки і знявши із запобіжника, і аж тоді вийшов на ганок. Він ще не знав, стрілятиме з того пістолета чи ні, але зброя додала йому певності.
допомогла справитись із надмірним страхом. «Тобі на похмілля, Йосипе», – обізвався із-за плеча Палазій, – «то йди до хати, налю». «То твоє похмілля затягнулося надто довго, собако. Іди сюди, випущу з тебе кров, яку ти випив з чесних людей. Виходь у двір, щоб хати нею не паскудив». «Ти не здурів, Йосипе!» Голос Карпів ледь помітно здригнувся, а долоня, що тримала пістолет, в одну мить змокріла. «Людоньки, рятуйте!» – щосили заверещала Палазя. Але у відповідь навіть собака не гавкнув. Голос її не зміг здолати високого глухого паркану, яким був обгороджений двір, і тут же вмер. «Заткнись, курво, підстилка поліцайська!» Йосип їй. «Треба було тоді караул кричати, коли цей гад людей убивав». «Не вбивав він, нікого не вбивав, прощений, отбув своє». «Ага, гарна твоя пісня, Палашко, та кінця в неї немає. А зараз я їй кінець доточу. Іди сюди, скаріоте. Чи вже в штани наклав, боїшся розтрусити? Не бійся, он вона прибере». Карпо, права рука в кишені, лівою відтрутив Палазю, що враз замовкла, здерев'янівши на порозі. Ще не вірячи, що відміряє свої останні кроки, повільно спустився з ганку. «Ближче, ближче, веселіше ступай», – припрошував його Шибальський. «Так, добре. Стій. Звідси тебе вже понесуть», – нахилився, дістаючи із-за халяви ніж. «Не підходь, стрілятиму!» – істерично крикнув Карпо, вихопивши з кишені пістолет. «А, стрілятимеш!» – просичав Йосип, підступаючи до Карпа дрібними кроками. «Пістолетик приберіг, значить. Може, той самий? Ждав, сподівався, що твоє ще повернеться? Та я тебе, розпротуди тебе! Втри, Господи, курву!» Карпо вистрілив угору, та це вже не могло зупинити Шибальського. Вперше за багато років Кацюня відірвав погляд від землі. Прямо перед собою побачив велику пелехату тінь, чи то, може, сам Шибальський раптово роздався до неймовірних розмірів, затуливши Карпові увесь світ. Страх, який Карпо весь час заганяв усередину, тепер вирвався і тріпонув Кацьонею, аж у нього клацнули зуби. Карпо спрямував тремтячу руку з пістолетом просто в здоровенну, як казан, голову Шибальського, але вистрілити не встиг. Йосип зі спритністю звіра, який відчув смертельну небезпеку, стрибнув до Кацьоні, лівицею вдарив по руці з пістолетом, а правою ногою в живіт. Куля, що призначалася Йосипові, свиснувши над високим парканом, пробила шибку на веранді Марини Петрівни і застряла в стіні. Кацьоня від Йосипового удару розпластався на асфальті. Не даючи йому підвестись, Шибальський наступив чоботом на груди, схопив за ліву руку, заломив її і спритним ударом досвідченого колія увігнав ніж у серце. Відчув, як кілька разів здригнулася в руці кольорова колодочка і стихла. «Готовий», – спокійно мовив Шибальський. Витягнув ніж, обтер кров об Карпову сорочку, як завжди обтирав його об щетину закуленої свині, і діловито сховав за халяву. «Іди в сільраду», – звелів Палазі, яка мовчки заклякла на ганку. «Скажи, хай дзвонять у міліцію». Услід Палазі, висунувши з буди голову, протяжно й сумно завив собака.
Десь за дніпровськими далями повільно піднімалося край небо, і перед здивованою землею розгорталося велике дійство народження нового дня. Я давно не сплю. Селянська звичка прокидатися до сходу сонця всмокталася в мене, мабуть, з молоком матері. Лежу з розплющеними очима, крізь відчинене вікно наслухаю, як у росянистих деревах на придніпровських кручах весело гомонить птаство. Спостерігаю, як рожевіє овид на сході, поступово наливається жаром розплавленого металу. Яскравішає і ширше розтікається по небу, наче там, прихована прогом землі, палахкотить, розгортається велетенська піч. Ось гарячі боки печі, що утримували метал, раптово тріснули. Вогненні бризки шугонули за обрій, освітили далеку темно-синю смугу лісу, могутню ріку з її численними рукавами і затоками, що звідси, з висоти 3-го поверху будинку, який стоїть на кручі, здавалося намальованою на гігантському смарагдовому тлі. Зійшло сонце. Променями-мацаками занишпорило по кімнаті, знайшло Гафійку, зупинилося на ній, немов разом зі мною вирішило помилуватися чудовою вродою. Гафійка спала. По білій в голубий горошок наволочці розсипалось її чорне з антрацитовим полиском волосся. Кожна рисочка ніжного обличчя, наче вималювана пензлем великого майстра, вабила, притягувала зір. Дихала вона нечутно. Коли б рівномірно не піднімалися і опускалися груди, можна було б подумати, що крізь відчинене вікно сюди залетів дивної вроди небесний ангел, якому дихати абсолютно не обов'язково. Я безсоромно дивлюся на її невеликі біло-мармурові груди з маленькими коричнюватими цятками сосків, яких не торкалися губи дитини. І думаю, що не за горами час, коли вони годуватимуть дітей. Моїх дітей. Іншого я й помислити не міг. Чекай. Адже так, мабуть, думав і той, її перший чоловік. Хто він? Чому вони розлучилися? Треба бути безнадійним дурнем, викінченим ідіотом, щоб добровільно полишити таке витончене, досконале в довершеності своєї краси створіння. Я ніколи не цікавився, кого Гафійка любила раніше, поки не знала мене. Намагався сприймати життя таким, яким воно є сьогодні. А тут незрозуміла ревність чи огидненька підозра, наче терпугом шмагнула по серцю. Забаглося негайно розбудити її і запитати, хто той Бевзь? Чи, може, небачений вродливець, котрий безроздільно володів її почуттям? Сонячний промінчик, дослідивши обличчя Гафійки, перестрибнув на груди, висвітлив маленьку краплинку родимки. Ревність ще кипіла в мені, і промінь здався чиєюсь чужою підступною рукою. Я потягнув кінчик простирадла і обережно прикрив груди. Гафійка, не розплющуючи очей, випростала руки, обняла мене за шию, притягнула до себе і поцілувала в губи. «Я думав, ти спиш». Мені зробилося ніяково за те, що так безцеремонно роздивлявся її сонну і що хотів учинити допит, наче був її власником.
Мені приснилося, буцім ти щось запитав мене, я й прокинулася. Гафійчині слова вразили мене. Невже вона справді відчула, вловила під свідомістю моє бажання, невисловлену думку? Ні, такого не може бути. Це ти щойно придумала? Що саме? Ну, що приснилося, буцім я запитав. Ні, чистісінька правда. А що тебе так здивувало? Бо я справді питав, тільки подумки. Он як? Вона зовсім не здивувалася. Тоді запитую голос, адже однак не заспокоїся, поки не знайдеш відповіді на все, що каламутить душу. Її очі дивилися на мене так ясно і зичливо, що всі мої гризоти враз вивітрились. На душі стало чисто і легко. Я вже не хочу ні про що запитувати. Вона засміялася трохи нарочитим сміхом. Скуйовдила рукою моє волосся. Хлопчисько, я й без запитання розповім, хто був моїм колишнім чоловіком. Ти ж це хотів запитати? Це? Але тепер не треба, мене це не цікавить уже. Якраз треба. І може саме через те, що не цікавить. Коли б домагався, може я й не розповіла б, бо не люблю примусу, а зараз сама хочу висповідатись. Ти мусиш бути певним, що нічого не таю від тебе. Інакше не зможеш вірити мені. А я хочу, щоб вірив. Гафійка пригорнулася до мене, поклала на руку голову. Тобі не боляче? Ну, звичайно, ні. Лукавиш. Але то вже твій клопіт. Якусь мить вона мовчала. Густі з оксамитовим полиском брови зійшлися на переніссі. Вагалася чи збиралася з думками? Її волосся лоскотало мені плече, та я боявся навіть поворухнутися, щоб, не дай Бог, Гафійка не змінила пози. Звали його Світозаром. Гафійка глибоко зітхнула. Мати кликала його Святиком, а я Зариком. Так ми, дві жінки, які любили Світозара кожна по-своєму, поділили його між собою. Познайомилися з ним у публічній бібліотеці. Я писала дипломну роботу, а він кандидатську дисертацію. Правда, тоді я не знала, що він працює над кандидатською. Просто зауважила, що за столом попереду мене, ти знаєш, що постійні відвідувачі мають там свої місця, завжди сідає привітний сіроокий хлопець. Цей високий, широкоплечий блондин, акуратний, завжди підтягнутий, що поставою нагадував спортсмена, привертав увагу багатьох осіб жіночої статі. Я бачила це і, признатися, свідомої участі у тому змаганні не брала. Він сам почав першим вітатися зі мною. На перервах, коли провітрювали зал, тримався поблизу, а той знаходив привід, щоб перекинутися словом. Признатися, мені була приємна його увага, хоча знаку я й не подавала. Якось запросив до буфету, де всі їли сосиски з гірчицею і пили чай з пончиками. Розговорились. Сказав, що кінчає дисертацію. А я думала, ви спортсмен-інтелектуал. Мені чомусь захотілося трохи подражнити його. Захоплювався колись спортивною гімнастикою. Мама вважала, що це потрібно для гармонійного розвитку. Засміявся, наче все це було дитячою забавкою. Незабаром ми вже сиділи за одним столом. Іноді ходили в кіно, на танці або просто гуляли по місту. Після попереднього захисту дисертації ми побралися. І я перейшла з гуртожитку у трикімнатну квартиру на Печерську, де Світозар жив разом з матір'ю Сільвою Теофілівною. Висока, сіроока, як і син,
З претензією на аристократичні манери вона була пихата і владна. Мабуть, не про таку дружину мріяла вона для свого світика, бо не злюбила мене, як то кажуть, з порога. Хоч що б я робила, все було не так. Я не так мила посуд, не так пилососила, не так прала білизну, не так тримала виделку. На її погляд я, мабуть, і дихала не так. Однак терпіла кпини, пояснюючи їх почасти ревністю матері, єдиний син якої ділить тепер з кимось любов, що донедавна належала тільки їй. До того ж, вважала це явище тимчасовим. Святозара запрошували в Чернівці, і після одержання кандидатського диплома ми мали виїхати туди, залишивши Сільву Теофілівну з її вирадуваннями і претензіями у Києві. Очікуючи від'їзду, я не працювала. Зарик переконав, що влаштовуватись на кілька місяців на роботу немає сенсу. Але чим далі, тим дужче я шкодувала, що послухалась його. Щодня залишатися віч-навіч з Сільвою Теофілівною виявилось понад мої сили. Повчання, дрібні причіпки сипалися з неї, як з рога достатку. Терпіння моє лопнуло, я пішла шукати роботу. Мені пощастило. Тимчасово влаштувалася коректоркою у видавництво. Це не сподобалось ні Сільві Теофілівні, ні Зарику. Чемний, з делікатними манерами на людях, вдома він був зовсім інший. В його характері було багато спільного з матір'ю. Пиха, зверхність. Він не дозволяв мені й кроку ступити без попереднього узгодження з ним. Сільва Теофілівна тут же вкотре заходилася розповідати, що її покійний чоловік, а Святиків батько, був відомий у Києві професор медицини, лікуватися до якого приїздили навіть з Москви. І вона, вірна жона, цілковито підпорядковувала своє життя його турботам. Щоразу йому готувалася гаряча страва, щодня свіжа сорочка, випрасуваний костюм, відповідно підібраний галстук. Вона правила коректуру його наукових праць, добирала потрібну літературу, і все це для того, аби відчував, що його сім'я, дружина – надійне підпертя. Виходило так, що коли б не Сільва Теофілівна, то професор не зміг би не лише досягти успіхів, а навіть змастити зеленкою елементарний прищ. З цього випливало, я так само мала плекати Зарика, присвятивши своє життя забезпеченню його наукового успіху. Я слухала ці сентенції мовчки, вважала, що в Чернівцях без маминої опіки ми заживемо по-інакшому. Але Зарик несподівано відмовився їхати в Чернівці. Йому запропонували місце викладача в Інституті народного господарства і, мало не в ультимативній формі, запропонував мені перейти на статус домогосподарки. І я, зрозуміло, відмовилася. Зарик витлумачив це по-своєму. Як і всі егоїсти, він виявився великим ревнивцем і запідозрив, що в мене там з'явився інтерес. До свекрушених повчань додалися Зарикові докори. Мої дні дедалі щільніше застилали сірі хмари, крізь які рідко зблискувало сонце. Тим часом Зарикові прийшов диплом кандидата. Корочки обмивали в ресторані. Були його друзі, колишні і нові співробітники. Вино, тости, музика. Ти сам гаразд знаєш, як це буває. Почалися танці. Мене запросив колишній Зариків однокурсник Ярема Криць. Зарик, що пишався в оточенні поважних професорів, великодушно дозволив. Дозволив він і вдруге, але його очі, в яких з'явилися сиві крижинки, не полишали мене ні на секунду. Я вже тоді відчула щось недобре. Вибачилась перед Яремою і, не дотанцювавши,
повернулася на місце. Сіла біля чоловіка, очікувала чергового спалаху ревнощів, але того, що незабаром сталося, не могла припустити навіть у найсміливішій уяві. Професура, пославшись на роки і зайнятість, швидко роз'їхалася по домівках. Відбула й Сільва Теофілівна. Молодші відчули себе вільніше і веселились до закриття ресторану. Азарик теж скинув того поважності, співав, танцював, одне слово, був як усі. Веселою юрбою висипали на вулицю, очікували замовлених машин. Отут і сталося. Зарик підійшов до Яреми, не кажучи й слова, вдарив кулаком у обличчя. Потім ще раз. Ярема не розумів, що сталося, і навіть не пробував боронитися. Ніхто нічого не розумів. Розуміла тільки я. У моїй душі все перевернулося. Як можна ні за що вдарити товариша? Та суть була навіть не в тому, що вдарив невинного. Треба було бачити, як він бив. З насолодою, з задоволенням, як це роблять тільки певні своєї сили садисти. Його відтягнули, вважаючи, що перебрав на радощах. Яремі витерли кров з губи і приклали п'ятак до підбитого ока. Хтось намагався звести все до п'яного непорозуміння, навіть пропонував помиритися, але більшість похмуро мовчала. Не чекаючи машин, розбрелись хто куди. Я не пам'ятаю, поверталися ми додому пішки чи їхали, говорив щось Зарик чи мовчав. Тієї ночі я відмовилася лягти з ним у ліжко. Знала, що це кінець. Боялася остаточного розриву, осуду рідних, знайомих, але пересилити себе не змогла ні тієї, ні наступної ночі. Далі все банально. Суд, розлучення, розпач. Ранній міжміський виклик по телефону розривався, наче в коридорі строчили довгими автоматними чергами. Сусіди ані шелесь. Поглухли чи що. Згадуючи всіх святих і нечестивих, не вмикаючи світла, Слива навпомацьки подався до телефону. Мала виска викликала якусь Любу Конах. Коли я розтлумачив, що така тут не проживає, мені, забувши вибачитись, запропонували покласти трубку. Чортихнувшись, поклав. Побрів до своєї конури, знову ліг у ліжко і заплющив очі, щоб легше повернутися уявою у ранній літній ранок у Гафійчиній квартирі, звідки мене вирвав телефонний дзвінок. Та як не силкувався зв'язати нитки спогадів, уже не зміг. Та й чи треба зв'язувати? Чіплятися за те, що обірвано назавжди? Навіщо ятрити душу? Адже доводиться жити не спогадами, не уявою, а реальним життям. Хоч яким би важким і безпросвітним воно здавалося. Раціоналіст. Сухий раціоналіст, полаяв себе. А Війка правильно вчинила, що покинула такого товстошкурого бевзя. Чим ти кращий від Зарика? Такий же себелюбець і впертюх. Годі. Рішуче зірвав з себе ковдру, встав, натягнув спортивний костюм. Починалося звичне. Зарядка, ранковий туалет, сніданок, робота. Ритм, який може порушити тільки хвороба або пенсія. Та про пенсію поки що не думаю. Вважаю, що попереду в мене ще ціле життя. Старий, ти чим займаєшся? Мені здалося, що Яник був чимось стурбований. Відверто? А вже ж, старий, як на сповіді. Б'ю байдики, маскуючи це заняття під труд в поті чола. Тоді таємно зроби дяді редактору ручкою і... Дорогий Янику, ти ж не вчорашній.
Одне діло бити байдики в стінах редакції і зовсім інше помахати ручкою за 2 години до кінця робочого дня. Та ще й таємно. А від Саші Цербера ще нікому не вдалося сховатися. Він зафіксує втечу з точністю до секунди. І завтра з мене скуптимуть пух і пір'я всі, хто побажає. Від редактора до голови профкому. Ні, друже, краще вже чесно пробити байдики до 20:00, аніж зробити добре діло за межами редакції. За байдики ще нікому догану не винесли і з роботи не звільнили. А за самовільний прогул – ні, не підбивай мене на таке. Гаразд, старий, переконав. Будемо діяти в рамках закону. Хто із заступників веде сьогодні номер? Хрущик чи Білокобильський? Здається, Білокобильський. Відпросись. Іван Олександрович добрий чоловік. Якщо в тебе немає термінової роботи, відпустить. Він розуміє, що журналіста в основному годують голова й ноги, а не сідниця. Ну, припустимо, я відпросився. А що далі? Так, виходиш із редакції, біля шляхопроводу сідаєш на 73-й автобус і їдеш до кінця Петропавлівської вулиці. Там виходиш і на зупинці тролейбуса 18-го маршруту, що зветься Парк культури імені Фрунзе, чекаєш раба Божого Яника. Уторопав? Салют. Білокобильський справді відпустив мене без зайвих балачок, і через 18 хвилин я вже був на визначеному Яником місці. За кілька хвилин підійшов і тролейбус, у дверях якого показався Яник. Але він чомусь не рушив до мене одразу ж, постояв, поки тролейбус від'їхав, і на зупинці нікого не лишилося. Аж тоді, роззирнувшись, наче шукав когось, попростував до мене. Шрам на щоці був сизіший, ніж завжди. Ніздрі класичного римського носа злегка тремтіли. Явна ознака того, що Яник чимось схвильований. Ще раз озирнувшись, він подав мені руку. Старий, як ти дивишся на те, щоб нам влаштувати скромний пікнік? Прямо отут? Під розкішними тополями парку імені славетного полководця часів громадянської війни? Ну чому ж прямо? Подамося на оболонь. Знайдемо десь біля недоплюндрованого озерця затишну місцинку. А навіщо нам заради цього пертися на оболонь? Неподалік є затишне і не дуже людне кафе «Берізка». Старий. Яник невдоволено поморщився. Ти знаєш такого письменника Салтиков-Щедрін Михайло Євграфович? Ну, за панібрата не був, як оце з тобою, але при нагоді. Так от, цей письменник, а за сумісництвом він був ще, здається, і генерал-губернатором, писав, що в стародавні часи популярною була професія «хто має вуха, хай чує». І промишляли ці хлопці, стоячи за стовпами у закладах, подібних до Берізки. Отож, давай не будемо нехтувати історичним досвідом і обминемо дубки, гайки, берізки, де за стовпами можуть стояти ті, хто мають вуха і п'ють мінеральну воду. Господи, де тебе так перепудили, що стовпів став боятися? Зараз не про те мова. Гаразд, я згоден на оболонь, але попередньо, мабуть, треба до гастроному. У моєму портфелі все є, так що по конях. На наше прохання трамвай зупинився посеред лугу, на півдорозі до перших будинків, які започаткували новий масив-гігант. Разом з нами ніхто не вийшов, і це повернуло Янику добрий гумор. Трамвай погуркотів собі, і ми залишилися самі. Високі білі будинки бовваніли ген-ген ближче до Дніпра, а тут роздолля. Хоча присутність незримої людини відчувалася на кожному кроці. Ліворуч сичала і бризкала цівками каламутної води товстелезна труба, по якій подавалася пульпа, щоб заховати під шаром піску луки, кущі верболозу, нещисленні озера й озерця з чистою водою, де, не підозрюючи про свій близький кінець,
вигравав на осінньому сонечку рибний молодняк. Все це незабаром піде під будинки, вулиці, дитячі садочки. У міжвидовій боротьбі, вчили нас у школі, перемагає сильніший. Такий закон природи. Людина ж, схоже, перемагає не тільки інші біологічні види, а вже замахнулася і на свого творця, природу, ступила на шлях самознищення. Праворуч від трамвайної колії, як нам здалося, земснаряди і бульдозери погуляти ще не встигли. Під нежарким осіннім сонцем зеленіло різнотрав'я, бовваніли смарагдові кущі верболозу. Мабуть, нас обох причарувало озерце, бо ми, не змовляючись, рушили до нього. Луг тільки здалеку виглядав первісним. Насправді ж, безжалісний і жорстокий наступ цивілізації відчувався на кожному кроці. Озерце з двох боків почали вже засипати сміттям, промисловими покидьками. По воді плавали целофанові й паперові мішки від цементу, дошки. На березі валялися паперові обгортки від морозива та цукерок, обривки газет, порожні пляшки, консервні банки. Серед цього розгардіяжу стояла табличка з написом «Звалювати сміття заборонено. Штраф 50 карбованців». Ми проблукали хвилин 20, поки знайшли нарешті місцину, де око з першого погляду не натикалося на картину варварства, яке йде попереду і позаду нашої цивілізації. «Отут і пораюємо», – сказав Яник, розтібаючи портфель. Він розстелив на траві газету, на ній серветку з вишитими по краях квіточками, поклав на неї хліб, нарізаний тонкими скибочками, сир, лимон, баночку шпротів. Помідори і шинку в целофановому мішечку чомусь такої честі не удостоїв, поклав просто на газету. Поряд поставив 2 пляшки нарзану, 2 розкладні пластмасові чарочки. «Це все?» – здивувався я. «Чому все? Буде й те. Ось воно». Дістав з портфеля чекушку коньяку, збовтав бурштинову рідину проти сонця. Продукт не вища кляса, молдавський, але для скромної трапези смакуватиме. Яник випростався, ще раз оглянувся на всі боки. «Ні», – сказав сердито, – «будь моя воля, я так міст не будував би. За таке будівництво батькам міста не ордени давати, треба виписувати ордери на примусову працю для усунення власного бракоробства». Які корективи вніс би наш самобутній зодчий? Ну, перш за все, я поділив би територію на зони черговості забудови. Думаєш, у них такої черговості нема? Ну, думаю, що є, але все те зроблено в кабінетах, по-чиновницьки. Для них це не жива, Богом дана земля, а квадратики на планах з цифрами, що означають початок і кінець забудови. Ну ти подивися, на чому стоять будинки? На чистісінькому дніпровському піску. А під нами що? Ну, під нами, думаю, торф. Отож бо, чорнозем і торф. А щоб на отому піску росла трава та шуміли дерева, потрібен чорнозем і торф. Той самий, який заливатимуть 4-метровим шаром пульпи. Розумієш? Чорнозем потім возитимуть за десятки кілометрів, оскальповуючи десь родючу землю. А чому б цей ґрунт не перемістити з оцієї площі на інше, де будівництво вже закінчено? Ну, чи принаймні забуртувати чорнозем у зручному місці, щоб використати пізніше. Це ж мільйони. Все це нагадує мені стару байку про ледачого селянина. Розкажи. Місто однаково ж збудоване без твого втручання. Так тому й бути. Збагачу тебе народною мудрістю. Їде, значить, на возі ледар. І бачить, що випала притичка від колеса. Ну, здавалося б, біда невелика.
Зупини коней, постав притичку на місце і їдь собі далі. Але ж треба зупиняти коней, злазити з воза, шукати десь у пилюці притичку. А може, воно і не спаде? Інтересно, спаде чи не спаде? Думає дядько і продовжує їхати. Бачить, колесо загрозливо посунулося до кінця. Спаде, чухає потилицю. Їй Богу, спаде. Треба зупинитися. А в цей час колія пішла в інший бік. Колесо хитнулося і стало на місце. О, з полегшенням зітхнув дядько. Хвалити Бога не впало. Їдемо далі. Тут колія знову круто метнулася в бік. Колесо спало, віз ударився дерев'яною віссю об землю, трісь, неборака в пилюку ляп. Так і знав, що спаде. Почухав дядько забите місце і пішов шукати непотрібну тепер притичку. Отак, старий. Плуганиця і віз нашої економіки. Дорогий Янику, годі душу ятрити. Однак ми з тобою тієї притички не встановимо. Наливай, поки віз не перекинувся і нас не придавив. Отож бо воно і є. Усі ми байдужі, підсумував Яник, бо не господарі на своїй землі. Він відрізав кружальце лимона, подав мені. На, а то ще знавці звинуватять, буцім неправильно закусюємо. Біда, Янику, не тільки в тому, що ми байдужі. Найбільше зло, мабуть, у тому, що відверто говоримо тільки отак, сам на сам. А зібравшись гуртом, згодні говорити на чорне біле, а на біле чорне. Тобто самі пропонуємо, щоб нас обманювали. Яник нічого не відповів, і ми надовго замовкли. Мляво жували бутерброди. Сонце, перестрибуючи з даху на дах, поспішало до заходу. Незабаром почне сутеніти. Ну що, Янику, будемо повертати назад голоблі? Місто на розумних господарських засадах ми вже збудували, основи демократії відновили, перегріту пару з душі випустили. Старий, я завжди цінував іронію і твою особливо. Однак не поспішай. До програми найголовнішого її пункту ми ще не приступали. Бо я підписку дав, що до смерті триматиму ту розмову в секреті. А де це відбирають таку підписку? Мало ти ще про старий, коли не знаєш. Мені, між іншим, там же запропонували поїхати з тобою в ліс по гриби. Я ж, як бачиш, обійшовся значно коротшим маршрутом. А почалося все з того, що вчора покликали мене на Володимирську. А не в той будинок, що лякає громадян похмурим виглядом масивного сірого фасаду, а в той, що напроти, через вулицю, де мав честь жити колись великий російський художник Васнецов. Прийшов за 2 хвилини до 17-ї. На мене вже чекали. Пунктуальні хлопці, нічого не скажеш. Відразу ж запросили до кімнати. Аж позаздрив, як там уміють цінувати час. Не те, що в інших установах. Заходжу. Звичайнісінька собі кімната, невелика, квадратна, з одним вікном. Простенький письмовий стіл під стіною. На ньому лампа із залізним рефлектором, який легко можна спрямувати в будь-який бік. На стіні портрет Дзержинського. За столом сидів чоловік у цивільному костюмі. Теж звичайний, нічим не примітний. Зустрінь такого на вулиці і вусом не поведеш. У забігайлівці без тіні сумніву попросиш бути третім. Підвівся, подав руку, відрекомендувався по імені та по батькові. Сідайте, каже, Яне Войцеховичу. Для розмови, запитуючи, серйозно і надовго. Для розмови, сміється, тільки для розмови, причому для дружньої. Рятуй мене, матка боска, від таких друзів, подумав,
але вголос про це не сказав. Сів на запропонований стілець і, відчуваю, хвилююсь. Чого, запитати б? Не крав, не вбивав, проти радянської влади не виступав, сам видаву не випускав, з іноземними розвідками не зв'язаний. Правда, брат живе в Польщі, але він активний поборник соціалізму, член ПОРП, ще й обіймає якусь партійну посаду у воєводстві. Чистий я, з якого боку не глянь, кришталь. А серце тень-тень, наче ось-ось земля піді мною вломиться, і я провалюся до бісової неньки. Подумав про себе, що для мого здоров'я ходити по таких установах не корисно. Сиджу. Він на мене дивиться, я на нього. Психологічний прийом такий, думаю собі, чи що. Я не Войцеховичу. Він усміхнувся так приязно, наче ждав цієї зустрічі від дня народження. Нам потрібна ваша допомога. Тут уже мені стало по-справжньому смішно. Але стримався, не розреготався, тільки пхикнув, що співрозмовник, мабуть, прийняв за скромну самооцінку моїх можливостей. Я розумію вас. Така, мовляв, могутня організація професіоналів і раптом. Але це саме так. В цьому немає ніякої фальші, наша розмова відверта і довірча. Без добровільних помічників з народу, без постійної підтримки останнього ми нічого не варті. Ви недооцінюєте своїх можливостей, кажу йому. Але в даному разі не в тому суть. Я не розумію, чим можу допомогти вам. Мої можливості надто скромні. Тепер ви недооцінюєте своїх можливостей. Він знову мило усміхнувся. А натяк ваш я зрозумів і скажу відверто, зараз не ті часи, на наших руках немає крові. Наше завдання не карати, а виховувати, не дати людині схибити і оступитись. Крові, може, й немає, але сліз не бракує. Однак твій друг виявився не таким хоробрим, щоб сказати це вголос. Мою мовчанку співрозмовник, очевидно, сприйняв за розуміння ситуації, бо зразу ж, так я подумав тоді, перейшов до діла. Не вам розказувати, Яне Войцеховичу, що живемо ми в складній міжнародній обстановці. Окрім постійного брязкання зброєю, демонстрації мускулів, точиться непримиренна ідеологічна боротьба. І тут не можна ні на хвилину розслабитись. Імперіалізм намагається зруйнувати наше суспільство зсередини, підірвати мораль, посіяти в душах нестійких громадян зневіру в комуністичні ідеали. І треба відверто визнати, що ворожа пропаганда старається не без успіху. Під її впливом з'явилися в нас любителі мазати дьогтем по світлих стінах. І те їм не так, і це не туди. У дедалі щільнішому злитті національних мов, культур, вбажають не закономірний процес, як учить нас партія на нинішньому етапі, а якусь там русифікацію, трохи не катастрофу, насильство над українською нацією. Буцім і говорити їм по-українськи невільно. У державних партійних установах української мови не чути, школи українські в містах закриваються і подібні вигадки. Я сам українець і ніколи не відчував, щоб мені хто-небудь перешкоджав говорити тією мовою, якою хочу. Чи не так? Я в цім ділі не суддя. Ти тільки простеж, як твій друг метляв там хвостом. Єстим поляк, моя рідна мова польська. Хоча українською та російською, як пишуть в анкетах, володію вільно. Якраз це ми і враховуємо. Тільки така людина, як ви, і може бути об'єктивною. Експертом мене запрошуєте, чи що? Бадьорюся, а сам відчуваю, як по спині побігли мурашки. Так, старий. Мені ні на хвилину не вдавалося позбутися страху. Сам не знаю чому.
Може, тільки через те, що мене покликали до установи, яка не одне десятиліття була генератором страху? А може, від розуміння свого безсилля і безправ'я? Адже я знаю, так було завжди. Закон залишається за порогом КДБ. Він не заходить сюди разом з людиною. З нею можуть вчинити тут, як захочуть, і ніхто її не захистить. Усвідомлення цього і змушувало мене внутрішньо тремтіти, підбирати слова, які мій візаві не міг би витлумачити як двозначні або підозрілі. Я розумів також, що це лише преамбула, справжній допит попереду. Не блимай на мене, як сірко збуде. Всяка розмова нерівних за становищем людей, де один хоче вивідати те, чого другий добровільно не розказує, фактично є допит, у яку форму його не маскували б. Не знаю, був мій візаві добрим психологом чи великим практиком, але стан мій напевне відчував. Бо раптом повів мене подалі від кабінету аж у ліс під Іванків. Розповів, що цієї осені там тьма грибів і барбарису. Страшенно здивувався, що я не знаю такої корисної ягоди. Тут же заходився живописати, де вона росте, скільки має корисних вітамінів, кислот, мікроелементів. Я дізнався, що барбарис можна сушити, консервувати у власному соку, варити з нього варення, робити сироп, джеми і чимало інших корисних продуктів. Далі він поцікавився, де я люблю відпочивати. Чи виїжджаю на вихідні за місто разом з колективом, а чи маю садову ділянку. Відповів, що нікуди не їжджу, нічого не маю. Відпочиваю, лежачи на дивані та читаючи книжки. Подивувався. І пошкодував, що я свідомо вкорочую собі віку. Людина розумової праці повинна більше рухатися. Особливо він вважає, що прогулянка до лісу будь-якої пори року – то найкращий відпочинок. Я не став заперечувати, і співрозмовник, поплямкавши товстими губами, перейшов із приміського лісу у міські джунглі. Запитав, як мені працюється в редакції, який настрій у колективі. Відповів, як ми пишемо в газеті. Колектив монолітний і в цілому здоровий. Він скривив губи в скептичній посмішці. Яне Войцеховичу, ми з вами обоє комуністи, отож давайте будемо говорити відверто. Без декларацій, як товариші по партії, у яких спільні інтереси і завдання. Ага, знайшов дурня, подумав я, а вголос запитав, а що вас цікавить? Думаю, він теж не вірив у мою щирість, як і я в його, але прикинувся, що тепер ми купаємося в річці, ім'я якій довір'я. Застеріг, що наша розмова не матиме ніяких негативних наслідків для осіб, чиї прізвища будуть названі. Далі, після багатоходових словесних комбінацій і ліричних відступів, які я опускаю як несуттєві, було назване прізвище Петра Журби. Ще й запитано про мою думку з приводу його світлості і в яких ми взаєминах перебуваємо. При цих словах Яника щось гірке й болюче шкребнуло мене за душу. Світ здався до неймовірності жорстоким і несправедливим. За яким правом хтось незнаний і невидимий стежить за кожним моїм кроком, намагається залякати, зіштовхнути в ту колію, яка здається йому єдино правильною? Чому він визначає склад моїх думок і вчинків? І це називається демократією. В яких же умовах живуть нещасні там, за бугром, де, як запевняють нас різних рангів керівники з високих трибун, демократією й не пахне? Я інстинктивно потягся до пляшки, ладен випити все одним духом. Ось цього, старий, у таких випадках якраз і не треба, м'яко перехопив мою руку Яник. Може, це саме те, чого мій візавій хотів би.
Знаєш, куди потрапляє той, хто при найменшій невдачі спішить хапатися за чарку? Спершу у Витверезник, потім у ЛТП, а звідти пряма дорога до остаточної деградації особистості і ніяких проблем для любителів грибів і барбарисів. Ось так, старий. Хочеш бути собою? Знаходь сил зносити удари долі без допінгу. Ну, тим більше, що Петрові Журбі я дав, хоча й стриману, але позитивну характеристику. А візаві з нею погодився, але додав, що людина ти молода, запальна, іноді в прагненні до справедливості, у твоєму розумінні, перевищуєш свої журналістські повноваження і втручаєшся в справи, які лежать в компетенції інших органів. Я промовчав. Тоді співрозмовник попросив, він підкреслив, що це прохання, щоб я при нагоді вибрався з тобою на лоно природи і там ненав'язливо наставив на путь істини. А про наслідки розмови доповів? Запитав я ущипливо. Проникливо і мудро. Саме цього й хотів мій візаві. Але то вже було б фіскальством, патріотизмом на зразок Павлика Морозова, і я категорично відмовився. Він довго вмовляв мене, переконуючи, що все це піде лише для твого блага. Але я, долаючи страх, знайшов у собі сили, щоб зректися щастя бути твоїм благодійником. Тоді візаві відібрав підписку про нерозголошення змісту нашої розмови і дозволив відкланятись. А навіщо ж розголосив? Я був сердитий на себе, на Яника, на весь несправедливий світ. Бо вважаю такі дії хлопців з тієї установи неправомірними. Яник не звернув уваги на мій крижаний тон. І знаєш, про що я подумав, коли вийшов звідти? Вбивство колишнього поліцая не було випадкове. І взагалі, за кожним твоїм кроком, мені здається, хтось пильно стежить. Я виростаю у власних очах. Давай без дурної бравади, старий. Замри, старий. Заляж на дно, як субмарина, на слід якої натрапив катер-мисливець з глибинними бомбами. Постарайся удати, що тебе немає, аж поки мисливці залишать твоє лігво як безнадійне. Я вірив і не вірив порадам Яника. Чи не притягнуті деякі його аргументи, як то кажуть, за вухо? Ну, скажімо, вбивство Кацьоні можна було витлумачити по-різному. Вважати, що таємничий гість підштовхував Йосипа до вбивства і з такою ж мірою достовірності стверджувати, що Йосип здійснив свою давню погрозу самостійно, з п'яної голови. На долю цілковитого випадку можна віднести й те, що з війни не повернувся Мирко Щебетун, один із двох свідків убивства Володимира Шульги. Та й сам Яник при розмові з таємничим для мене візаві наївся, мабуть, страхополоху. А в страху, як відомо, очі великі. Отак, заспокоюючи себе, поїздку в Огіївку, де жила тепер колишня дружина Артема Батури, я все ж таки відклав на невизначений час. Несподівано, пізньої осені, з першими приморозками, з Яблунівки прийшла вість, яка змусила мене увірувати в правоту Яника і залягти глибоко, заритися в мул, як лин, що передчуває холодну зиму. Після щирих привітань та низьких поклонів повідомляв Федір Дмитрович, що лежить він на м'якій перині, як пан, бо заліковує синці, гулі та поламані ребра. А позаяк травма вважається виробничою, то йому ще й платять за те неробство гроші. А життя, як у кота, їж та спи.
Отож лежить він та щоразу добрим словом згадує сина голови колгоспу Лерика. Не наспів він вчасно, невідомо де і в якій позі лежав би зараз Федір Дмитрович. А трапилася з ним така оказія. Соняшник культура пізня. Косять його восени, коли кошики добре підсохнуть і опаде листя. Правда, тепер листя не заковика, поприскають його з літака дефоліантом, і воно враз скручується в сухі рурочки і опадає. Кошики теж швидко сохнуть. Але Федорові Дмитровичу не до душі така новація. Вважає її насиллям над природою, та й дихати на такому полі важко, особливо коли немає вітру. Але що вдієш? Хтось вважає це передовою наукою, то й поливають, бо така вказівка з району. 2 дні Федір Дмитрович косив соняшник. І на 3-й мав завершити осінні жнива. Залишалась невеличка ділянка на Косогорі, міг би докінчити її 2-го дня, якби працював він до пізнього вечора. Але Косогір вимагає особливої уваги і акуратності в роботі, тому вирішив докосити його по видноті. На 3-й, найнебезпечніші гони, зайшов Федір Дмитрович і посигналив, щоб під'їжджав Лерик, забрав насіння з бункера. Тим часом комбайн правим колесом простував по самому чолопчику, а лівим по крутій щоці Косогору. Крен був добрячий, але Федір Дмитрович не хвилювався, не вперше водив свого косаря-молотника по цій ділянці. Він озирнувся, чи їде Лерик. І в цей момент відчув, як комбайн ніби спіткнувся. Судомно смикнувся, як поранена істота, і став повільно хилитися на лівий бік. Ще мить, і він піде перекидом. Федір Дмитрович міг би спробувати вистрибнути з кабіни, але ж треклята нога не була розрахована на миттєві дії. Та й сама думка про те, що степовий корабель може зазнати катастрофи, подібної до морської, у ті секунди ще здавалася безглуздою. Однак комбайн падав. Федір Дмитрович зрозумів, що справи його кепські. Комбайн трусонула. Федора Дмитровича вирвало з сидіння, шваркнуло об якийсь виступ, з сухим дзенькотом посипалось розбите скло. Федір Дмитрович ждав удару об землю і неминучого кінця, але нічого такого не сталося. Комбайн ніби завис на чомусь, не досягши землі. У проймі розбитого вікна він побачив злякане Лерикове обличчя, почув його тремтячий голос: «Ви живі, Федоре Дмитровичу!» Лерик, син голови колгоспу, тільки весною демобілізувався з армії і ще не встиг розгубити блискавичної солдатської реакції. Хлопець побачив, як комбайн почав завалюватися набік, зрозумів неминучість трагедії і за кілька секунд прийняв єдино правильне рішення – підставити під падаючий агрегат свій автомобіль. Це і врятувало Федорові Дмитровичу життя. І єдиний, може, на цілу Україну, комбайн з ручним управлінням. Отож можна вважати, що Федір Дмитрович народився в сорочці. Одного тільки не може він зрозуміти. Звідки взялася на гонах перекинута догори зубцями борона? Адже вчорашнього вечора спеціально проходив тут подивитися, може, літня злива вимила десь небезпечний рівчак, як то трапляється на Косогорах. І ніякої борони не було. Чи не побачив? Мабуть, таки не побачив, бо хто б це її туди проти ночі спеціально ніс? Ну, кому це потрібно і заради чого? Кому і заради чого? Скалічений Федір Дмитрович сумнівався в самій доцільності шукати відповідь на це запитання. А я в правомірності його не сумнівався. Міг припустити, що катастрофа не випадковість. Але у мене, як і у Федора Дмитровича, не було доказів. Отже, мовчи глуха, менш гріха.
Написавши Анатолію, що через перевантаженість роботою свої пошуки тимчасово згортаю, я заліг на дно, як і радив мудрий Яник. Життя на дні спершу було нудне і нецікаве. Я уникав широкого журналістського кола, в якому раніше любив посидіти у ластівці, обминав хвилинки й рюмочні, щоб ненароком не намолоти язиком 7 мішків гречаної вовни. Нудився і не знав, куди себе подіти. З жалем і болем згадував Гафійку. Вона замінила б мені всіх. Якогось вечора, проходячи мимо бібліотеки, я уявив знайомий читальний зал, освітлений неяскравими настільними лампами, тихий шурхіт сторінок. Здалося, сама атмосфера струмувала там розмірену мудрість, величавий, непідвладний часові дрібним інтригам спокій. На мене війнуло запахом старовинних фоліантів. Я вдихнув той ні з чим незрівняний запах, і ноги самі понесли мене до порталу. Від того осіннього вечора бібліотека й стала моєю Меккою, моїм рятівним колом. Ніколи не думав, що з таким задоволенням перечитуватиму те, що в університеті, поспіхом готуючись до іспитів, читав по діагоналі. Ніби наново відкрив для себе сумовито ніжного Овідія і колючого Марціала, назавжди полюбив дотепного Бернса і гнівного Берендже, а був ще Платон з своїми мудрими діалогами, неосяжний, глибокий, як океан, Шекспір. Бібліотека притягувала мене все дужче й дужче. Я потягся до історії рідного краю, якої ні в школі, ні в університеті практично не вивчали. Тепер мені важко було навіть уявити, як я міг так довго обминати цей храм мудрості. Одного разу, коли Яник запросив мене на каву, не задумуючись, відповів: «Не можу. На сьогодні в мене замовлена київська старіна». Яник подивився на мене так, наче я з драбини впав. «Старий, я розумію, що ти заліг глибоко, але дивись, не перележ на одному боці. Пролежні, кажуть, лікувати дуже важко». Довелося скоритися, бо Яник не звик легко здаватись. Він шукав би переконливих аргументів і добивав би мене сентенціями на кшталт тої, що коли людині щось людське стає байдужим, її можна зачислювати до неповноцінних. За кавою ми говорили про Горація, Овідія Назона, якого жорстокий Август вигнав з цивілізованого Риму в дику Скіфію. Говорили голосно, бо ця тема не могла цікавити тих, хто стоїть за стовпом. І все ж Овідій, з чужої волі залігши в далекій і безпечній Скіфії, не знайшов там щастя. До останнього дня він сумував за Римом і хотів повернутися туди, де його знову могли підстерігати і підступ, і несправедлива жорстокість. Яник ляпнув мене по плечу і посміхнувся, як Авгур. Я зрозумів натяк і теж відповів йому посмішкою дурисвіта. Отак я й діждався відпустки. Але задовго до неї всім роздзвонив, що цього літа їду до моря смажитись на південному сонці. Насправді ж, мав намір побувати в Огіївці, де жила моя колишня вчителька Галина Іванівна Батура. Море було лиш так, для конспірації. Гаразд, не знаючи, як потрапити в Огіївку, що розкинулася на березі невідомого мені Хаджибеївського лиману, я вирішив спершу заїхати до Одеси. Там, у редакції молодіжної газети, працювало двоє моїх однокурсників, які, звісно ж, мусили знати не тільки Огіївку, а й мишачі нори навколо неї, і, певне, не залишать мене в біді. Отож, уповаючи на них, я став збиратися до Одеси. Мабуть, правовірному мусульманину легше дістатися із Карачі в Мекку, ніж середньому киянину влітку
дістати залізничний квиток на Одесу. Описувати процедуру діставання – марна справа. Тут у кожного свій досвід і нервові клітини, які кожен спалює по-своєму, забуваючи при цьому, що навіть одеські пляжі не відновлюють їх. До каси я ходив з такою жадобою, як безробітний до біржі праці. Після багатьох марних спроб я нарешті став володарем квитка на якийсь додатковий поїзд, що мав доставити мене в сонцесяйне місто на березі найсинішого в світі моря. Це був дивовижний поїзд. То він летів як навіжений, то годинами стояв на роз'їздах і полустанках, когось зустрічаючи, когось очікуючи і пропускаючи, щоб потім знову нестися слідом на всіх парах. Знавці, які щороку бувають в Одесі, а таких у вагоні виявилось чимало, запевняли невігласів, подібних до мене, що він навіть їде не тією дорогою, що звичайні поїзди. Щоб підтвердити своє високе реноме знавця, хапали за поли провідника млявого, до всього байдужого чолов'ягу, що переступив пенсійний вік, але ще робив свій внесок у будівництво комунізму, поспішливо запитували: «Скажіть, шановний, коли ми прибудемо до Одеси?» «По радіо оголосять. Далі Одеси поїзд не пойдеть. Далі море». «Чули? А по тій дорозі ми вже під'їжджали б до Одеси». Годині о 10 ранку, коли, за словами знавців, ми мали вдихнути перші пахощі моря, поїзд зупинився на станції, що називалася чомусь Вигода. Коли простояли хвилин 20, по радіо оголосили, що нас поїзд з технічних причин буде відправлено через 1,5 години. Щоб не кипіти в одному казані обурення і неспокою з нетерпеливими пасажирами і тим не ятрити собі душі, я вийшов на привокзальну площу. Площа як площа, невелика, брудна. Між клаптиками паперу і викинутими курцями цигарковими коробками стрибали запилені горобці, спритно бігали глинисті горлиці з чорними кільцями на шиях. Під сірим штахетним парканом, яким огородився від гамору вокзалу приватний сектор, стояло кілька легковиків. Я рушив туди з надією знайти вільну лавочку і зайнятися читанням газет. Був майже посеред площі, коли дорогу мені повільно перетяв автобус із київськими номерами. Виконавши нехитрий маневр, водій припаркував його біля бордюру, що розмежовував скверик і площу. Відчинилися двері. На асфальт ступили 2 дівчини в спортивних костюмах. За ними бородатий молодик у штормівці захисного кольору і засмальцьованих шортах. З підкресленою байдужістю минаю автобус, никаю очима по скверику. «Слухай, земляче!» – почулося раптом за спиною. «А вітатися хто буде?» Озираюсь. Воістину, недовідомі шляхи господні. Віталій Гордійчук, колишній однокурсник. Правда, біолог, але гуртожиток і бібліотека єднали нас усіх. А я дивлюся, пливе, кирпу задер, на мене 0 уваги. Царського роду особа, та й годі, сміючись, тиснув руку Віталій. За якою вигодою у вигоду? Скаламбурив, примруживши ясно-сині короткозорі очі. Моя вигода в Одесі, а тут лише довга і невигідна зупинка. Я теж намагався не залишитися в боргу. На відпочинок? До Одеси? Щоб уникнути подальших запитань, коротко розповів про мету своєї мандрівки. А слухай, я мимоволі посміхнувся, пригадавши Гордійчукову манеру починати розмову саме з цього слова. На біса тобі Одеса, коли ми їдемо прямо на Хаджибеївський лиман. Можемо й до Егіївки завернути. Зразки бентосу нам треба брати в багатьох місцях. Почнемо від Огіївки. А як подивиться на це начальство? Слухай, начальство вже згодне, так що все залежить від тебе. Від мене? То я готовий. Ось тільки збігаю до поїзда і заберу портфель.
Можеш не поспішати, ми ще стоятимемо хвилин 40. Наберемо води, купимо дещо з продуктів. У нас життя циганське, все потрібно возимо з собою. На такий талант я й не сподівався. Без ніяких клопотів і розпитувань приїхати просто в Огіївку. Годину тому про щось подібне я навіть мріяти не міг. А жіноцтво і бородатий молодик пішли в місто, а ми з Віталієм, очікуючи їх, сиділи в скверику. Хаджибеївський, між іншим, дуже багатий рибою, так що будь готовий полосувати. Має він ще одну феноменальну властивість. Час від часу солоність води в ньому то збільшується, то зменшується. Чому це відбувається, поки що залишається загадкою. То, може, ти розгадаєш її? Слухай, це трохи не по моїй спеціальності. Ну, а втім, кожен солдат носить у своєму ранцеві маршальський жезл. Гордійчук засміявся, ляснувши мене по плечу. От і ти, розкрутивши яку-небудь історію, раптом станеш знаменитим журналістом. Поїзд, злякано скрикнувши писклявим голосом, давно здимів з вигоди. А ми з Гордійчуком все ще сиділи в скверику, просякнутому димом солярки. Ми вже перемили кісточки всім знайомим по колишньому гуртожитку, встановили, де вони працюють, а дівчата все ще не повернулись. Гордійчук, який чомусь почувався винним переді мною, з нічев'я почав називати довколишні дерева по-нашому, а потім по-латині, дивуючи мене своєю унікальною пам'яттю. Я відчув себе останнім дурним, коли Гордійчук спіймав жучка, що шукав захисту від спеки під подошвою мого чоровика, і сходу обізвав його латинським, ніби аж нецензурним словом. Та й цього виявилося замало. Він виколупав з морського піску, яким була посипана алея, невеличку рожевувату мушлю, назвав її по латині і додав: «Тритичний період, мільйони років, а ми її під ноги». Я погодився, сказавши, що нащадки завжди невдячні. Таким чином, ще одна тема розмови згасла, як багаття без дров. Обоє ми нервували, намагаючись приховати це один від одного. Віталій повернув до мене зрідка покраплене веснянками обличчя і, ніби вибачаючись, розвів руками. «Жіноцтво, нічого не попишеш. Одна жінка в експедиції – це вже клопіт, а в мене їх аж 4. О, ідуть!» Він так дитинно зрадів, що я аж позаздрив його безпосередності. Куди й поділося роздратування. Здавалося, навіть думка про клопіт, який завдає в експедиції жіноцтву, ніколи не навіщала його голови. «Дівчатка!» – голос його – сама лагідність і доброзичливість. «Ну, давайте трохи жвавіше, бо нам ще сьогодні їхати та їхати». «Ой, Віталію Васильовичу, скрізь черги, поки достоялись. Погляньте, яких помідорів купили. У Києві такі тільки на базарі по 3 керебе за кіло, а тут по 50 коп. Чудо!» «Ну, але ж ми не по томати приїхали», – пробував охолодити їхнє захоплення Віталій. «Не переживайте, Віталію Васильовичу, ми надолужимо. Спати не будемо, поки не виловимо всі можливі зразки бентосу в лимані». «Гаразд, бетухи, сідайте». По голосу чути, що він осміхається. «Слухайте сюди. Це мій давній друг, журналіст», – поклав руку на моє плече. «Петро Журба. Підкинемо його до Огіївки, це нам по дорозі. Прошу, як то кажуть, любити й жалувати». «Добре, полюбимо», – вигукнула кругленька чорнява молодичка, і очі її задирикувато зблиснули, як 2 щойно обмиті чорносливи. «Тільки цур платити взаємністю». «Ну, це вже, Сабіночко, справа особиста. На цю галузь влада начальника експедиції не поширюється. Олю, посунься, будь ласка. Петро Іванович сидітиме біля тебе». «А чому це біля Олі?» – знову гукнула Сабіна. «Є й інші місця. Може, ми теж хочемо посидіти біля журналіста?» «Тому що він холостяк, а Оля не заміжня», – Віталій лукаво підморгнув. «Може, в них що-небудь і наклюнеться?» Сабіна взяла руки в боки, випнула округлі груди, які туго облягав спортивний костюм,
грайливо повела плечем і несподівано високим голосом заспівала. Ты военный, ты военный непростой, ты на севере женатый, а на юге холостой. Усі дружно засміялися. Ну, це вже занадто, обурився за мене Віталій. По-перше, він не військовий, а по-друге, справді парубок. Кажу, це без дураків. Хай покаже паспорт. По приїзді на місце, пообіцяв я. Еге, знайдеш вас по приїзді. Раптом втрутилася в розмову Оля, яка до того байдуже дивилася у вікно, ніби не мала до розмови ні найменшого інтересу. Ага, тільки смуга ляже. А чому ви так думаєте? А журналісти, чула я, народ несерйозний. От туди до лиха. Я в таких випадках не покладався б на чужі судження. А чому б і ні? Адже давно сказано, що тільки дурень вчиться на власному досвіді. Ну і все ж таки, хоч іноді, чужий досвід треба перевіряти своїм. Не було можливості. Ну, тепер ви її маєте. А журналісти, оскільки мені відомо, люди скромні, серйозні і винятково порядні. Ова! Це з власного досвіду чи з матеріалів соціологічних досліджень? Із власного, і з об'єктивних даних. Бачу, тут ми з вами каші не зваримо. Ну, почитайте які-небудь вірші або що. Що, а вірші ви мусите знати? Чи, може, й пишете? Це ж ваш хліб? Ні. Мій хліб найпрозаїчніша проза. Так звана газетна публіцистика. А вірші – це свято душі. І той, хто вміє творити це свято – велика людина. То ви, виходить, все ж таки не дуже велика людина. І біля вас можна сидіти, не відчуваючи комплексу неповноцінності. Виходить так. Мені трохи полегшало на душі. Читайте чужі. А що ж вам почитати? Хіба оці? Твій опустився поділ, впав аж на саму підлогу. Складки злегка підійми, бо я їх тобі підберу. Ох, і ревнивець поділ, ховає чудові ноги. Бачить їх хоче один. Ох, і ревнивець поділ. Он як, відразу ж відгукнулася вона. Пан сам склепав, як кажуть у одній дружній нам країні, чи вдало запозичив? Казав же, що не клепаю. Публій Овідій Назон, поет стародавнього Риму. Овідій! Вона сплеснула руками, демонструючи фальшиве захоплення. Ерудиція не нам пара. Оля ображено замовкла і втупила погляд у вікно. Я не наважувався знову почати балачку, і тривалий час ми їхали мовчки. Віталій дрімав на передньому сидінні, схиливши головою на пузатий рюкзак. Сабіна спала, витягнувшись на купі матраців, горою звалених ззаду впоперек салону. Тільки Сашко, молодик з круглим червоним обличчям, на якому, мов два мишачі хвости, висіли тоненькі руді бакенбарди, свердлив мене холодним поглядом безбарних водянистих очей. Його неприхильність до себе я відчув з першого погляду, як тільки ступив до автобуса. І зараз колючий погляд його булькатих очей, здавалося, пропікав мене наскрізь. Олю, а хто цей молодик з бакенбардами? Запитав тихо, торкнувшись її засмаглої руки. Шкіра була гладенька і ніжна, як оксамит. Сашко Патока, інженер-хімік. Він вас дуже цікавить? Вона відсмикнула руку. Ви цікавите мене значно дужче. Це в скромних журналістів так заведено говорити компліменти чи зав'язувати тісні знайомства? Не сертесь, будь ласка. Звідки ви взяли? Здалося. Шкода, що ви атеїст. А то що б? Перехрестилася би і як рукою. І де можна вродитися такій колючці? У лісі. А конкретніше?
Багато знатимете, вам здається, уже, слава Богу, як було повідомлено, однокурсник Віталія Васильовича. Правильно було повідомлено. До 30 добирається, підтвердив я. Отож, не гоніть коней. Ні, воно таки було нестерпне, це зеленооке бісеня. А скільки ж вам років? Вертілося в мене на язиці, але не запитав. Вирішив зробити обхідний маневр. А ви давно працюєте? Давно. Початку звідси не видно. Другий рік, буркнув Віталій, не міняючи пози і не розплющуючи очей. А я думав, що він куняє і нічого не чує. А ви, Віталію Васильовичу, спите, так спіть. Нічого підслуховувати чужі секрети, це непорядно. А які можуть бути секрети від мого давнього друга? Та це, Олюню, така людина, що вдень з вогнем. Хвалила баба Гапка гречану паску та перехвалила. Скособочилась. Не дала йому докінчити Оля. Ти бачиш? Повернувся до мене Віталій. І в ступі не влучиш. Оце з такими кадрами, друже, доводиться працювати. Та тут треба ще півставки доплачувати за шкідливість виробництва. А я думаю, чого це наш улюблений керівник так змарнів? Оля й тут у боргу не лишилася. Ну, відтепер оточимо вас більшою турботою. Не знаю, до чого довели б нас словесні перепалки, але автобус звернув із асфальтової дороги і, накрившись хмарою рудуватої від сонячних променів куряви, зупинився. «Куди нам? Ліворуч чи праворуч?» висунулася із-за скляної перегородки кучмата голова водія. «Зараз зорієнтуємось», – Віталій підвівся, підійшов до водія, пильно оглянув обрій. «Бачиш оту трубу?» – показав пальцем уперед і трохи праворуч. «Бачу». «От і добре. Нам туди не треба. Вона на протилежному березі лиману, а Огіївка з цього боку. Зрозумів?» «Нічого не зрозумів». «Тримай курс на трубу». «Чув. Ви ж казали, що нам туди не треба». «Я й зараз це кажу. Поїхали». По такій дорозі у пеклі, мабуть, грішників возять до казанів із смолою, щоб морально підготувати до тортур. Водій тільки те й робив, що пригальмовував, і тоді курява, що летіла за нами сірим шулікою, з широко розпростертими крилами, насідала свою здобич. В салоні густо пахло сухою глиною. З неба немилосердно шкварило літнє південне сонце, і автобус з наглухо задраєними вікнами перетворився в справжню душогубку. Мокра від поту сорочка, здавалося, впрасувалася в шкіру. Коли автобус нарешті зупинився і у відчинені двері війнуло йодистим запахом водоростей, я не відразу повірив, що катування нарешті скінчилися. «Виходьте! Далі поїду сам!» – гукнув водій. Повторювати запрошення йому не довелося. Всі поспішливо потовпились до виходу. Ми опинилися на краю кручі. Просто від передніх коліс автобуса починався карколомний узвіз у долину, яку всезнаючий Гордійчук назвав ложем лиману. Жіноцтво відразу ж кинулося до води вмиватися. Чоловіки ж, діждавшись, поки автобус з'їхав униз, почали вивантажувати речі, викладаючи на траву матраци, рюкзаки, намети. «Он твоя Огіївка!» Віталій показав рукою на село, що двома білими рядами хат розкинулося на узгір'ї. До крайніх хат було не більше кілометра. «А ти певний, що то Огіївка?» «Ну, ображаєш мене, друже! В Огіївці мені доводилося бувати не раз». Я давно забрав з автобуса свій портфель, але не рушаю до Огіївки. Все моняюся біля Віталія. Допомагаю ставити намет, розпитую про лиман, наче мені доконче треба знати, всохнеться він через якісь 50 років, перетворившись на солону калюжу від того, що річки, які живлять його прісною водою, захланні люди майже цілком розібрали на полив ділянок. Чи знайде в собі сили сяк так животіти?
Віталія хлібом не годуй, дай поговорити на болючу тему. За це бузувірство нам ще доведеться жорстоко розплачуватись. А якщо не нам, то дітям нашим обов'язково. Людина лише частина природи, яка ще не пізнала саму себе. А на заклик можновладних невігласів береться перетворювати світ, повертати річки і створювати штучні моря безглуздя. Нам треба навчитися берегти те, що є. А коли допомагати природі, то тільки в руслі її об'єктивних законів. А влучивши зручний момент, я переводжу розмову на іншу тему. А скільки днів пробуде експедиція під Огіївкою, куди рушить звідси? Проте цього разу слухав Віталія впіввуха, спіймав себе на тому, що навіть невпопад підтакнув, бо очима пас світло-русу копицю волосся, з якою так гармоніювали великі зелені очі. Ну вилазь, скільки можна хлюпатись, подумки підганяю Олю. А вона ніби знала про мою нетерплячку і зумисне підігрівала її. Уже було вийшла з води, але раптом повернулася, ще раз сполоснула ліву руку, випросталась, втупившись у протилежний берег. Я й собі подивився. Але нічого, крім овець, які звідси здавалися брудно-сірими клубочками, нічого вартого уваги не помітив. Поверталась Оля повільно, старанно вибирала місце, куди ступити, немов прокрадалася через мінне поле. Я ревно стежив за кожним її кроком і дивувався, що це зі мною сталося. Чим могла так раптом приворожити мене ця зеленоока дівчина? Тьху, скільки можна, добродію Овідію, дайте спокій. Ідіть собі в давньоримське минуле. Хіба ми не знайдемо своїх визначень краси? Ви вже йдете? Кивнула головою на портфель у моїй руці. Так, до побачення. Бувайте здорові. Сподіваюсь, я ще побачу вас. Побачите. Завтра вранці вийдете он на ту кручу. Мій намет оранжевий, його здалеку видно. Що за характер у цієї лісовички? По очах, бачу, зовсім не те хотіла сказати. Я поспіхом тисну жилаву Віталієву правицю, не озираючись, швидко, наче втікаю, чим чекую на Огіївку. Ні, не таким уявлялося мені південне село на березі лиману. Уява малювала ошатні оселі, красиві рівні вулиці, зелень садів, виноградної лози. Та вже околиця Огіївки безжально перекреслила мою ідилію. Поросла високим будяччям та колючками, вона зяяла ямами глинистих проваль, немов німо волала про допомогу жовтими беззубими ротами. Пустирище, так би мовити, природним шляхом переходило в подвір'я першого обійстя. Власне, те, на чому стояв перехлябнений хлів з голими латами, що нагадував старий, вигорілий на сонці кістяк, і убога, давно не білена, і від того ніби вся в страшних лишаях хата, назвати подвір'ям можна було лише умовно. Нічим не огороджене, не означене жодним кілочком, воно здавалося давно покинутим. Я й сприйняв би його за таке, коли б від хліва до шовковиці, що покрученим гіллячем, наче ревматичними руками здіймалася над бур'янами, не була протягнута мотузка і на ній не теліпалася ціла вервечка дитячих колготок та трусиків. Отже, тут не тільки жили, а й розмножувалися. Біля хатніх дверей стояв ослін. На ньому відро з іржавими плямами на місці облупленої емалі і велика алюмінієва миска. Мабуть, у ній недавно і пралися оті предмети дитячого туалету. Трохи далі за хатнім причілком росло 3 хирлявих абрикосових дерев. Припнута до одного з них, мов недорізана, верещала коза.
Здавалося, з розшматованого хліва, зарослого блекотою і пустирником подвір'я, з кожної шпарини давно не мазаних хатніх стін дивиться на подорожнього сама приреченість і безнадія. Так жити може лише людина, яка докотилася до краю, дійшла, як то кажуть, до ручки. Зайти сюди з розпитами, де живе Галина Іванівна, я не наважився. Зате подвір'я навпроти, через вулицю, можна було показувати по телевізійній програмі «На закордон», як зразок добробуту радянського колгоспника. Новий двоповерховий особняк з балконом на всю Причілкову стіну височив над вулицею, як замок васала над халупами підлеглих. З балкона, мабуть, відкривався чудовий вид на лиман і протилежний берег з вівцями і білими прямокутниками будівель тваринницьких ферм у далині. Широкі вікна зухвало і зверхньо дивилися через дорогу на свою лишаювату сусідку. Поряд з особняком літня кухня, якій, щоб дорівнятися до останнього, не вистачало лише другого поверху. На рундуку біля кухні поблискували на сонці нові цинкові відра. Я налічив їх 11. Там же, перекинута догори дном, сохла медогонка. З правого боку до кухні примикав льох з пінгвіном, намальованим на вхідних дверях. Далі тягнувся довгий ряд цегляних сараїв і гаражів. На заасфальтованому і обнесеному дротяною сіткою подвір'ї стояв газик-всюдихід з металевим накриттям, зробленим на замовлення власника. Крізь прочинені двері гаража виднівся мотоцикл з коляскою. У тіні під стіною лежав здоровенний кудлань. І всюдихід, переобладнаний так, що нагадував панцерник часів Першої світової війни, і мотоцикл засвідчували, що господар особняка віддавав перевагу транспорту зручному не так для людей, як для речей. У такому броньованому склепі багато чого можна заховати від стороннього ока. Двері на кухню були відчинені і завішені від пилу та мух шматком марлі. Особняк же здавався мені нежилим, збудованим з далеким прицілом на майбутнє або з потреби витратити гроші. Це добротно вибудоване господарство з надійними залізними воротами на вулицю чомусь нагадало мені чорну дірку космосу, куди під дією страшенних гравітаційних сил втягується все, менше за масою галактики, уламки чужих світів, космічний пил, а звідти не випускається нічого. За чесно зароблені кривняки в наш час таких особняків не будують. Тут мені теж робити було нічого. В таких хоромах Галини Іванівни шукати зась. За цими хатами, що ніби символізували дві крайності Огіївки, потяглися будівлі господарів середнього статку. Біля однієї з них, довгої саманної хати, яких є ще чимало у селах півдня України, дівчатко років 10, худеньке, цибате, як молода кізка, рвало великі чорні ягоди шовковиці і тут же, незважаючи на порох, яким вони були густо припудрені, несло до рота. А від соку руки й губи її були наче в густому чорнилі. Привітавшись, запитав чорнооку ласунку, чи не знає, де живе Галина Іванівна. «Галина Іванівна?» – перепитала трохи здивована. «Це ж наша вчителька. Недалечко. Зараз вас проведу». Вона відпустила гілку, від чого спілі ягоди чорним дощем пороснули на землю, потерла руку об руку і вийшла на вулицю. Дівчинка статечно виступала попереду, час від часу озиралася, ніби хотіла впевнити, що я не відстав і не загубився. Біля подвір'я, обгородженого невисоким штахетним парканом, пофарбованим у голубий колір, вона зупинилася. «Тут!» – махнула рукою на хату. «А тільки не в ці двері.
Там живе Артур Миколайович, а до неї з того боку. 3 цементовими сходинками я піднявся на ганок і відчинив двері на веранду. З кімнати виразно долинав скрекіт швейної машини. Тамуючи хвилювання, що холодком війнуло по грудях, я перебрав портфель у ліву руку і тихо постукав. Черга Зінгера відразу ж урвалась. «Заходьте», – почулося з кімнати. Здалося, чи справді я пізнав її характерний голос, високий і ледь хриплуватий. Таким він був на уроках. Невже пам'ять зберегла його? Переступив поріг і не встиг навіть привітатися, як опинився в обіймах Галини Іванівни. «Дорогий ти мій хлопчику», – приказувала вона, цілуючи мене в обидві щоки. «Чи ти не з неба звалився? Відколи одержала твого листа, щодня виглядаю. І сьогодні бігала до автобуса. Він раз на день приходить о 10 ранку. А ти, мабуть, із Снігурівки, пішки?» Вона все ще тримала мене за руку, повернувши обличчям до вікна. «Ну, покажись, покажись. Чи ж я хоч не обізналася? Це ж скільки ми не бачились?» «Та років, мабуть, 5. Ну, як приїжджали ви з Толею в Дарагани, я на 5-му курсі був. Більше й не бачились». «А, так. Толя тоді вже скінчив, бо в педінститутах по 4 роки вчились. Так. Давай сюди портфель, а сам сідай ось на диван чи в крісло. Розказуй». Проте розказати мені нічого не вдалося, бо, запросивши мене до розповіді, Галина Іванівна, видно, забула про це і продовжувала говорити сама. «А я прийшла від автобуса, помила руки, стала готувати сніданок, бо й не снідала. Думка була разом з тобою поснідати. Коли це пташечка якась сіренька, мабуть, кропив'яночка, у віконце стук-стук. Я ще й посварила її. Ах, ти ж, кажу, обманщиця. Гостя не чути, а ти стукаєш, серце тривожиш. Поснідала, корові зілля нарвала, теляті кинула. Ми з Артуром Миколайовичем, це колега мій, математик, на 2 корову тримаємо. А тоді згадала, що давно обіцяла Олесі Козакові сарафанчик покроїти. Покроїла, давай, думаю, вже й пошию, хай дитина порадіє. Тільки сіла до машинки, аж та сама пташина тепер уже в хатнє вікно. Тук-тук. Вчепилася лапами за раму, крильця по шибці розпростерла і так же ж пильно дивиться на мене, то одним очком зиркне, то другим, аж наче сказати щось хоче. Думаю, це вже непримінно буде якась вість. Може, Толя, Юра чи Надійка заявиться. У неї своя машина є, від громадського транспорту незалежна. Або лист прийде. На тебе вже й не сподівалася сьогодні. А воно, бач, ой, що ж це я тебе байдиками готую. Галина Іванівна аж у долоні сплеснула. Людина з дороги, а я їй аля-ля. Старість, не радість. Те забудеш, іншого не згадаєш. Буває, товчешся по хаті, сам не знаєш чого. Іди, вмийся з дороги. Там, біля колодязя, чиста вода в балії. Досі й нагрілася. А хочеш, до лиману піди, покупайся. Через городи тут недалечко, а я поки зберу всяке таке на стіл та й пополуднуємо. Полуденок розтягнувся надовго. Я розповів про свій візит до Маринича, про несподівану зустріч з Федором Дмитровичем і загадкову аварію з його комбайном, що мало не скінчилася трагічно. Згадав я про марну спробу знайти якісь кінці в обласному архіві. У мене склалося враження, що Маринич зумисне заплутує пошуки істини, чинить перешкоди. Він ніби боїться, що я докопаюсь до чогось йому неприємного, чи, може, й небезпечного. Він знає, що ми знайомі? Якщо навів довідки, то міг встановити, що я навчався у вас. А в розмові я про це не прохопився. Маринич, задумливо протягнула Галина Іванівна.
З нього багато що почалося. Боюсь, не без нього все і скінчилося. Артем не довіряв йому. Коли партизанським загоном командував не Маринич, Батура був глибоко законспірований. Його як підпільника не мусив знати ніхто. Але такий збіг обставин може підтасувати хіба що зла доля. То, звичайно, він не втаємничував мене усі подробиці своєї роботи, але те, що він наш розвідник, я знала. Він мав залізну витримку. Журиться, радіє, нервується, переживає. По ньому ніколи не можна було здогадатися про стан душі. А то раз я помітила, ніби він не такий, як завжди. І запитала, що сталося. Він подивився на мене пильно, помітила. Я мовчки кивнула. Погано. Невже нерви почали здавати? Походив по хаті, мав таку звичку ходити, коли про щось думає. Ти пам'ятаєш Маринича? Ще б не пам'ятати твого друга-відступника. Сьогодні дізнався, що партизанським загоном, який діє в наших лісах, командує Маринич. Ну то й що? Я не зрозуміла тоді його стурбованості, а те, що мені потрібно зустрітися з ним і не гаючись. Інакше Маринич уб'є мене передчасно. Так і сказав, уб'є передчасно. Але сам Артем Борисович не мав права на таку зустріч, мусив запитати дозволу в тих, хто його послав. А як же він міг зробити це? У нього був радист. Я не знаю, хто він і де переховувався, але знаю, що був. Артем Борисович дуже переживав, що німці запеленгують рацію, тому хотів якнайшвидше переправити його в партизанський загін. Очевидно, з допомогою рації він і зв'язався з великою землею. Зустрітися йому дозволили. Так, вони зустрілися. Маринич розповідав мені. І вони зустрілися, як луна повторила Галина Іванівна, але та зустріч не заспокоїла Артема. Він підозрював у чомусь Маринича? У нещирості. Маринич кілька разів пропонував Артемові Борисовичу перейти в загін, натякаючи, буцім у нього є дані, що той на підозрі в гестапо. Артем розцінював це як завуальований шантаж, бо вагомих доказів своєї підозри у Маринича не було. Маринич хотів виманити його старих боричів. Навіщо? Чи не для того, щоб легше було... Галина Іванівна тяжко зітхнула і надовго замовкла. Мовчав і я, здогадуючись, яке слово затримала вона на кінці язика. Здогадувався і про причину її мовчання. Адже якби вона вимовила те слово, воно б стало уже звинуваченням. І кому? Голові облвиконкому, депутатові Верховної Ради Республіки. Я з свого куцого досвіду знав, що говорити про такі речі вголос небезпечно. Слуги народу, як вони називають себе у передвиборних промовах, не люблять, коли їх звинувачує той, кому вони слугують. Слуги, подібні до Маринича, присвоїли собі право виступати від імені народу, потоптуючи і закон, і права народу. Чортове коло, як казав мій дід, твоїм батогом та по твоїй же сідниці. Мовчанка має здатність розростатися, як прірва, яку важко здолати, щоб зв'язати кінці розмови. І я поспішаю, поки тріщина не переросла в прірву. Але ж, врешті-решт, велика земля підтвердила побоювання Маринича, і Артемові Борисовичу наказано було перейти в партизанський загін. Отож бо й воно, щоб підтверджено було сумніви, а не докази. А велика земля перестрахувалася заради безпеки Артема Борисовича. А сам він
не відчував за собою гестапівських хвостів. Шиндлер довіряв йому до останнього дня. Значить, ви підозрюєте? Я близька, скажімо так, потерпілому людина і можу через свою необ'єктивність підозрювати кого завгодно. Толя писав тобі листа і на моє прохання. Я хотіла, щоб за справу взялася людина безстороння, але добра, справедлива. Дякую. Я й не знав за собою таких чеснот. Тепер знатимеш. Толя не розповідав тобі, як ми опинилися в Огіївці? Ні. Не з доброї волі. Хоча й жилося там не з медом, у Дараганах. У перші дні, коли сталося нещастя з Артемом Борисовичем, я була сама не своя. Коли б не Артемова сестра, в якої ми жили в Дараганах, не знаю, що й було б. Мабуть, руки на себе наклала б з відчаю. Потім трохи прийшла до тями, але теж не до розслідування було. Діти малі. Надійка народилася, коли батька вже не було в живих. Думала, як повернутися, щоб з голоду не померти. А тут відразу, як тільки німців вигнали, судові процеси почалися. Судили поліцаїв, старост, німецьких прислужників, просто підозрілих. А в число підозрілих міг потрапити кожен, хто жив на окупованій території. Наче він винен, що при відступі нашим керівникам не до нього було. А я з дітьми, сам розумієш, сім'я зрадника. Таким сиди та дихай, поки дозволено. Я й сиділа, як мишка в нірці. Дякувала Богу, що роботу дали. З часом масові процеси трохи перешуміли, голод пережили, ніби трохи вільніше стало. А в мене ще дужче заятрилася рана. Не міг Артем бути зрадником, та ще й добровільно виїхати з фашистами з своєї землі. Він, коли прощався зі мною перед тим фатальним вечором, то ніби передчував свою смерть. Звелів мені забрати дітей і негайно виїхати в Дарагани до його сестри. Потім, коли вже попрощались, зупинився на порозі й каже: «Знай, Галинко, що б зі мною не сталося, тобі нічого мене соромитись. Я залишаюся чесною радянською людиною». Артем таких слів на вітер не кидав би. Я вірила йому і вірю. Тоді вперше й надумала я шукати правди. Було це в березні 52-го. Начальником міліції в Старих Боричах служив Роман Логвин, колишній комісар партизанського загону, яким командував Маринич. Ото й наважилася я піти до нього. Прийняв він мене доброзичливо, говорив щиро, зі співчуттям. Я ж здивувалася, бо тоді таке рідко зустрічалося. Не знаю, полонила його щирість, чи не могла більше німо болю в душі носити, а тільки розказала йому все, як оце тобі. Вислухав він мене та й запитує: «А ви Маринича давно знаєте?» «Давно, кажу, ще з училища». «А як він повівся на тих зборах, де Артема Борисовича виключали з училища?» «Не знаю», отказує. З Артема неможливо було щось витягнути, якщо він сам не захоче сказати. Пригадую, прийшов він як з хреста знятий, таким і не бачила його більше ніколи. Кімнатка в нас маленька була, то він побігає по ній сюди-туди, потім сяде до столу, стисне голову руками, схопиться і знову бігає. Довго так мотався, а потім упав головою на стіл і ніби аж крізь сльози: «Ох, Альошо, Альошо, навіщо ж ти так? Ножем під ліву лопатку». Я нічого не насмілилася запитувати, а він раптом підняв голову і каже: «Збирайся, Галюню, завтра ноги нашої тут не буде». «А куди ж ми?» «Куди хочеш», каже. Отоді я й надумала їхати в Мерефу. Там у мене старша сестра жила з 2 дітьми. Чоловік її, льотчик, в Іспанії загинув.
Артем погодився. Більше я не бачила Маринича, тільки вже після війни. Самі розумієте, Галино Іванівно, Логвін підвівся і пройшовся по кабінету, ніби збирався з думками, що справа ця серйозна, потребує часу і зусиль, тому зараз я не можу нічого певного сказати вам, а місяців через 2-3 покличу. А не забудете? Насмілилася я запитати. Не забуду, не хвилюйтесь. Галина Іванівна підвелася, почала прибирати зі столу. Я зрозумів, що вона хоче трохи перепочити від нелегкої для неї розмови і не став підганяти. Спортсмени називають це тайм-аутом, час поза грою. Хвилина, коли можна передихнути і зібратися на силі перед рішучою атакою. Зважити колишні помилки і не повторити їх. А Галина Іванівна? Вона теж хоче зважити помилки чи тільки перепочити. Тим часом вона винесла на веранду тарілки і склянки, маленькою серпоподібною щіточкою змила зі скатертини крихти на срібний совочок і через квартирку висипала їх на подвір'я. Горобці поклюють. Галина Іванівна принесла старосвітську череп'яну миску з великими золотистими абрикосами і 2 блюдочок для кісточок. Поставила на скатертину. Пробуй. Це із свого саду. Опанас Оксентович садив. Який Опанас Оксентович? Здивовано звів на неї очі, бо ніколи не чув, щоб ця незнайома мені людина мала якийсь стосунок до Галини Іванівни. Я ж удруге заміж виходила. За Опанаса Оксентовича не косія. Агрономом працював у колгоспі. Це й хата його. У спадок мені залишилася. Добрий чоловік був, справедливий і чесний. 3 роки тому поховала. Як ото кажуть, доле-доле, не дай вроди, дай талан. А мені доля на талан поскупилася. Галина Іванівна замовкла і немов захолола в незрушній позі. Я думав, вона поринула у власні нелегкі спогади і сидів, боячись поворухнутися, щоб не полохати її. Але Галина Іванівна думала не так про минуле, як про майбутнє. І запитання її здалося мені таким несподіваним, що аж недоречним. А коли вбили того поліцая з Тернівки? До твоєї зустрічі з ним чи опісля? Якось я не второпала. Кацьонь? Раз я з ним зустрівся, то він не захотів говорити зі мною, пославшись на те, що йому потрібно спішно кудись їхати. А вдруге я втрапив якраз на похорон. А комбайнер? Коли сталася аварія? Теж після твоїх відвідин? Вона явно йшла тим самим шляхом логіки, який свого часу перейшли ми з Яником. Мені ж не хотілося, щоб вона дійшла того ж самого висновку, щоб порадила залягти, тільки не тимчасово, а назавжди. Надавши своєму голосу бадьорих, безтурботних нот, я сказав: «Я думав над цим. Тут немає сумного зв'язку. Випадковість. Збіг обставин». І навіщо я, стара дурепа, вплутала тебе в цю історію? Пообіцяй мені не займатися більше цією справою. Галина Іванівно, продовжую удавати наївною, що з вами? Чому раптом? У них довгі руки. Як я про це не подумала раніше? Вони всюди сущі. Хто ці вони? Убивці Артема Борисовича. Вони йдуть за тобою на зерці і прибирають свідків. Поки що тільки свідків. Обіцяй уважити мою волю. Як мати тебе прошу. Галино Іванівно, та що з вами?
пробую усміхатися весело і розважливо. Звідкиля ці страхи? Не в Чикаго ж ми живемо і не в джунглях Нью-Йорка. Я захищений радянським законом, врешті-решт, та й не роблю нічого протиправного. Насправді, я добре знав, що не захищений ніяким законом, що дії мої комусь не подобаються, але не хотів показати цього перед Галиною Іванівною. Хай думає, що я сильний і багато чого можу. Відмірявши невелику паузу, продовжив із значущістю в голосі. Таємниче зникнення Артема Борисовича не лише ваш особистий біль. У розкритті правди мусить бути зацікавлене все суспільство. Правда і справедливість – єдина запорука його морального здоров'я. Якщо виходити з ідеї, з теорії, то це так. Але ти пробач, що це кажу я, вчителька, яка навчала тебе жити чесно, по справедливості, творити добро, поважати закони. Я ніколи не підозрював, що ця добра, красива жінка вміє так саркастично і зневажливо посміхатися. Але справедливості нема. І ніякими законами ти не захищений. Не хоче держава захищати своїх громадян від можновладних злочинців. Значить, даремна була моя гра. В Огіївці люди почувають те саме, що й у Києві. Вони пасенки на рідній землі. Я так раділа, коли розвінчали культ Сталіна, засудили його жорстокість, але потихеньку, непомітно все почало повертатися на круги своя. У кого влада, в того й правда. Влада ж у руках людей недобрих, нечесних. Для нас, сірих, у них тільки солодкі обіцянки близького раю. Тільки слова. Самі слова, пустопорожні, як полова. Може, ти ще й доживеш до інших часів, а я навряд. Ти знаєш, що я зараз викладаю математику, а не історію? Як математику? Для мене це була цілковита несподіванка. А так, скінчила в Одесі фізмат. Заочно. Щоб менше говорити дітям того, у що сама не вірю. Ніж щоразу торочити, ми живемо в найщасливішому, найгуманнішому суспільстві, бачачи навколо жорстокість і обман, то краще з чистою совістю повідомити їх, що 2 по 2 – 4. Це істина. А наші закони, на папері вони справді гуманні. Нічого не скажеш. Але тільки до того часу, поки спробуєш ними скористатися. Ти ж знаєш, що Толя по моїй лінії пішов. Учителює, а Юрко по батьковій. Скінчив теж артилерійське училище, служить на Далекому Сході. Капітан. Та коли захотів поступити у військову академію, делікатно дали зрозуміти, щоб не рипався. Батькові двоюрідний дядько, нічого про те не знаючи, дорогу перейшов. А синові тінь батька заступила. І теж безневинно. Батькові за часів культу й посилення класової боротьби, а синові після того, як культ розвінчали. А класи обнялися в братерському пориві. От і вір, що син за батькові вчинки не відповідає. Ну, треба ще довести, чи були ті вчинки достойні осуду, докинув я. Хто буде доводити і кому? Людина – піщинка в морі. Булькне їй, круги не підуть. Вік доживаю, а зрозуміти не можу. Як воно сталося, що суспільство, яке проголосило все в ім'я людини, все для блага людини,
перестало цікавитись її долею. І коли людина відчула це, її паралізував страх. Звичайно ж, вона права, думав я собі. Ми живемо якимось несправжнім, подвійним життям. Одне для себе, інше на показ. Невже справді тваринний страх, інстинкт самозбереження переміг у нас честь, розум, людське достоїнство? Мудро, відразу ж відгукнувся хтось у мені насмішкуватий і уїдливий. Напиши про це в свою газету, коли такий сміливий. Розкрий людям очі на їхнє лицемірство. Не дозволять. Хто не дозволить? Редактор? Цензура? А в принципі, не знаю хто. Знаю тільки, що не дозволять. Це було б витрактовано як ославлення суспільства, насмішка над його святими ідеалами. У нас є окремі недоробки, цього ніхто не заперечує, бо й на сонці є плями, але тих недоробків ніяк не можна узагальнювати, бо то вже буде викривленням дійсності, наклепом на передове процвітаюче суспільство. Але ж доля Батури є окремим випадком. Знову щепнув мене невидимий опонент. Хто ж може завадити тобі? Порятувати мене від ущипливого двійника могла тільки Галина Іванівна. І я попросив її розповісти, як опинилася в Огіївці. Не знаю, пам'ятаєш ти чи ні, малим ще був. У 50-х роках у Староборичівському районі діяла банда якогось Никона. Чого ж не пам'ятаю, хмикаю ображено. У 6-й клас ходив, коли її розбили. Правильно. В травні 52-го року банду вислідили і оточили міліціонери і добровольці, якими командував Роман Логвин. 22 травня зав'язався бій. Логвин загинув. Загинуло тоді 6 чоловік, демонструю свою обізнаність. 4 міліціонери і 2 добровольці. А як був убитий Логвин? Ти знаєш? Ну, очевидно, так, як і всі, кого вбивають у бою. У тому то й річ, що не так, як усі. Логвин був убитий пострілом у спину з німецького карабіна. Було слідство, але ніяких наслідків воно не дало. У жодного, хто йшов на бандитів, трофейної зброї не було. Серед захопленої бандитської зброї була і німецька, але експертиза показала, що застрілено Логвина не з неї. Злочин залишився нерозкритим. Логвина з усіма почестями поховали в братській могилі у Старих Боричах. Грав військовий оркестр, з'їхалися школярі з усього району, кращі учні стояли в почесній варті. Ти, мабуть, теж був? Мовчки кивнув. Я справді стояв тоді в почесній варті, але не знав, що капітан Логвин убитий підступно. Чи про це не говорили вголос, чи по дитячій забудькуватості я вивітрив цей факт з голови. Смерть Логвина була для мене подвійним горем, загальним і ніби особистим. З його загибеллю обривалась остання нитка до таємниці зникнення Артема. Логвину я вірила, він міг і хотів щось прояснити. А з Мариничем ви не зустрічались? Чому ж? Найперше зустрілася з Мариничем. Він сказав мені те, що й тобі. Артем – зрадник. І чим менше я колупатимусь у цій справі, тим краще буде для мене і для дітей. Він, бачить, про дітей потурбувався. А потім ще раз, уже перед самим від'їздом, у червні того ж таки 52-го. Я не шукала зустрічі. Маринич, тодішній перший секретар Староборичівського райкому партії, сам викликав мене.
посадив у крісло, походив навколо, як кіт біля спійманої миші. Тоді сів навпроти за приставний столик та й каже: «Просто не знаю, з чого й почати, Галино Іванівно». «Ну, та вже починайте, кажу, з чого зручніше». «Та тут така справа, що з чого не почнеш, так незручно. А скажу напряму, чи не виїхали б ви, Галино Іванівно, з нашого району?» Голос м'який, як котячі лапки, з яких ще пазурчики не виклюнулись. «А хіба я тут кому-небудь заважаю?» «Є така думка», Маринич ухильно. «Чия думка?» Хотілося крикнути, але стрималась. Оскільки я мовчала, він продовжив: «Іде слідство по банді Никона. Один з полонених бандитів – колишній поліцай Старих Боричів. На допиті він показав, що випадково бачив список таємних агентів, які допомагали фашистам встановлювати в районі новий порядок. Першим у тому списку стояло прізвище Артема Борисовича. Слідчий виїхав до Києва, щоб добитися дозволу на ознайомлення з трофейним архівом Староборичівської комендатури і гестапо. Ви уявляєте своє становище, коли такий список справді знайдеться?» Признатися, тоді я ще не зовсім уявляла, я просто не вірила в саму можливість списку, де Артем числився серед запроданців. «Цього не може бути», – прошепотіла я, а Маринич саркастично посміявся. «Тоді поясніть, будь ласка, чому сім'ї забитих у Бобровому жолобці поліцаїв наступного ж дня забрали в концтабори, а з вашої голови жодна волосинка не впала?» «Для мене самої це загадка». «Для вас загадка, а для нас усе лежить на поверхні. Вас Шиндлер мав переправити в німецький тил, слідом за чоловіком. Та не встиг. Самому довелося в драпа ноги позичати». «Та звідки ви таке взяли? Як вам не соромно?» Я майже не тямила себе. Маринич встав, пересів у крісло за свій робочий стіл і холодно кинув: «Я попередив, як дружину колишнього друга. А там самі дивіться». Чекати, поки вдарить грим, я не стала. Скінчився навчальний рік, оформила я відпустку, одержала гроші за дітей та й подалась на Одесу. Чому на Одесу? Сама не знаю. Думка була, аби подалі від Маринича. І тут мені пощастило, чи не вперше в житті. Ще в Києві, коли робили пересадку, зустріла колишнього однокурсника Митю Забару. Слово за словом, з'ясувалося, що працює він директором школи в Снігурівці. До Києва в міністерство приїжджав. А коли я розповіла про себе, не все, звичайно, що вважала за потрібне, запропонував місце у своїй школі. Я відразу ж погодилась, тим більше, що школа мала й вільну квартиру. Тут Толя закінчив 10-річку, вступив до Ніжинського педінституту, потім Юрко став курсантом училища, а я вийшла заміж і переїхала з Надійкою в Огіївку. Опанас Оксентович, я вже казав, був добра людина, уважний, ласкавий, голосу ніколи не підвищував. Але друге заміжжя не принесло мені радості чи хоча б душевного спокою. Мене ніколи не полишало відчуття, що я зрадила Артема. І коли Опанас Оксентович помер, може це й погано, навіть грішно з мого боку, але я відчула ніби якусь душевну полегкість. Одне слово, я зрозуміла, що Артем був долею суджений мені назавжди. І я не зможу заспокоїтись, поки не дізнаюсь, як він загинув. Толя теж цим дуже переймається, але з нашими можливостями важко чогось добитися. Куди б ми не писали, все повертається до командира загону. Наче на ньому клином світ зійшовся. Тоді я й попросила Толю нав'язати тобі наш клопіт. Але тепер я не відпущу тебе, поки не даси слово, що припиниш пошуки.
А що вас так налякало? Мені не зрозуміло, звідки у вас ці перебільшені страхи. Не перебільшую, мій хлопчику, ти й сам гаразд про це знаєш. Винуватці Артемової смерті, чує моє серце, живі. Коли ти розповів про вбивство Кацьоні і замах на комбайнера, так, то був замах, я відразу згадала Логвина. Адже він теж загинув після моїх відвідин, коли виявив бажання розібратися в обставинах смерті Артема. Отже, хтось прибирає небезпечних свідків і надто цікавий до тих подій. Коли ти багато знатимеш, теж можеш здатися небезпечним. Галина Іванівна. Я взяв її руку, ні з чим не зрівнянну руку сільського інтелігента, грубувато від щоденної, нелегкої і не зовсім чистої селянської роботи. І все ж не зовсім селянську. Сховав у своїх долонях. Єдине, що можу пообіцяти твердо, буду обережнішим. А зупинитись уже не можу. Як ви не можете перебороти своє відчуття провини перед Артемом Борисовичем? Галина Іванівна спроквола вивільнила з моїх долонь свою руку і надовго задивилася у вікно. Та раптом похопилася, що за балачкою забула попоратись, вибачившись, заспішила на подвір'я. Я ступив слідом. У повітрі, крім звичного вже запаху лиману, додався запах сухого пилу, набряклого молоком коров'ячого вимені. І справді, незабаром крізь штахетини замерехтів гурт корів. Поступово він розпадався, меншав, корови розходилися по домівках. Напроти подвір'я Галини Іванівни зупинилася червоношерста корова з білою зіркою на лобі і невдоволено мукнула. Господиня кинулася до хвіртки, приказуючи: зараз, моя лисочко, зараз, моя хороша. Вибач, що не зустріла на вигоні. Гість сьогодні в нас. Лисочка щось промимрила крізь стиснуті губи, знехотя вибачила чи виявила невдоволення гостем і підтюпцем кинулася до балії з водою. Галина Іванівна дістала з-під стріхи сараю металеву шкрібницю, заходилася розчісувати червонясті боки, шию. Лисочка перестала пити, повернула до Галини Іванівни голову, вдячно ткнулася мокрим писком їй у передпліччя. Відчув себе зайвим у цій сімейній ідилії. І щоб згаяти час до облягів, вирішив провідати біологів. Це я так сказав Галині Іванівні. Насправді мені донестями захотілося побачити зеленооке диво, страшенно колюче і незахищене водночас. Ну хто ж ходить у гості без гостинця? З докором сказала Галина Іванівна. Хороший гість завжди приносить гостинці. А без гостинця то вже ніби й не гість, а так, відвідувач. Я посміхнувся, бо і справді мав заявитися в табір не в благородній ролі хлібосольного гостя, а простого відвідувача. Мудра Галина Іванівна виправила мою помилку. Незабаром я простував до біологів, навантажений 3-літровою банкою ще теплого молока і целофановою торбочку з солодкими золотистими абрикосами. Ще здалеку я побачив вогнище і навколо нього 6 чорних силуетів. У червоному полум'ї, що весело танцювало у безвітрі теплого вечора, люди здавалися кам'яними скіфськими бабами, що скупчились навколо жартовного вогнища. Віталій перший обернувся на шурхіт моїх кроків. «О, Петрусь!» А в голосі його не було ні краплини подиву, наче він ждав у цю мить саме моєї зяви. «Сідай ось на ящик. У нас вечір бреху. Ну, ти, як досвідчений журналіст, можеш узяти перший приз». «А який же приз?» – цікавлюся.
банка згущеного молока. І пончик з поцілунком, докинула невидима через полум'я Сабіна. І пончик з Сабіниним поцілунком, незворушно підтвердив Віталій. Ну, тоді будемо вважати, що ваш колективний брех, який личить нашому суспільству, перевершив брех індивідуальний, тобто мій. І приз вручаю вам я. Ставлячи в освітлене коло молоко, я пильно окинув поглядом присутніх. Олі між ними не було. Відчув себе ніби ошуканим. Побачивши дар Галини Іванівни, зборище захоплено загуло. «Ой, просто Садко, багатий гість!» – вигукнула Сабіна. «Люблю щедрих людей. Рито, шукай кухлі!» І тільки Віталій здогадався про справжню мету мого візиту. «Олю!» – гукнув кудись у темноту і, не діждавшись відповіді голосніше. «Олю!» «Що там, горить, Віталію Васильовичу? Я вже сплю». «Як можна спати, коли не спить начальник експедиції? У нас робочий день ненормований. Іди хочеш сюди». «Товариші», – продовжив Віталій, звертаючись до гурту, «з причини відсутності гарної брехні індивідуальний приз відміняється. Загальний ділиться рівномірно на всіх учасників турніру «Збреши сам». Сабіно, наливай». Поки з'явилася Оля, банка вже ходила по колу. «Ще трохи спіймала боблизня», – сказала Сабіна, подаючи їй кухоль. Оля відійшла в темінь, стала поруч. «Давно не пила такого смачного молока», – облизала губи. «Це ви принесли?» «Допустимо». «Допустимо», – передражнила. «Вештаються тут усякі різні, спати не дають». «А може, то ви усяким різним спати не даєте?» «Правда? Не знала. Була б зустріла аж на околиці». І що за дівчина ця Оля? Буває вона коли-небудь серйозною? Мені раптом захотілося дошкулити її. Ви даремно пішли в біологи. А куди б ви мене оприділили? Ні секунди не згаяла з відповіддю. Ну, скажімо, в театр мініатюр. Райкін, чув, організував такий. Я одразу ж поміняю професію, як тільки ви станете, ну, хоча б головним адміністратором того театру. В наш час без протекції, самі знаєте. Ну, коли так, вважайте, що я вже запросив вас у свій театр. А ось і завдаток, протягнув кульок з абрикосами. Що це? А, нічний хабар? Вона взяла кілька штук. Товариші, тут від нас дещо хотіли ганебно приховати, потрясла над головою кульком з абрикосами. Але пролетарська пильність кращих представників нашої експедиції вчасно розкрила злі наміри. Одержуйте. У-у-у, загуло, наче біля вогнища вибухнув вулкан обурення. І целофановий мішечок поплив по колу. Знатимете, як підлабузнюватись? В Ольжиному голосі не було осуду, а радше приховане задоволення. І це надало мені сміливості. Завтра знову прийду. Справді? Тоді треба добре виспатись. Вона подала мені руку. Гарних вам сновидінь. Я забрав банку, яку Сабіна вже встигла вимити, попрощався з веселими біологами і пішов просто на місяць, який злодійкувато нишпорив по Огіївському узгір'ю. Спалося мені кепсько. Спершу будили їжаки. Здавалося, ціла ватага їх товклася на подвір'ї, невдоволено хрюкала, гучно гупала лапками. Мабуть, сердилась, що Галина Іванівна залишила їм не таку, як хотілося, їжу. Потім регулярно, наче за розкладом, над хатою пролітала жалібно квиляча якась нічна птаха. Коли ж я, прокачавшись до других півнів, нарешті задрімав, почало вверстися казна що.
Снилося, буцім беру участь у якихось археологічних розкопках. Місцевість зовсім незнайома, піщана пустеля, по якій тягнулася гряда невисоких, зруйнованих часом гір. Обшмольгані вітром, відшліфовані піском поодинокі вершини її то тут, то там здіймалися над поверхнею, немов загублені всі ці шоломи воїнів над мертвим бойовиськом. Біля одного з таких шоломів ми й отаборилися. Не знаю, скільки нас було і хто саме. Спершу копали лопатами. Потім руками почали розбирати брили спресованого пісковику, якими був завалений вхід у печеру. Ми до крові позбивали руки, поки отвір виявився достатнім, щоб у нього пролізти людині. І тоді хтось із нас проник туди і виніс на поверхню обгорілий з одного кінця папірус. Хоча букви здавалися мені знайомими, писано було не по-нашому, і я марно силкувався, щоб прочитати написане. «Не тужся», – сказав раптом хтось за моїм плечем. «Все це вже давно прочитане». Я озирнувся на голос і відразу ж прокинувся. Зрозумів, де я, але враження було таке, наче почутий у сні голос ще лунав у кімнаті, затихаючи по темних кутках. Перевернувся на другий бік, голова важка, весь якийсь розбитий. Наче тіло моє пропустили між вальцями. Переді мною невиразно сірів прямокутник вікна. На подвір'ї тихо. Значить, вставати ще рано. Заснути б. Спробував лічити подумки, кажуть, це допомагає заснути. Перевалив за 700, коли почало снитись чи маритись, бо ніби не встиг і заснути. Буцім стою на березі лиману на околиці Огіївки. Бачу, з протилежного боку прямо до мене пливе Оля. Не знаю, як я міг роздивитися і пізнати дівчину з такої відстані, але я виразно бачив навіть її зелені очі. Засмагле, коричнювате плече, з якого скочувалась вода. Пливла вона, ніби без ніяких зусиль, легко, спритно, як риба. Я почав поспішно спускатися з кручі, щоб зустріти її на березі. Але звідки не взявся рудий Сашко. Щось гукнувши своєму напарнику, він почав заводити перед Олею невід. «Не смій, ти ж утопиш її!» – закричав я і прокинувся. Світало. За вікном чулася приглушена розмова. По голосу пізнав Галину Іванівну. Співрозмовником був чоловік, який зрідка вставляв короткі слова глухуватим прокуреним голосом. Я встав, одягся, тихо прослизнув у відчинені двері і подався до лиману. На сході, десь над Чорним морем, рожевіло край небо. Ось-ось мали бризнути перші промені сонця. Я зупинився на кручі. У таборі біологів відшукав очима оранжевий намет і став чекати, поки з'явиться Оля. Невже не відчуває, що я жду її? Пола намету ворухнулася, і я вже готовий був повірити в існування телепатії, але з намету вийшла не Оля, а худа довготелеса дівчина в темно-синьому спортивному костюмі. Я пізнав її. То була некрасива, маслакувата, як бридке каченя, студентка-практикантка Альбіна. Вона стала біля намету, заклала руки за голову і втупилася в лиман. І раптом я побачив Олю. Вона стояла по коліна у воді і, видно, з кимсь розмовляла. Напруживши зір, я пізнав Сашка Патоку. Ось він підійшов зовсім близько до неї, підняв руку, хотів обняти чи покласти її дівчині на плече. Оля повела плечем, нахиливши його різко вниз. Сашкова рука марно прочесала повітря.
Оля відступила кілька кроків глибше у воду, озирнулася і побачила мене. Мабуть, пізнала, бо помахала рукою. Я помахав їй у відповідь і почав спускатися до води. Увечері я знову носив біологам молоко й абрикоси. А вчора, після сніданку, вони згорнули свій табір і вирушили на Тендерську косу. Прощаючись, я запитав Олю, чи зустрінемося в Києві. Засміялася. А захочете зустрітися, розшукаєте? Знаєте, де працює? А може, поки повернетеся, то і бажання таке пропаде. На безлюдді й хома дворянин. І ось я сиджу на місці, де стояв її оранжевий намет. І намагаюся систематизувати, поставити в чіткий логічний ряд усе, що дізнався за ці дні про Артема Батуру. Виклик у особливий відділ училища Артем сприйняв спокійно. Наближався випуск, могли виникнути якісь запитання чи уточнення. Прийняв його сам начальник відділу майор Кауров. Це був невисокий, лисуватий чоловік з суворим пронизливим поглядом. Говорив гугняво, у ніс, розтягуючи слова, наче навіки вганяв їх у пам'ять співрозмовника. Що-небудь певне про майора Каурова ніхто сказати не міг, але всі вважали, що зайвий раз на очі йому краще не потрапляти. Це правило діяло безвідмовно і передавалося курсантам від покоління до покоління. Не відповівши на Артемове привітання, Кауров очима вказав на стілець обіч стола. Сідаючи, Артем кинув очима на стіл, упізнав свою особову справу. Погляд затримався на закладці з фіолетової промокашки, що виглядала з-поміж тоненького стосика аркушів. «Батура Артем Борисович?» – запитав майор, розкриваючи папку там, де була закладка. «Так», – коротко відповів Артем. «Скажіть, будь ласка, курсант Батура, ви знаєте Царимона Митрофана Никоновича? Відповідайте швидко». «Особисто не знаю, але прізвище мені відоме». «Звідки ж вам відоме його прізвище?» Майор говорив у ніс, і це трохи нагадувало котяче нявкання. «Це мій двоюрідний дядько по матері». «Офіцер царської армії», – прогугнявив майор. «Так, з Першої світової війни він повернувся унтер-офіцером, але виїхав на інше місце проживання ще до мого народження». «А куди ж він виїхав?» «На Далекий Схід чи на Урал. Точної адреси не знаю. На моїй пам'яті листів від нього не одержували». «А раніше?» «Не знаю». «Кепсько, курсанте. Дуже кепсько. Чому ж ви не згадали про цей факт ні в анкеті, ні в автобіографії?» «Я ніколи не бачив його. Ні я, ні сім'я не підтримували з ним ніяких контактів, тому він для мене ніби не існував. Був абсолютно чужою людиною». «Ви вважаєте це сильним аргументом на свою користь. А він якраз найслабший і може мати далекосяжні наслідки». Майор узяв промокашку і повільно почав виліплювати з неї паперового голуба. «Давайте глянемо на цей факт з іншого боку. Обоє ви особисто не знайомі. Але про існування один одного знаєте. Далі уявімо таке. Артем Батура одержує диплом командира Червоної армії. Йому довіряються військові таємниці. І в цей час до нього з'являється посланець від дядька, а чи й сам прибуває власною персоною,
і просить племінника зробити невеличку послугу. Та це ж чистий домисел. Як ви смієте? Холодний піт зросив Артемові чоло, залоскотав між лопатками. Спокійно, курсанте Батура. Майор подивився на паперовий витвір своїх рук і поклав на місце закладки. Те, що ми говоримо, лише один з можливих варіантів, чи, коли хочете, наслідок з факту замовчування вами існування родича царського офіцера. Можуть бути й інші варіанти. В сучасних умовах загострення класової боротьби те, що ви вчинили, є щонайменше притуплення пролетарської пильності. І навіть якщо ви поклялися щиро, то ви розповідали кому-небудь про дядька? Ні. Ну, хіба що проговорився десь випадково. Від тої впевненості, з якої Артем зайшов до кабінету Каурова, не лишилося й сліду. Він раптом цілковито усвідомив свою незахищеність, слабкість своїх хистких доказів, особливо зараз, коли класова боротьба як ніколи напружена. Вороги соціалізму намагаються пролізти в найменшу шпаринку, щоб зірвати вільне суспільство трудящих зсередини. Імперіалістичні військові розвідки засилають легіони шпигунів. І хоча наші чекісти виловлюють їх пачками, кінця цьому не видно. Ворог не здасться. Він, бачачи нашу твердість, лише навісніє. Як він міг про це не подумати, пишучи біографію? Не знає дядька? Тим більше треба було вказати, що є такий. Хай би перевірили. Хто знає, що в того дядька на умі? Я визнаю свою провину, тихо каже Артем. Провина ваша велика. Перш за все, моральна. Тому вашу долю хай вирішують ваші ж товариші по курсу. Сьогодні, наскільки мені відомо, відбудуться комсомольські збори курсу, де буде розглянуте ваше питання. Все. Ви вільні. Артем відкозиряв і мовчки вийшов. Ніколи не думав, що так швидко можуть мінятися люди. Ті ж самі хлопці, які ще сьогодні вранці готові були поділитися останнім сухарем, тепер сторонилися його. Винувато опускали очі або демонстративно не помічали. Якщо він до когось звертався, відповідали одним словом і поспішали відійти. Дехто, вдаючи вкрай заклопотаного, і зовсім не відповідав і навіть не зупинявся. Навколо нього вмить створився вакуум, якого не перекричиш і не перелетиш. Слова гаснуть у ньому. Крила, не маючи опори, провалюються, не тримаючи тіла. Одностайність казарми. Яка це страшна сила! Ти ще ходиш, дихаєш, почуваєшся невинним і вважаєш за можливе захистити свою честь, але ти вже приречений. Ті, хто по той бік вакууму, чутимуть тільки одне одного. Наекзальтовані цією можливістю, вони підігрівають одне одного гучними словами про вірність партії, товаришеві Сталіну, соціалістичній вітчизні, а потім, десь дедалі наприкінці, згадають ще й народ тими словами, якими немає і не може бути заперечень, коли вони сказані без лицемірства. Але доведи, що вони лицеміри. Коли в нас лицемірство вголос при публіці,
вважається виявом високої свідомості і патріотизму. Це вони вірні, вони віддані, а ти вже ні. Ти вже там, звідки слова вірності не долинають. Під загальне схвалення тебе глибше і глибше занурюють у колодязь вакууму. І ти вже падаєш туди, ламаючи крила. Над твоєю затхлою ямою знову зімкнеться земна твердь. Тоді здорові сили, радіючи, що очистили свої ряди від скверни, вшкварять на тому місці переможний гопак. То буде остання крапка на твоїй пам'яті. Після того ніхто й могили твоєї не знайде. Та й хто з нормальних людей шукатиме її на танцювальному токовищі? Торік Артем був на таких зборах. Бачив. Тоді проробляли сина колишнього есера. Він не приховував цього факту. Просто на даному етапі побудови соціалізму здався комусь підозрілим. Після обіду Артем зустрів на подвір'ї Маринича. «Ти чув, яку мені справу шиють?» – запитав, усміхаючись. «Чув. І не розділяю твого веселого настрою», – сухо відповів Маринич. «Але ж ти, як ніхто інший, знаєш, що...» «Не знаю, шановний. Знаю лише одне. Ти не мав права приховувати від партії, від комсомолу, що твій дядько, хай двоюрідний, офіцер царської армії. На честі радянського офіцера не повинно бути жодної темної плямочки. Та що там плямочки? Тіні від неї. Зараз ми мусимо бути, як ніколи, пильними. Цього вчать нас партія і товариш Сталін. Кожна така плямочка – можливий прихисток для ворога. А ти втратив пильність, Артюшо, втратив. І не тільки в цьому. Мені боляче говорити про це, повір, бо ти – це частина мене самого. Але коли йдеться про такі святі поняття, як обов'язок перед батьківщиною, честь радянської людини, я погоджусь і на ампутацію. Про що ти говориш? Я не розумію. Не розумієш? А Галя, дружина твоя, вона хто? Мовчиш? Так я скажу. Дочка розкуркуленого класового ворога. Альошо, як ти смієш? Артем ще не хотів усвідомити, що щаблі їхньої дружби ламаються, і Маринич залишається на більших, міцніших уламках, які утримують його одного на попередній висоті. А він, Артем Батура, на менших і вже почав свій невтримний політ униз. Галинин батько – вибійник на шахті, чи ж тобі цього не знати? Вибійник. Маринич дурнувато гигикнув. Після того, як вибили з куркулів. Утік у шахтарі, притрусив вугільним пилом свою класову суть. Олексію, замовкни. Ні, вислухай. І він говорив, аж кипів од люті. Слова його були несправедливі, образливі й болючі. Артем спершу поривався заперечувати, потім махнув рукою, понуро стояв, ніби зовсім стороння людина. І тільки дивувався, коли це в душі Олексія, якого вважав своїм найвірнішим другом,
назбиралося стільки гною і жовчі, які він зараз виливає на нього, ані трохи не турбуючись, що друг може захлинутися в тих нечистотах. Нарешті, не чуючи ні каяття, ні заперечення, Маринич замовк. Мовчав і Батура. Обоє почувались ніяково. «Повір, Артюшо», — хриплувато і стомлено, ніби після нападу тяжкої хвороби, знову заговорив Маринич. «Мені боляче це говорити. Але ти переоцінив себе. Зарвався надто високо. І, підпавши під вплив Галини, втратив не тільки пильність, а й порядність та честь. Ти вибач, але в цій ситуації захищати тебе на зборах я не можу. Я й не прошу твого захисту. Буду вдячний, якщо ти просто помовчиш в ім'я того доброго, що було між нами. Маринич, похнюпивши голову, носком чобота намалював прямокутник на запиленому асфальті, потім покреслив його на квадрати, ніби загратував. «Я подумаю», – буркнув і навіть подав руку на прощання, чого Артем уже й не сподівався. Маринич пішов. Певний себе, сповнений гідності, він чітко карбував крок, немов відбував парад. Батура дивився, як віддаляється його висока, трохи сутулувата постать, і ніяк не міг до кінця укмітувати, що то не колишній друг залишає його, а новий ворог наближається до нього, запеклий і мстивий. Артем і раніше помічав, що для Олексія не існує різнобарвного з багатьма відтінками і, незважаючи на це, гармонійного світу. Маринич ділив світ тільки на чорне і біле. І в судженнях своїх теж часом був прямий аж до демагогії. На курсі його недолюблювали, вважали за кар'єриста і вискочку. Артем свідомо заплющував очі на деякі вади його характеру. Вважав, що час і життєвий досвід, як рашпілем, здеруть з Олексія неістотне, а залишать тільки те, що він цінував у ньому. Цілеспрямованість, розум, ерудицію і неабияку працелюбність. Черв'ячка егоїзму, амбітності, який спершу був маленький, а потім все розростався і розростався, аж поки заповнив усе єство, витіснивши чесноти, Артем тоді не помітив. Можливо, тому що не шукав його. Коли б Артемові запропонували описати свій стан після розмови з Мариничем, навряд, щоб він міг сказати щось певне. Було якесь загальне отупіння, відчуття безвиході й цілковитої самотності. Він уже не сподівався чиєї-небудь допомоги, а хоча б і співчуття, яке б прикрило його рану бодай ефемерним бинтом. Але знав, що і цього не знайде ні в кого. І знову пригадався йому син есера, як мовчки виходив, сутулившись під презирливими поглядами залу. Подумав, що так може йти лише певна своєї беззахисності, несправедливо покривджена людина. Її били, її знищували, а вона не повертала проти них своєї зброї, бо була певна того, чого не хотіли зрозуміти вони. Стоїть на одній з ними позиції, і стріляти в них
рівнозначно, що стріляти в себе. І вона не стріляла, сподіваючись, що сліпі прозріють. Але в загальнім екстазі підозріння вони сліпли ще дужче. Тепер він напевне знав, що на зборах пощади не буде. З ним, як з майбутнім офіцером, покінчено. Однак душа, той маленький її закуточок, де навіть у найстрашніші часи знаходила притулок справедливість, кричав: «Люди, отямтеся!» Він, той теплий куточок, що сподівався протягнути через вакуум свій живий нерв, передати по ньому імпульс, який збудить нерв милосердя у душах цих молодих, життєрадісних і, в принципі, гуманних людей. Але якраз нерв милосердя був у них атрофований, отруєний атмосферою стада, де розправа над одним єднала, цементувала решту. Цементувала страхом, боязнью опинитися на його місці, сподіванням, що жертва буде останньою і їх мине чаша сія. Тому вони били безжалісно, сподіваючись, що розбивають і саму чашу, зупинять її роковий хід по колу. Трагедія їх полягала в тому, що кожен знав про себе не винен, але допускав можливість провини з боку свого товариша, навіть найближчого. Це був якийсь жах, масовий гіпноз, чи точніше психоз, націлений на вишукування і знищення ворогів. Артемова душа, стовчена в єдиний кров'яний згусток, уже не волала до справедливості, а лише квилила побитим щеням. За що? За що? Маринич все-таки виступив. Коли він вийшов до трибуни, по залу прокотився шелест, наче вітер сколихнув стіну очерету і враз завмер. Якусь мить Олексій стояв мовчки, даючи зрозуміти, як важко йому, другові, хай і колишньому, відтепер здобутися на слова. «Товариші», голос хриплий, кволий, як з могили, «всі ви знаєте, що ми з Артемом друзі. Скажу більше. Артем Батура – це частина, причому значна частина мене самого». Голос його зміцнів, піднявся до високих дзвінких нот. Вимовляючи слова, широко розводив губи, наче боявся, що слова зачепляться за них і викривлять смисл. Неприкриті губами ще дужче світилися випнуті вперед ікла, і здавалося, що над трибуною шкірить зуби велетенських розмірів пацюк. Затулив рот, обвів поглядом зал. «Так, значна частина мене самого», – повторив з почуттям. Та коли йдеться про честь, високий обов'язок перед партією, перед товаришем Сталіним, перед радянським народом, я, як і кожний чесний радянський громадянин, готовий піти на ампутацію. Не потаю. Рана буде болюча і довго кровоточитиме. Але певен, у нашому животворному кліматі вона загоїться, не залишивши рубця. Віднині немає в мене такого друга Артема Батури. Людині, яка обманула партію, народ, немає і не може бути довіри.
Не приведи доле піти з таким, як то кажуть, у розвідку. Залишаючи збори, Артем теж думав, що доля більше ніколи не зведе його з відступником. У Мерефі, куди вони переїхали з дружиною і маленькими Толиком та Юрою, відразу ж, як тільки одержав документи і довідку про відчислення з училища, Артем влаштувався механіком у МТС. В училищі, де заохочувалось освоєння суміжних професій, він добре вивчив двигуни і ходову частину тягачів, які були, власне, модифікаціями трактора, і цивільна робота особливих клопотів йому не завдавала. Галина Іванівна викладала в місцевій школі історію та літературу. Толика віддали в дитячі ясла, Юру бавила тітка. Поступово життя нормалізувалося. Артем повеселішав. Туга за училищем трохи розвіялась. На роботі його цінували. Він уже подумав про те, щоб восени подати документи на заочне відділення Інституту механізації та електрифікації сільського господарства. Був такий у Харкові. Зручно, недалеко їздити на сесії. І раптом війна. Ще того ж дня Артем відніс у військкомат заяву, в якій наполягав, щоб його негайно відправили на фронт. Та минали дні. Багатьох Артемових ровесників уже мобілізували, у МТС почали готувати до евакуації на схід трактори, верстати, а про Батуру наче забули. Артем ходив похмурий, знову пригадував до найдрібніших деталей курсові збори. Карався давнім і сучасним болем. У військкомат його викликали аж у вересні, коли німці вже захопили Київ, прорвалися на лівий берег Дніпра, зайняли Лубни, Лохвицю, Лебедин і підступали до Сум. Черговий офіцер, очманілий від безперервного гулу, штовханини, гамору, що висіли в коридорах військкомату, ковзнувши поглядом по Артемовій повістці, враз підібрався. «Зачекайте хвилинку, зараз вас проведуть». І справді, незабаром у супроводі солдата, який енергійно прокладав дорогу через забитий військовим і цивільним людом коридор, Артем вийшов у двір, потім через чорний хід у флігель, а далі через підвал знову проник у військкомат і піднявся на другий поверх, де був кабінет комісара. Тут солдат козирнув Артемові і, показавши очима на двері, зник. Артем, за давньою звичкою, осмикнув сорочку, розправив плечі і постукав щиколоткою зігнутого вказівного пальця. «Увійдіть!» – почувся чимось знайомий гугнявий голос. Відчинив двері і мало не повернув назад. За столом комісара сидів завідуючий особливим відділом їхнього училища майор Кауров. «Заходьте, заходьте, Артеме Борисовичу», – підохотив його Кауров, а йдучи назустріч і подаючи руку. «Можете не вірити, але я радий вас бачити». «Я щодо заяви». Артем вирішив не реагувати на його слова про радість зустрічі. «Дійдемо й до заяви». Майор продовжував стояти посеред кімнати поруч з Артемом. «Звичайно, обставини для зустрічі могли бути і кращі. Але хіба ж ми самі вибираємо обставини? Зараз теж мушу передати вам нерадісну звістку. Ваш двоюрідний дядько, Царимон Митрофан Никонович, місяць тому загинув героїчною смертю, рятуючи від пожежі державне майно. Прийміть мої щирі співчуття». Артем вважав себе витриманою людиною, а тут відчув, як у нього зрадливо засмикалися губи, очі заслало туманом,
а подих зі свистом проривається крізь спазм, що раптом перехопив горло. Героїчною смертю. І через таку людину йому зламали долю, знівечили життя. Майор тактовно відвернувся до вікна. Артем тернув кулаком по очах, глибоко зітхнув. Наше училище, після паузи продовжив майор, евакуювалося до Тамбова. Ви можете хоч і сьогодні виїхати туди і одержати диплом. Ви нічим себе не заплямували. Випробування, хоч воно було важке і несправедливе, витримали з честю. Я прошу у вас пробачення, бо в тому була і моя вина. Не треба про це, сказав Артем. Допоможіть мені потрапити на фронт. На фронт? Кауров пройшовся по кабінету. Може, сядемо? Жестом показав на крісло біля журнального столика. Рішення ваше остаточне? Запитав, коли вже обоє сиділи в зручних шкіряних кріслах. Так. Моє повідомлення про ваш новий статус не може його змінити? Ні. І все ж, давайте на хвилину забудемо про ваш намір. Адже боротися з ворогом можна не тільки на фронті. У командування є намір використати вас в іншому місці. Там не менш небезпечно, ніж на фронті, а може й більше, бо ризикувати доведеться не тільки своїм життям, а значною мірою і життям дружини та синів. Це ворожий тил? Висловив здогад Артем. Так, це ворожий тил, підтвердив майор. Але не поспішайте з відповіддю. Спершу порадьтеся з Галиною Іванівною. І ні в якому разі не давіть її своїм авторитетом глави сім'ї, ані найменшого примусу. Зрозуміли? Артем кивнув. Скажіть, будь ласка, з ким-небудь із своїх колишніх однокурсників підтримуєте зв'язки? Ну, може, переписуєте, чи переписувались? Ні. Ну що ж, це добре. Тоді, в загальних рисах, я познайомлю вас із нашою пропозицією. В тих межах, в яких може бути втаємничена і Галина Іванівна. Заарештували Артема прямо на роботі. Не дали змоги навіть зайти додому, попрощатися і взяти найнеобхідніші речі. Через день Чорний Ворон під'їхав із Галиною Іванівною та хлопцями. По мерефі проповзла чутка, що заарештували німецьке шпигунське кубло. Достеменно ж про Артема і його сім'ю ніхто нічого не знав. Забрали і все. Повезли в Харків і як у воду канули. Та, правду кажучи, особливо ніхто і не намагався про щось дізнатися. Не до того було. Таких містечок, як Старі Боричі, на лівобережній Україні сотні. А розташоване воно на невисокому піщаному плато, оточеному болотистою, порослою чахлим рідколіссям рівниною. Проте, як свідчить назва, колись дав притулок першим поселенцям, що шукали захисту від татарських наїздів. Тут, у Старому Бору, від степу, де привільно почували себе ординці, їх захищали не тільки мочарі та болота, а й повновода річка, правий берег якої був покритий правічним лісом. Можливо, Старі Боричі так і залишилися маловідомим містечком, коли б через них не пролягла одна з перших у Російській імперії залізниць,
яка найкоротшим шляхом зв'язала Слобоженщину з Києвом. Згодом залізнична вітка потяглася звідси на північний схід до Чернігова і Воронежа. На південному напрямку залізні колії сягнули Ромен, а звідти повели на Кременчук і Полтаву. Перед початком Великої Вітчизняної війни Старі Боричі вважалися значним залізничним вузлом. Осінній день, як заячий хвіст, куций. Не встигнеш очі продерти, на білий світ глянути, як тут уже й поночіє. Артем бачив, що Галя стомилася, несучи на руках Юрка, і трохи не падає на рипучий дерев'яний візок, на якому, обкутаний лахміттям, дрімав Толик. Але дати хоч короткого перепочинку не міг. Якщо до комендантської години не встигнуть у Дарагани, ночувати доведеться серед поля. Та хоч як поспішали, до хати, де мешкала Артемова сестра Настя, добралися сливе навпомацки. Сестра жила самотньо. Чоловік її загинув у Іспанії, а вдруге заміж не виходила. Хоча нагода така й траплялася. Настя, побачивши на порозі здорожених, заляпаних грязюкою гостей, зраділа і злякалася водночас. Вона обсипала поцілунками закоцюбленого напівсонного Толика, поцілувала Юрка, до Галини, красу якої мало не обожнювала, приклалася обережно, як до ікони, а тоді впала братові на груди і заплакала. У селі всіх комуністів і комсомольців уже переписано, а декого й забрано невідомо куди. Тішила себе думкою, що хоч до Артема та його сім'ї руки чужинських зайд не дотягнуться. А виходить, він теж. Що ж тепер буде? Артем, як міг, заспокоював її. Сказав, що з комсомолу його виключили ще в училищі, та й тюремної баланди довелося посьорбати в Харкові. І коли б не німці, то невідомо, де б він оце зараз і був. Настя знову забідкалась, дивуючись жорстокій несправедливості світу, до якого була прихилилася душею. «За що ж тебе? Все за дядька Митрофана?» Почалося з нього, а потім... Та що про це говорити, сестро? Сама знаєш. Якщо кіхтик заплутався, то пташечка спіймана. Так. Бідній людині, як не пече, то морозить. Вона заходилася розпалювати грубу, варити картоплю, гріти воду, щоб нагодувати гостей та хоч трохи обмити дорожній бруд. Комендант Старих Боричів Еріх Шиндлер слухав Артема Батуру і ніяк не міг визначити, вірити йому чи ні. Шиндлер був сином власника невеличкої майстерні в Гамбурзі, де ремонтували велосипеди і мотоцикли, а заодно вулканізували пробиті автомобільні камери. Батько ледве зводив кінці з кінцями, і Еріх, відколи пам'ятає себе, аж до вступу в Гітлер-Югенд, працював у батьковій майстерні, де завжди смерділо нагрітою гумою, перегорілим мастилом і бензином. Найбільше закарбувалася в пам'яті його перша робота – насосом, що сягав йому аж не до підборіддя. Надути зіпсовану камеру, щоб виявити, де в ній дірка. Опісля обвести її крейдою і зачистити терпугом місце для наклеювання латки. Іноді камери з вигляду здавалися зовсім новими, аж не вірилося, що в них є якийсь ганж. Траплялося навіть, напомпувавши їх повітрям, Еріх не міг відразу знайти пошкодження. Тоді камеру доводилося опускати у корито з водою і придивлятися, звідки вискакують прозорі горошинки повітряних бульбашок. А зараз, дивлячись на цього міцного, голубоокого слов'янина, котрий зовні так був схожий на чистокровного арійця, що викликав мимовільне замилування, Шиндлер шкодував, що в нього немає такого простого і точного пристрою, як насос і корито з водою, щоб так же надійно, як
камеру в батьковій майстерні, перевірити Батуру, визначити, є в ньому прихований прокол чи немає. У цьому несподіваному відвідувачеві відчувалася натура сильна і вольова. Такі ламаються, але не гнуться. Якщо совіти справді так глибоко образили і несправедливо покривдили його, буде вірним служакою рейху. Якщо ж все розказане лише камуфляж, хитре маскування, то професійний військовий тут, у глибокому нашому тилу, навіть не маючи прямого доступу до воєнних таємниць, може накоїти чимало лиха. Але, як кажуть у цій азіатщині, для того й щука в річці, щоб карась не дрімав. Батура і той, хто його міг сюди послати, мабуть, не помітили, що в їхній версії є одна слабинка. І якщо все це вигадка, то можна вважати майбутній агент уже на гачку. Шансу упускати не можна, вирішує Шиндлер і запитує, де хотів би працювати пан Батура – в поліції, жандармерії чи в комісаріаті сільського господарства. Артем подумки не раз програв зустріч. В одному з її варіантів було й запитання, яке щойно почув, тому й відповів, не роздумуючи. Я візьму ту роботу, яку знайде за можливе запропонувати пан комендант. А відмовлюсь лише від такої, де почуватиму свою повну некомпетентність. Похвально. Шиндлер помітно пожвавішав. Я запропонував би вам місце начальника поліції, але воно вже зайняте. В заступники підете? Піду. Це тимчасово, пообіцяв Шиндлер. Коли ми перевіримо все, що ви розказували, і воно виявиться правдою, то знайдемо для вас відповідну посаду. Ну, а в разі... Комендант посміхнувся і розвів складені на животі руки. Як військова людина, самі розумієте. А заступником начальника Староборичівської поліції Артем не пробув і місяця, як його викликав Шиндлер. Пане Батуро, привітавшись, запитав Шиндлер, а вам відоме таке прізвище Дронов? Павло Дронов. Відоме. Під таким прізвищем був у мене однокурсник в училищі. А відповів, намагаючись зрозуміти, яким чином Дронов потрапив у кут зору Шиндлера і з чим це пов'язано. Але ж це могла бути й інша людина. Ні, пане Батуро, це та сама людина. Вона впізнала вас. Коли? І де? Дивувався Батура. Німецька розвідка теж має свої маленькі таємниці, засміявся Шиндлер. Інший ваш однокурсник, Євген Коваленко, також пізнав. Обидва незалежно один від одного підтвердили факт вашого виключення з училища в травні 1940 року. А мені можна побачити їх? Сам не розуміючи навіщо, запитав Артем. Що, окрім обопільного болю, могла дати йому така зустріч? Ні, весело відповів Шиндлер. Їх уже відправлено туди, звідки було викликано. Дронова в Дарницю, Коваленка в Прилуки, у табори для військовополонених. Жаль, що я не поговорив з ними, щиро забідкався Артем. Влаштовувати очну ставку не було потреби. А від того, що його задум розшукати в таборах військовополонених однокурсників Батури і використати їх для перевірки останнього так блискуче вдався, Шиндлер цілий день не покидав добрий настрій. Вони цілком підтвердили, причому незалежно один від одного, вашу розповідь. А Дронов назвав вас Іудою і змією, яка сидить під колодою.
Краще похвалити вас він не зміг би, коли б навіть і хотів. Можливо, мені вдалося б переконати їх перейти на бік Рейху. Пусте, махнув рукою Шиндлер. Їх переконає в цьому не слово, а праця. Німці люблять працювати самі і вміють навчити інших, якщо ті навіть не дуже хочуть. То мова не про це, пане Батуро. Я хочу запропонувати вам нову роботу, де б ви могли по-справжньому показати свою відданість засадам нового порядку. А що ж це за посада? Обережно поцікавився Артем. Дуже висока посада, пане Батуро. Бургомістр міста Старі Боричі. Сказати б, моя цивільна рука. Згода? Згода, пане фельдкомендант. Тоді сьогодні ж переходьте до магістрату і через 3 дні подайте свої пропозиції щодо збільшення реальної допомоги фронту продовольством, фуражем, теплими речами. Нехай унтерменші розкошеляться. Ви знаєте, як це краще зробити. З того дня для Артема почалася постійна гра з вогнем. Гра не на життя, а на смерть. Свого радиста Артем не знав ні в обличчя, ні на прізвище. Підтримував зв'язок через тайник. Власне, діючих тайників було 3 і 1 резервний. Щоб випадково не впасти кому-небудь в око, дні і години їх відвідин мінялися за спеціальною схемою. Артем не знав також, підтримує він взаємини безпосередньо з радистом чи через зв'язкового. Це давало якусь гарантію від одночасного провалу, але мало й свої мінуси. Позбавляло можливості в будь-який момент передати важливу оперативну інформацію. Та й у випадку, коли б один з них провалився і, не витримавши катувань, виказав таємницю зв'язку, резидент-радист, німці легко могли б розпочати так звану радіогру, посилаючи в наш центр фальшиву інформацію. Втішало лише одне. Таке співробітництво з радистом було тимчасове. З встановленням зв'язку з партизанами він мав негайно перейти в загін. Проте минула зима, в Старих Боричах пишно зацвіли вишневі сади, зазеленіли і погустішали ліси за бобровим жолобцем, а про партизанів ні поліція, ні комендатура більш-менш певних даних не мали. Не мав їх і Артем. Правда, ходили чутки, що десь під Малою Гутою лісовики пустили під укіс німецький ешелон з боєприпасами. Але від Старих Боричів до Малої Гути з 500 кілометрів. Так воно було, чи поговір людський. Тим часом, або уже липень 1942 року, Артем випадково дізнався, що німці запеленгували таємничий передавач, який діє в районі міста і близьких околиць. Місця передачі щоразу міняє і діє зухвало. Одного разу вийшов у ефір серед білого дня, прямо з території залізничної станції. Артема це стурбувало не на жарт. Здогадувався, що це його радист. Але як зарадити лихові, не знав. Сміливця поки що не спіймали, але так довго тривати не може. Якщо рація запеленгована в певному районі, то рано чи пізно її накриють. Повідомлення про те, що німці старанно розшукують радиста-підпільника, Артем передав у центр. Звідти негайно відповіли, що в Староборичівські ліси вирушив великий партизанський загін. До встановлення зв'язку з ним користуватися передавачем дозволяється тільки в разі крайньої потреби. Про свій прихід партизани заявили голосно. Наприкінці серпня біля Рудні полетів під укіс поїзд з пшеницею нового врожаю. У Пилипівці партизани забрали і повели з собою старосту, який надто запопадливо служив німцям. У Великих Будках
розігнали поліцію. 2 запроданців убили. Еріху Шиндлеру, якому дотепер дошкуляв тільки таємничий радист, припекло й з іншого боку. Став похмурий і дратівливий. На вулиці без охорони не з'являвся. На квартирі сон його, окрім вартових, стерегла тепер ще німецька вівчарка. Артем же, радист якого став тепер недосяжний для скорої розправи, помітно повеселішав. Але він явно недооцінив коменданта, зарахувавши його до розряду боягузів. Через місяць, після появи партизанів під Старими Боричами, Еріх Шиндлер уже знав, що товариш Євген – це кадровий офіцер Червоної армії Олексій Маринич. По містечку і на залізничній станції були розклеєні оголошення, які обіцяли 5000 марок за голову партизанського командира і 2000 тому, хто укаже німецькому командуванню його точне місце перебування. Оголошення стурбувало Артема не вельми. Такі афіші висіли в багатьох містах і селах України. Толку від них було як з трутня меду. Непокоїло інше. Якщо Шиндлер дізнався про Маринича, то значить Маринич знав про Шиндлера ще більше. Про нього, Артема Батуру, також. Певне ж, не без зубного скреготу, мав звичку, сердячись, скреготіти зубами, ганяючи по щоках тугі клубки жовен, пригадував курсові збори в артучилищі в травні 40-го року. Логічний висновок з усього цього міг бути лише один. Цураючись Артема там, на зборах, він, Маринич, виявив далекоглядність. Тепер його святий обов'язок прибрати запроданця. Звинувачувати за це Маринича не могли. Адже йому невідомо, що чоботар, який постачає загонові інформацію, і німецький бургомістр Артем Батура – та сама особа. Розрубати цей заплутаний вузол могла лише особиста зустріч з Мариничем. Артем розумів, що така зустріч – крайність. Розширення кола людей, які знають його справжню роль у Старих Боричах, помножить небезпеку провалу. Але іншої ради не знаходив. Після деяких вагань він виклав свої аргументи великій землі і одержав дозвіл на нове знайомство з колишнім другом. Артем не здивувався, коли, відчинивши двері, побачив, як Маринич схопився за пістолет. Хоча втручання господаря квартири, а потім пароль і відгук ніби розрядили обстановку, натягнутість, якась непевність чи обережність у взаєминах недавніх близьких друзів залишилась. Вони стримано потиснули один одному руки, а якийсь час мовчали. Мабуть, не могли здолати той вакуум, що утворився між ними після пам'ятних обом зборів. «Тепер ти розумієш, чому я наполягав на цій зустрічі?» – запитав Артем. «Значить, ти з нами, незважаючи ні на що?» – запитанням же відповів Маринич. «Ми завжди були разом з народом, Альоша. А зараз, коли батьківщина в страшній небезпеці і поготів, мусимо забути про будь-які дріб'язкові чвари і непорозуміння». Артем сподівався, що після цих слів, які прокладали Мариничу стежку для відновлення дружби, той вибачиться чи принаймні пошкодує за своїм колишнім виступом в училищі. Але Олексій промовчав. Його мовчанка каменем лягла на душу Артема. Пояснення цьому могло бути лише одне. Самолюбивий Маринич не вважає себе неправим. Отже, Артем і надалі залишається
підозрілим для нього. Міняючи неприємну для себе тему розмови, Маринич запитав, де сім'я? Без особливої стурбованості, а скорше так, для чемності, пошкодував, що Галина і діти тут, у Старих Боричах. Усе в моїй новій роботі, в її зовнішньому антуражі, також мусить виглядати натурально, відповів Артем. Така була наша умова з майором Кауровим. Ти зустрічався з Кауровим? Коли? Пожвавішав Маринич. Зустрічався. Але про це поговоримо краще після перемоги, сухо відповів Артем, зрозумівши, що сказав зайве. Незабаром вони попрощалися, запевнивши один одного в повній підтримці. Я був радий, дуже радий цій зустрічі, кілька разів повторив Маринич, але ті слова не передавали його справжнього настрою. Повертався Артем з гнітючим відчуттям того, що розбитого глека склеїти так і не вдалося. Що Маринич не простив йому свого колишнього виступу на комсомольських зборах. «Старий, це ти?» мов весняний грім, перекатами гримотів у телефонній трубці голос Яника. «Слухай, дзвоню третій день. Як до небесної приймальні. Архістратиг кудись поїхав. Архістратиг вдома не ночував. Ну, скажи на милість, де можна пропадати, коли тебе з такою пристрастю розшукують? А тепер ти скажи, має право простий радянський службовець, яким є твій покірний слуга, провести свою законну відпустку так, як вважає за потрібне, чи ні? Ну, звичайно, це одне з наших фундаментальних прав, завойованих у процесі повалення капіталізму в одній окремо взятій країні. То запам'ятай, нещасний, я у відпустці сьогодні і завтра. Перестань, старий, викаблучуватись. У мене така новина для тебе, що нема слів. Цілий рік напуватимеш мене кавою за свій рахунок, а може навіть подаруєш чеську кавоварку. Забалакуєшся, шановний. Кавоварки ні за які гроші. Я правду кажу, старий. Пальчики. Та що там пальчики? Руку до ліктя обсмоктуватимеш. І далі, скільки сягне язик. Кавоварка – мізерна плата за таку послугу. Гаразд. Коли відбудеться аукціон? Нарешті чую мудре слово ділової людини. Так, бери в портфель кавоварку і до нас на Московську. Юля точно вирахувала день твого повернення в столицю і з цього приводу спекла твій улюблений пиріг із сиром. Каву я купив і вже змолов. Від тебе, як бачиш, вимагається дрібничка. Присутність і кавоварка. На підйом я легкий, зібрався мить і через хвилин 5 після Яникового дзвінка вже підіймався ескалатором на площу Героїв Арсеналу. Гримальські на мене вже чекали. Майже посеред кімнати стояв по-святковому сервірований стіл з безліччю салатів, готувати які Юля була велика майстриня. Вабила око нарізана тоненькими шматочками червона риба. Ні з чим незрівнянний аромат щойно спеченого пирога я почув ще піднімаючись сходами. Відколи пам'ятаю себе і до сьогодні ніщо мені не пахне так гарно і рідно, як свіжо спечений хліб. Мені вчувається в ньому запах поля, материнських рук, сімейного затишку. Здається, сам аромат хліборобського вдоволення наслідком своєї праці струменить з осяйної, як ранкове сонце, паляниці. Вічна хвала тобі, людино, яка першою колупнула списом землю, щоб кинути туди яре зерно. Я привітався з Яном, поцілував Юлі руки, які створили таке ароматне диво. Не встиг ще як слід роззирнутися, як Ян уже тягнув мене в сусідню кімнату. Старий, лопнеш, не повіриш, що таке могло статися.
Всі рвуться відпочивати на південь, а ми з Юлею вирішили вибрати протилежний напрямок, податися на північ, де ніколи не бували. А відпочивати, не відлежувати боки під гарячим сонцем, а пізнавати нове. Такий девіз висунула Юля, і ми рвонули до Вологди. Не навмання, звичайно. Там живе мій бойовий побратим, який давно запрошував нас на гостину. Та все то нікольство наше, то лінь ставали на заваді. То північний напрямок, додаю і собі. Правда, підтвердила Юля. Коли б жили у Криму чи Грузії, то, мабуть, раніше б вибрались. І до Яника. Знайшов, коли затівати розмову. На столі все дубіє, їсть голодний, а він його байками. Якими байками? Козириться Яник. Та він, як дізнається, про що річ, ні їсти, ні пити не захоче. Оце почастував, посміхнулася Юля. А я хочу, щоб він з'їв і випив. Бачиш, у відпустці був, а змарнів і схуд. Мабуть, закохався? Ану, признавайся, де твоя жорстока серцеїдка? Юля майже силоміць потягнула нас до столу. І тут ревно стежила, щоб покуштував усіх її салатів, овочевих, рибних, м'ясних. Потім була качка з яблуками, пиріг із сиром. До перерваної розмови ми повернулися лише тоді, коли вийшли з Яником на кухню готувати каву. Не буду розповідати тобі про Вологду, скажу лише, що історична частина міста перевершила всі мої сподівання. Такого не опишеш. Його треба бачити на власні очі. Краса! Мій колишній однополчанин працює інженером-електриком на заводі. За містом у нього є 4 сотки землі з кущами смородини та малини і симпатична хатка на курячих ніжках. У суботу запросив він нас на свіжу малину. Приїхали, з сусідами познайомились, а там і балачка зав'язалась. Посипалися запитання, звідки ми, чи надовго приїхали, чим живе Київ. Одне слово, коли посідали обідати, то гурт навколо столу виявився чималенький. А тут балачка точилася далі, кожен намагався розповісти щось цікаве, привернути до себе увагу. Чую, одного з присутніх називають Вальтером Генріховичем. Думаю, звідки тут німець міг узятися? Придивляюся. Справді, в рисах обличчя ніби є щось німецьке. Вибравши момент, запитую Артюху, що, мовляв, за один той Вальтер Генріхович. Як тут опинився? Вальтер Генріхович Кобленц? Перепитує Артюха. Та то ж земляк твій, з Київщини. Та він же ніби німець. Німець і є, тільки наш. Народився ж, кажу ж тобі, на Київщині. Вальтер, товаришу Кобленц, а йди но сюди. Земляк хоче з тобою погомоніти. Підійшов він, поручкались, так би мовити, для ближчого знайомства. Він почав про Київ розпитувати. До війни, каже, знав непогано, бував частенько з оказією, та й так приїжджав, бо недалеко було до столиці, кілометрів 50. Виявляється, десь у Бишевському чи Васильківському районі була ціла німецька колонія, де Вальтер і народився. Як же ви тут опинилися, запитую? О, каже, це довга історія. Якщо маєте бажання послухати, давайте пройдемось до річки, де нам ніхто б не заважав. Ми й пішли собі. Так, нам теж пора, перебиваю Яника. Кава готова. Справді, швидко твоя машинка варить. Мабуть, таки візьму, як дружній дарунок. Пішли ми до річки, продовжив Яник уже за столом, посьорбуючи каву. І тут почув таке, що будь я на твоєму місці, то віддав би мені, тобто тобі, коли б ти був на моєму місці, кавоварку разом із запасом кавових зерен, які зберігаються в тебе в книжковій шафі, за двотомником революціонера-демократа М.Г. Чернишевського. Милий Янику, це вже схоже на здирство. Ніколи не думала, що ти здатний на такі низькі вчинки. Юля докірливо похитала головою. Грабунок серед білого дня. І собі пробую обурюватись.
Грабунком чи здерством тут і не пахне, з достоїнством відхилив Яник наше звинувачення. Моя інформація коштує дорого, дуже дорого. Я навіть не уявляю, чим вельмишановний журналіст-розслідувач зможе заплатити за неї, окрім кавоварки. Отож, нашороште вуха і слухайте, що повідав мені Вальтер Кобленц на березі невідомої річечки. Коли німці зайняли Київщину, в тому числі й колонію Ротефане, яку відразу ж перейменували в Остенхаус, Вальтеру Кобленцу світило 3 дороги. На фронт, куди він не рвався, бо вважав Радянський Союз своєю батьківщиною, у Німеччину, де потрібна була робоча сила і куди він не хотів їхати з тієї ж причини, що й на фронт, і перекладачем в одну з комендатур, яких на окупованій Україні наплодилося до 100 біса. Вибрав останнє, бо зовсім відмовитись від служби в завойовників йому не дозволив страх. Це він так сказав, а я думаю, що до почуття страху домішувався ще й поклик крові. Адже тоді їхня пропаганда горланила, що справжній німець, де б він не жив, повинен працювати на благо рейху. На фронті мені доводилося бачити полонених колоністів, які удавали з себе справжніх німців і з презирством говорили про народ, серед якого виросли. Але, як кажуть французи, повернемось до наших баранів і не будемо надто суворо судити Вальтера Кобленца. Страх – це теж надто серйозний аргумент для того, щоб піти в перекладачі до окупантів. Спочатку він працював на Київщині, а в лютому 1943 року його перевели в Старі Боричі. Старий, коли я почув цю назву, думав, що мене вдарить правець. Шанс 1 на мільйон, якщо не на 10 мільйонів. А комендантом у Старих Боричах, це вже кажу йому я, був Еріх Шиндлер. Тепер Кобленцу настала черга витріщити очі з несподіванки. Ви знали Еріха Шиндлера? Особисто не знав, але чув, що був такий поборник нового порядку в Старих Боричах. Жорстока людина, погодився Кобленц. Жорстока і підступна. А ти не запитав його про Артема Батуру? Про те побоїще біля Бобрового жолобця? Нетерпеливиться мені. Запитав, але пізніше. Спершу він розповів, як під Новоградом-Волинським на колону, в якій Кобленц із Шиндлером в черговий раз брали участь у вирівнюванні фронту, налетів наш винищувач. Єдина куля, що влучила в автомобіль Шиндлера, вбила водія. Машина зупинилася впоперек дороги. Камаради по зброї відразу ж випхали завмерлий «Опель» на узбіччя, де він передніми колесами в'їхав у придорожню канаву. Зупинитися і підібрати потерпілих ніхто не хотів. Всяк поспішав до настання темряви сховатися в місті. Можна було йти пішки, але Шиндлер ні за яку ціну не хотів залишити свої чемодани і портфель з документами. Вальтер умів водити машину, та поки звільняв кабіну від забитого водія, а потім маленькою саперною лопаткою розкопував канаву, прокладаючи «Опелю» дорогу, на дворі зовсім стемніло. По шосе швидко промчала вантажівка з погашеними фарами, і все стихло. І тут Вальтерові спало на думку, що страх може завести його дуже далеко від рідних місць. Тоді він переборов страх, непомітно дістав з кишені дамський браунінг і вистрілив Еріху Шиндлеру в потилицю. Ця витончена штука, яку виробляли в Бельгії, послала смерть так тихо, що Вальтер навіть сам не почув пострілу. І здивувався, що Шиндлер, як підтятий, звалився в кювет. Звільнившись у такий спосіб від надмірної опіки коменданта і від власного страху, Вальтер Кобленц поїхав на зустріч радянським військам. Далі Вальтер воював у агітаційній антифашистській бригаді. Пам'ятаю, були на фронті такі групи з німців-антифашистів і фольксдойчів.
На машинах, обладнаних гучномовцями, вони виїжджали на нейтральні смуги і вели передачі німецькою мовою, закликаючи камарадів скласти зброю. Не знаю, яка була ефективність від тих передач, але фашисти страшенно ненавиділи ці агітбригади, і як тільки вони з'являлися перед фронтом, намагалися накрити їх артилерійським або мінометним вогнем. А війну Вальтер закінчив у Празі. Але це не завадило йому в 46-му році одержати 10 років сталінського санаторію там, де Макар телят пасе. Правда, на повну котушку Кобленц не відмотав. Випустили його раніше, майже відразу ж після смерті Сталіна. А згодом реабілітували. Але за цей час він так звик до здорового північного клімату, що вирішив і решту днів своїх бути під його благодійним впливом. Над'їхав на кількасот кілометрів південніше у Вологду, та там і залишився. Тим більше, що рідної колонії на Київщині вже не було. Відступаючи, фашисти всіх забрали із собою. Отака, брат, історія. А про Артема Батуру я не приховував свого розчарування. Ти ж казав, що запитував. Про Артема Батуру він розповість тобі сам. Це, звичайно, заманливо, але навряд чи я матиму змогу поїхати у Вологду, де в мене до того ж немає друга. Ти поглянь, Юльцю, і вже накостричився. Старайся для таких. Яник підвівся, стоячи ковтнув останню крапельку кави, наче поставив крапку в нашій розмові, і мовчки з виглядом ображеного пішов у сусідню кімнату. Повернувся звідти, тримаючи в руках білу картонну теку, явно взяту із запасів редакційного завгоспа, і урочисто простягнув мені. Тут знайдете все, що вас цікавить, мілорд. Ти віддаєш це мені? Не я, а Вальтер Генріхович Кобленц моїми руками вручає вам, полум'яному шукачеві істини, свої скромні свідчення. Як справжній німець, він завірив їх у нотаріальній конторі, і тепер це не просто розповідь очевидця, а документ, який має юридичну силу. Зрозумів? Заволодівши текою, я попрощався з такою поспішністю, що забув не тільки про кавоварку, а і про портфель. По-московськи летів, наче за мною гналися собаки, і поодинокі в цей неранній час перехожі озиралися на мене як на прояву. У кімнатах моїх сусідів було вже тихо. На кухні, де вони вічно товклися, не світилося. Я навшпиньках прокрався по коридору, де розсохлий паркет так жалібно рипів і клацав, наче його піддавали тортурам, навпомацки відімкнув свої двері і нарешті опинився в надійній фортеці. Хвилюючись, неслухняними пальцями розв'язав теку. Поклав перед собою на стіл зшиті міцною білою ниткою аркуші. У правому верхньому кутку чітким красивим почерком було виведено: на прохання співробітника газети «Нива» Гримальського Яна Войцеховича, Кобленца Вальтера Генріховича свідчення. Народився я 28 липня 1923 року в німецькій колонії Роте-Фане на Київщині. В серпні 1941 року наше село зайняли гітлерівські війська. В січні 1942 року мене, як фольксдойча, було мобілізовано в допоміжні війська Вермахту. Деякий час я працював перекладачем у Макарові й Бородянці, а в лютому 1943 року був переведений у так звану фронтову зону в містечко Старі Боричі в розпорядження фельдкоменданта Еріха Шиндлера. Фельдкомендант, син дрібного власника з Гамбурга, будучи переконаним членом партії, неухильно запроваджував у життя ідеї Гітлера про історичну місію німецького народу. Все радянське ненавидів, слов'ян вважав унтерменшами
які в недалекому майбутньому мають поступитися життєвим простором для арійців. Був підступний, заохочував доноси не тільки серед поліцаїв, а й серед німців. Вважав себе неперевершеним стратегом і великим знавцем слов'янської душі. Любив часто повторювати мені свою сентенцію: «Запам'ятай, мій юний друже, бити ворога своїми руками – звитяга, бити ворога руками ворога – мистецтво». Шиндлер вважав, що сам він таке мистецтво опанував бездоганно. В один із задумів, де, на думку Шиндлера, таке мистецтво виявлялося, я, хоча й не цілком, був утаємничений для практичної науки. Старі Боричі – це не тільки містечко, яке до початку війни налічувало понад 10 тисяч жителів, а чималий залізничний вузол, який постійно перебував у куті зору радянського командування. Особливо після того, як радянські війська перейшли в наступ. У місті, це знав Шиндлер, діяв добре законспірований ворожий агент. Після його радіосеансів вантажі, що йшли залізницею на фронт, часто потрапляли під бомбові удари авіації або підривалися на партизанських мінах. Німці й поліцаї падали з ніг, розшукуючи радиста. В місті було розгромлено 2 підпільні групи, але рація продовжувала діяти. Мою увагу з перших днів роботи привернув бургомістр Старих Боричів Артем Батура. Шиндлер розповів, що за антирадянські вчинки він був виключений з військового училища і підданий репресіям. Факт цей перевірив сам Шиндлер. Бургомістр був розумна, освічена людина, добре володів німецькою мовою, хоча справжній обшир знань чомусь приховував. Шиндлер довіряв йому як нікому із слов'ян, цінував за пунктуальність і старанність, з якою той виконував комендантові доручення, будь то заготівля продовольства, теплих речей для фронту чи розвантаження вагонів. Правда, старанно організовані і проведені заходи Шиндлера часто закінчувалися нічим, але вони провалювалися на тих етапах, за які бургомістр уже не відповідав. Незабаром до всіх бід, яких завдавав німцям невловимий радист, додалася ще одна. В лісах, неподалік від містечка, з'явився партизанський загін, яким командував кадровий офіцер Червоної армії Олексій Маринич. Природно, що Шиндлер якнайшвидше і якнайкатегоричнішим чином прагнув позбутися такого сусідства. Але всі каральні походи, які затівалися проти партизанів, закінчувалися повним провалом. Партизани вислизали з-під самого носа, і тоді, коли здавалося, подітися їм уже нікуди. А одного разу, удаючи панічну втечу, вони заманили карателів на мінне поле і розгромили їх, як то кажуть, вщент. Я був певен, що дії партизанів скеровує око, яке стежить за кожним кроком окупантів. Така людина повинна була стояти близько до Шиндлера, чи принаймні мати біля нього свою довірену особу. Наперед знати про підготовку карального походу. І не тільки знати, а й вміти оцінити співвідношення сил, напрямок удару та інші тактичні тонкощі. Отже, це мусила бути людина військова. Вірячи й не вірячи собі, я підозрював, що це пунктуальний, завжди підкреслено чемний Артем Батура. Але про свої підозри Шиндлеру не сказав. Чому? Не стану стверджувати, що я з перших днів мобілізації в німецьку армію виступав як переконаний антифашист. Ні. Я думав тоді, як і багато хто. Може, якось воно перемелиться, перетреться та й так минеться. Але воно не миналося і не перетиралося. І чим довше служив я у гітлерівців, тим більше в душі моїй наростав спротив проти їхніх звірств, неприкритих безчинств на окупованій території. Але цей процес
морального переродження протікав повільно. У Старих Боричах я ще не був цілковито на боці радянських патріотів, але з окупантами теж уже не був. Я ніби збоку спостерігав перебіг подій. Підтвердження моєї підозри щодо Артема Батури було несподіване і трагічне для нього. У другій половині травня, числа не пам'ятаю, 1943 року поліцаї привели в комендатуру партизанського перебіжчика. Звали його Володимир Шульга. Він стверджував, що давно ненавидів командира загону Маринича і довго шукав зручної нагоди розправитися з ним. Нарешті це йому вдалося. Вчора, коли Маринич сидів за столом у своїй землянці, переглядаючи якісь папери чи карти, він кинув у вікно гранату, а сам, користуючись сум'яттям та панікою, яку викликав вибух, утік. Але головне було не це. Зрадник стверджував, що завтра значна група поліцаїв, словаків та інших невідомих йому осіб має намір перейти до партизанів. Поведе ту групу бургомістр Старих Боричів Артем Батура. Зустріч з партизанами відбудеться в урочищі Бобрів-Жолобець о 22-й годині за московським часом. Шиндлер не повірив словам Шульги, велів допитати перебіжчика як слід. Після катувань зрадник повторив те саме. Але й по тому Шиндлер не позбувся сумнівів. Він знав слов'янську впертість і боявся, що Шульга зумисне пішов на тортури, аби штовхнути його, Шиндлера, на хибний вчинок. Я ж повідомленню зрадника про бургомістра повірив відразу. У мене навіть ворухнулася думка попередити Артема Борисовича про небезпеку, але здійснити її не вдалося. Жандарми затримали на станції якогось підозрілого чоловіка і мене викликали на допит. Коли ж я повернувся звідти і зайшов у магістрат, Батури там не було. Із зрозумілих причин розшукувати його я не став. Мені здавалося, що не робив цього й комендант. Принаймні він нічим не виявив своєї знервованості чи прагнення швидше заарештувати Батуру. Але незабаром я зрозумів причину його показного спокою. Він вирішив одним махом покінчити і з Батурою, і з партизанами, які прийдуть його зустрічати. Так воно і сталося. Точніше, майже так, бо партизани в пастку не потрапили. Як вони зуміли уникнути її, для мене залишилося таємницею. Не знав, мабуть, цього і Шиндлер. Таке було б можливе лише за однієї умови, коли б партизани діяли заодно з Шульгою і нікого не послали назустріч. Але це виключається, адже вони не були зацікавлені в смерті Батури. Отож я можу лише гадати, що партизани якимсь чином виявили німецьку засідку і побоялися прийняти бій. Залишили Батуру та його спільників на призволяще. Сам я участі в тому побоїщі не брав. Забитих побачив тільки вранці. Коли їх привезли в містечко, запитав у Шиндлера, де ж Батура. Він засміявся. Я зробив з нього бомбу уповільненої дії для більшовицьких комісарів. Признатися, я не зрозумів його алегорії. Хотів навіть попросити пояснення, але в цей час прийшов начальник поліції. Доповів, що сім'я бургомістра знайдена, вона в селі Дарагани у Батуриної сестри Насті. Хата надійно заблокована, пане коменданте, миша не пробіжить непоміченою. Сім'ю в будь-який момент можемо заарештувати. Чекаємо лише вашого розпорядження. Ні в якому разі, розсердився Шиндлер, ніяких арештів. Блокаду негайно зняти. Адже я наказував вам лише з'ясувати місце перебування сім'ї бургомістра.
Ми повинні не заарештовувати її, а захищати від бандитів, які іменують себе партизанами. Ясно? Винуватий, пане комендант. Начальник поліції зблід, бо добре знав, що означає гнів коменданта. Цілком ясно. Дозвольте йти. Кретин, просичав комендант у спину Маникіну. Сім'я бургомістра – той детонатор, який приведе в дію мою бомбу. Ми були б останніми йолопами, коли б допомогли зробити з нашого бургомістра їхнього героя. Завваж, дорогий Вальтере, чим примітивніший народ, тим дужче любить він рівнятись на вождів і героїв. Вождь і герой – це смолоскип у темряві їхнього буття. Отож нам, замість героїв, треба залишати міни, на яких вони підриватимуться навіть тоді, коли нас тут не буде. Ніщо так не знекровлює націю, як взаємна підозрілість і недовіра. Бити ворога своїми руками – звитяга. Бити ворога руками ворога – мистецтво. Ми, німці, мусимо володіти цим мистецтвом бездоганно. Це забезпечить нам перемогу. Ще раз я почув від Шиндлера цю пишну фразу через кілька місяців. У вересні того ж 43-го року, коли ми збиралися накивати п'ятами із старих боричів. Усе вже було спаковане і повантажене в машини. Біля комендатури нас чекав «Опель» із заведеним двигуном. І ось у такий час Шиндлер несподівано покликав мене в свій кабінет, показав на стосик чистого паперу. Зараз, мій дорогий Вальтере, у детонатор до бомби, пам'ятаєш, я казав про неї, вставимо Бікфордів шнур і підпалимо його. Хай тліє. Ти, здається, трохи клацаєш на друкарській машинці? Іменно клацаю, одним пальцем. Цього цілком достатньо. Сідай за Ундервуди і клацай таке. Список осіб, які дали добровільну згоду таємно співробітничати з німецькою фельдкомендатурою в Старих Боричах. Далі він продиктував прізвища 9 осіб. Першим стояло прізвище Артема Батури. Серед записаних було 2 справжніх провокатори, засланих у партизанський загін, на той час уже викритих і ліквідованих партизанами. Решта, як висловився Шиндлер, Бікфордів шнур до бомби уповільненої дії. Комендант уважно перечитав список, засунув його між якісь папери, здається, то було зведення про хід збирання врожаю, криснув запальничкою і підпалив. Проте розгорітися вогневі не дав, загасив, поклав у шухляду, кинувши зверху чистий папір. Потім підпалив ще й папір, почекав, поки трохи пожовкнуть, обвуглюючись корінці аркушів, і закрив шухляду. Ну, ось і все, дорогий Вальтере. Шнур горить. Нам пора. Вбивати ворога руками ворога – мистецтво. І ти бачив, як слід ним користуватися. Пізніше, роздумуючи над цим вчинком Шиндлера, я дійшов висновку, що він, убивши Артема Батуру, надійно заховав труп, а тим списком і сім'єю, якої не зачепив, штовхнув слідство, яке неодмінно буде по війні, на хибну стежку. Таким чином, постраждали не тільки честь мертвого патріота Артема Батури, його сім'ї, а й людей, які допомагали йому, ризикуючи життям. Свої розправилися із своїми. Це й була бомба уповільненої дії, яку заклав фашист Еріх Шиндлер. Далі йшли підпис і дата. Внизу аркуша на чистому місці стояв великий фіолетовий штамп Вологодської нотаріальної контори номер 2. Такі штампи були на звороті кожного аркуша, списаного акуратним коблинцевим почерком. Так,
Це був справжній документ, безцінне свідчення безпосереднього учасника подій. Все раділо в мені. Розуміння того, що я повертаю сім'ї, народу, чисте ім'я невинно зганьбленої людини, наповнювало мене гордістю. Та що там наповнювало? Мене просто розпирало від неї. Мабуть, так розпирає бочку молоде вино, коли починає грати. Стривай, зупиняю свою непомірну радість. Що ти маєш? Аргумент і контраргумент. А народові нуль. Адже фальшивка Шиндлера підпирається авторитетом Маринича, колишнього партизанського командира і нинішнього голови облвиконкому. Тут фальшивка Шиндлера не найбільший козир. Головний аргумент – твердження Маринича, що Батура – агент-двійник. Шиндлер у цьому разі лише підтверджує його думку, а Кобленця він може кваліфікувати як такого, що брехнею хоче затушувати своє прислужництво окупантам. І так буде доти, доки не буде знайдено місце, де Шиндлер закопав бомбу уповільненої дії, тобто труп Артема Батури. Поки що знайдено тільки детонатор і Бікфордів шнур до неї. Отже, радіти рано. Треба знову їхати в Старі Боричі, точніше на хутір Глібівку. Невже ж таки ніхто з глібівчан не був мимовільним свідком того бою? Моя сусідка Славочка має два достоїнства – зграбненьку фігурку, кругле миловиде личко фарфорової ляльки і дядька в Республіканській раді міністрів, який до того ж, кажуть, займає там не останній стіл. Інша моя сусідка, Агнеса Несторівна, дама бальзаківського віку, мабуть, з чисто жіночих ревнощів, визнає за Славочкою тільки одне достоїнство – дядька. А саму Славочку називає не інакше, як продуктом епохи. Не такою мірою попсованим, щоб не існувати, і не такою мірою добротним, щоб давати хоч якусь користь суспільству. Працює вона архіваріусом у якійсь раді, чи то профспілковій, чи то спортивній. Але робота для Славочки не головне. Годує і зодягає її чоловік, лікар-гінеколог. Славочка вважає, що гінекологія – вічне джерело добробуту для того, хто вміє ним користуватись. Але й чоловік, який уміє користуватися гінекологічним джерелом, для Славочки не головне. Головне те, що вона пише дисертацію в заочній аспірантурі, і в неї є дядько. Про що б Славочка не заводила мову, найвагоміший аргумент у неї – дядя сказав, дядя думає, дядя вважає. А все, що сказав, вважає чи думає дядя, ніякому сумніву не підлягає. Всілякі сумніви відлякує високий стілець, на якому дядя сидить у Раді міністрів. «Дядя сказав, – проспівала якось Славочка, – як тільки захищуся, одержу нову квартиру. Бо живу в комуналці, а кандидатові положено додаткову площу або кабінет». «Кандидатові воно, може, і потрібно», – негайно прокоментувала новину Агнеса Несторівна. «Але навіщо кабінет Славочці?» Коли я дивлюся на неї, то не можу відігнати думку, що дисертація і наука йдуть паралельними шляхами, які ніколи не перетинаються. Але такі, як Славочка, не сумніваються, що саме вони є квінтесенцією людства. Вона без найменшого сорому візьме кандидатський диплом, нову квартиру і посаду, яку повинен займати вчений,
а не просто людина з дипломом. Я погоджуюся із Агнесою Несторівною і кажу, що вона теж могла б написати дисертацію. Нема здоров'я, сердито відказує Агнеса Несторівна. Зараз час тих, хто має вгорі руки, чи хоча б пальці. Нині власні голови не в ціні. Славочка величаво випливла мені назустріч, як тільки почула, що клацнув дверний замок. Дивовижний слух у цієї дамочки. По тому, як клацає замок, вона розрізняє, хто відчиняє двері – чоловік, Агнеса Несторівна чи я. «Здрастуйте! З прибуттям вас у рідні пенати!» – манірно склала бантиком фарбовані губи. «І де ото можна пропадати стільки днів? Тут за вами вже вся республіка скучає». «Я втішений, Славочко, тим, що разом з республікою і ви розділяєте це почуття». Славочка грайливо повела засмаглим плечем, схрестила попереду руки, піднявши ними й без того високі груди. «Уявіть собі, ми теж. Гарний сусід рідніший за брата». «Я не гарний, так що не поспішайте відмовлятися від брата. В даній ситуації брат, мабуть, надійніший». «Вам тут дзвонила якась Марія Семенівна по міжміському. Просила передзвонити ось по цьому телефону. Казала, що це у ваших інтересах». «Я й не знала, що у вас є інтерес в інших містах». Славочці явно хотілося вивідати в мене хоч яку-небудь інформацію про таємничу Марію Семенівну і ще таємничіший інтерес в чужому місті. Моє життя, коло знайомих, Славочка знає, мабуть, краще, ніж я сам. Вона підслуховує мої телефонні розмови, запам'ятовує адреси, звідки надходять мені листи, умудряється побачити кожного гостя, який завітав до мене. І раптом, коли вважала, що знає про мене все, з'являється якась Марія Семенівна. Я розумію, як важко пережити це Славочці, але зумисне не даю ніякого пояснення. Мовчки забираю папірець з номером телефону і ховаюсь у своїй конурі. Машинально закриваю двері на ключ. З усіх 4 падаю на канапу і починаю думати, що ж могло статися, щоб Олексій Гнатович приклав стільки зусиль до розшуків мене. І це майже після року моєї повної бездіяльності. Невже дізнався про мою поїздку до Галини Іванівни? Було велике бажання вийти в коридор, де в нас спільний для всіх мешканців телефон, і подзвонити Марії Семенівні або Володимиру Павловичу, довірений секретар Маринича, певно, в курсі справ. До кінця робочого дня залишалося ще більше години. Якщо поспішити, можу позбутись мук невідомості. Уже був підвівся з канапи, але враз уявив, як разом з телефонним дзвінком у Славочки з'явиться конча потреба визирнути на кухню. Як вона забуде зачинити за собою двері і, боячись зайвий раз дихнути, ловитиме кожне моє слово. Коли Славочка отак підслуховує, навіть її кірпатий носик вирівнюється, загострюється, стає схожим на пташиний дзьобик, що може проникнути в найменшу шпаринку. Уявивши собі цю картину, я передумав дзвонити з домашнього телефону. Завтра, по дорозі на роботу, куплю на пошті талон для 3-хвилинної міжміської розмови і зв'яжуся по службовому телефону. Марії Семенівни на роботі не виявилось, і я, повагавшись, попросив телефоністку Венську з'єднати мене з Володимиром Павловичем. «Це ви, Петре Івановичу?» Володимир Павлович зрадів мені як рідному. «А ми дзвонили вам і в редакцію, і додому, кажуть, у відпустці». «Було таке. А де ж ви відпочивали, коли не секрет?» «Смажився і пляжився на найсиніших морях», відповідаю фразою, яка не зобов'язує до подальшої розмови. «Ясно.
А ми хотіли запросити вас до нашого міста. В архіві знайшли важливий документ по тій справі, яка вас цікавить. Я вже рік, як не займаюсь тією справою. Безнадійна вона, по-моєму. Даремно ви так. Цей документ багато чого прояснює. Ну, хіба що заради цікавості. А що за документ? На місці розберетесь. Краще, як той казав, один раз побачити. Будете? Коли? У суботу? Гаразд. Я попрошу Марію Семенівну, щоб приготували. Готель на скільки днів? Не треба? Того ж дня назад? Може, квиточок на поїзд замовити? Дякую, я спробую купити в Києві туди і назад. Якщо нічого не вийде, то завтра подзвоню вам додатково. Та ви не делікатнічайте, кажіть прямо, коли що треба, мені це не складно. Я ще раз подякував Володимиру Павловичу за люб'язність і поклав трубку. Ці настирливі запросини мене насторожили. Мені явно хочуть збути не той товар. Якщо Маринич так зацікавлений, щоб я ознайомився з новим архівним документом, що аж вдався до термінових розшуків, значить, він підтверджує його, а не мою версію зникнення Артема Батури. Але тут уже, як кажуть, хоч молись, хоч хрестись, кума з гробу не піднімеш. Документ є документ. Я взявся віднайти істину, а вона може бути і гіркою. Каса попереднього продажу залізничних квитків була на тій же Пушкінській вулиці, де й будинок, у якому я мешкав. Після роботи, повертаючись додому, я зайшов туди і без особливих труднощів купив потрібний квиток. Дрібниця, але мені було приємно, що в суботу в Енську не доведеться виступати в ролі людини, за яку замовили слівце, і вона зможе винести квиток з чорного ходу. Тим часом, як сотні інших, таких же громадян, безнадійно гнуться біля безмовного віконця каси. У п'ятницю я раніше відпросився з роботи, щоб завчасу зібратися і не парити парка, поспішаючи на поїзд. Правда, мав на оці ще одне. Гадав у такий спосіб уникнути надокучливої цікавості Славочки. Але тут фортуна була не на моєму боці. У Славочки виявився якраз бібліотечний день, тобто саме той час, який вона до хвилини повинна віддавати написанню актуальної дисертації «Роль партійної організації Дніпропетровщини у підвищенні врожайності кукурудзи на поливних землях». З цього приводу Славочка збиралася на концерт якоїсь заїжджої знаменитості. І нарум'янина, і напарфумлена шурхала по квартирі, як барвистий метелик. Здавалося, крім власної особи, її ніщо в цей момент не цікавить. Та варто було мені з'явитися на порозі з портфелем у руці, як увага Славочки вмить переключилась. «Надовго їдете?» І тут мені раптом захотілося покипкувати з Славочки, віддячити за її надмірну цікавість. «На день», – кажу спокійним, буденним голосом. «Там уже все вирішено. Розпишемось з Марією Семенівною, відбудемо вечірку в ресторані і назад». «Як розпишетесь?» Від подиву у Славочки розкрився круглий, як у крота, ротик. Вона найдужче боїться, щоб я не одружився раніше, ніж вона перебереться в обіцяне дядьком окреме житло з додатковою площею для кандидата наук. Бо кожна нова людина в комунальній квартирі – це нові ускладнення і проблеми. «Ну, так, як розписуються, коли шлюбуються», – пояснюю спантеличеній Славочці. «Агнесо Несторівно! Агнесо Несторівно!» – несамовито загорлала Славочка, вирячивши враз побілілі очі. «Що сталося?» У коридорі з'явилася Агнеса Несторівна з аркушем верстки в руках. Вона працює редактором у видавництві і часто бере роботу додому. «Наш сусід їде розписуватись!» – випалила Славочка. «Ну й що ж?»
розважливо мовила Агнеса Несторівна. Якраз пора. Побажаємо йому щастя і благополуччя. Але ж він їде в чуже місто. Серце міста не вибирає, воно вибирає людину. І тут не пристала на позицію Славочки Агнеса Несторівна. Свята правда промовляє вашими устами. Я непомітно позмовницьки підморгнув Агнесі Несторівні, яка, був певен, зрозуміла мою гру і поспішив до дверей. У купе нікого не було. Я зайняв своє місце і, прихилившись головою до прохолодної стінки, заплющив очі. Хоча було ще досить рано, чомусь хилило на сон. Зусиллям волі розклепив повіки і глянув на годинник. До відправлення поїзда залишалося кілька хвилин. Я вже подумав, що так і поїду в самотині. Коли раптом з гуркотом розчахнулися двері, і до купе ввалилася захекана, переполошена сім'я. Вони всі троє попадали на протилежну лаву і дивилися кудись поза мною виряченими очима, гаразд не розуміючи, як тут опинилися. Побіжно кинувши погляд на їхні розпашілі обличчя, в особі глави сім'ї я відразу ж упізнав свого колишнього однокурсника Гогу Рябошапку, вирлоокого, непосидючого баламута. В цей час і Гога, скінчивши розтібати сорочку на волохатих грудях, зиркнув на мене, і наші очі зустрілися. «Петько? Це ти? Та невже справді ти?» Здоровенний, як ведмідь Швендя, Гога простягнув через купе свої довгі ручища і сливе згріб мене на оберемок, притиснувши до своїх грудей, що кислувато пахли потом. З'ясувалося, що сім'я Рябошапок повертається із своїх відпускних мандрів. Їхали автобусом, який зламався на під'їзді до Києва, і вони трохи не запізнилися на поїзд. «Грошові ресурси на нулях?» – трагічно округлив вирячкуваті очі Гога. «Ніч насувається. До кого дзвонитимеш? Де шукати пристанище? Та й час такий, всі у відпустках. Але, слава Аллаху, все обійшлося. Встигли. Ой, вибач, забув познайомити. Це моя дружина Женя, а це донечка Люля». «Як?» – не зрозумів я. «Ха-ха», – засміявся Гога. «Ліля. Це вона, як була маленькою, називала себе Люлею, то ми і звикли». Забалакавшись, ми не щулися, як поїзд рушив. За вікном потяглася темно-синя стіна літньої ночі, яка лише зрідка переривалася вогнями недалеких сіл та зупинок для електричок. Мої супутники, особливо Женя і Люля, були явно стомлені і, приховуючи це від мене, потай дрімали, прихилившись одна до одної. Помітивши це, я запропонував зіграти відбій. Женя і Люля не примусили себе умовляти, швидко повкладалися і миттю поснули. А ми з Гогою забралися на верхні полиці і довго гомоніли, пригадували однокурсників, хто й де влаштувався, чим устиг прославитися. Заснув я непомітно. Гога ще щось розповідав про нашу курсову красуню Оксану Прищепу, в яку студентом був безнадійно закоханий, про її нещасливе заміжжя. Голос Гоги поступово даленів, глухішав. Я вже не розрізняв його слів, а ніби розмовляв з самою Оксаною. Розказувала, що працює в заводській багатотиражці, роботою незадоволена, критичного матеріалу не проб'єш. Всі від начальника цеху до директора заводу і секретаря парткому вимагають алілуйщини, а кадити фіміам, коли кругом приписки, окозамилювання, не піднімається рука. Вона ще говорила щось про блюдолиза редактора, його брудні натяки і відверті погрози звільнити, якщо буде дурною. Я дивився в її великі чорні очі і мовчки покивував головою, як тележурналіст, коли бере інтерв'ю в міністра. Потім і Оксана кудись поділася. Стихло поскрипування обшивки старого вагона, змовк перестук коліс. Я спав. Вранці Гога став переконувати мене, що
Вирушати в службових справах, як слід не поголившись і не вмившись, негідно радянського журналіста. Тим більше, що це не пустеля і не крайня північ. Живуть вони недалеко від вокзалу, хвилин 10 їзди тролейбусом або півгодини пішки. А там я зможу не тільки навести глянець на пом'яту вагонним матрасом пику, а й підкріпитися легеньким сніданком та збадьоритися чашечкою кави, що для роботи в архіві буде аж ніяк не зайве. Щоб не завдавати здороженим людям зайвого клопоту, я віднікувався, але тут підпряглися Женя з Люлею і змусили мене капітулювати. Та й це ще було не все. По сніданку, коли я зібрався нарешті до архіву, Гога, оглянувши мене своїми опуклими, як лінзи, очима, мало не гвалтом відібрав портфель. Дорогий мій, ти приїхав у Енськ. Тут з таким баулом ходять хіба що на грабунок. Портфель? Непрестижно для столичного журналіста, провінція любить шик. Гога дав мені маленьку теку з штучної шкіри, куди можна було вкласти кілька аркушів і ручку. Оце те, що тобі потрібно для походу в таку установу, як обласний партархів. Окрім того, хитро підморгнув Гога, без портфеля ти не зможеш тихенько змитися на вокзал, не потиснувши руку своєму дорогому однокурсникові. У читальному залі було тихо. Товсті стіни колишнього монастирського помешкання утримували благодатну у цій порі прохолоду. За столом сиділа не Марія Семенівна, інша, теж знайома мені з першого візиту жінка, тоненька в талії, тендітна, як дівчинка. Здавалося, усеньке її невеличке личко займають очі, сірі, з золотистими промінчиками, що розліталися від чоловічків. Вона видавалася такою ніжною і беззахисною, що навіть на думку не спадало, аби її міг хто-небудь скривдити чи образити. Тільки но я привітався і відрекомендувався, вона усміхнулася, від чого золотисті промінчики в її очах ожили, засвітилися, даруючи й мені частинку того дивовижного світла. Пам'ятаю, ви вже були в нас. Почекайте хвилинку, я зараз принесу. Мені Марія Семенівна казала, та й Володимир Павлович дзвонив. Я сів біля відчиненого загратованого вікна, за яким ріс розлогий кущ жасмину. Угорі, навпроти верхньої шибки, на тоненькій похилій гілочці, гойдалося порожнє гніздечко якоїсь пташини. Цікаво, вивелися в ньому пташенята, чи прахом пішли сподівання на сімейну ідилію? «Ось тут, де закладка?» – перервала мої недоречні роздуми сіроока жінка. І я тільки зараз лайнув себе, що не здогадався запитати її імені. Спершу мою увагу привернуло те, що аркуш, з двох боків обкладений тонким прозорим папером, знизу майже на третину був жовтий від вогню. Права нижня частина геть спалена. Але невеличкої колонки прізвищ вогонь не торкнувся. Навіть жовтизна, ніби на замовлення, зупинилася перед останнім прізвищем. Я не дуже добре володію німецькою мовою, тому, прочитавши вгорі червоний гриф цілком таємно, я звернувся до перекладу, що був тут же, на сусідньому аркуші. Зберігати в одному екземплярі. Розбирав далі вже рідні літери. В разі необхідності знищити. Список осіб, які дали добровільну згоду таємно співробітничати з німецькою фельдкомендатурою в Старих Боричах. Перше – Батура Артем, кличка Вольф. Літери затанцювали перед моїми очима, полізли одна на одну і враз ніби потонули в якійсь каламутно-жовтій річці. Я відкинувся на спинку стільця і заплющив очі. Але жовті кола не зникли. Вони мелькали, перемішувалися і кудись пливли, ніби хтось невидимий жбурляв і жбурляв переді мною великі з золотистими скоринками бублики.
Якщо мене тут же не вдарив правець, то тільки тому, що обгорілий аркуш, який був у руках Маринича незаперечним архівним документом, як дві краплі води, збігався з описом шиндлерівської фальшивки у свідченні Вальтера Коблінца. Значить, це і є той самий документ, на який туманно натякав Маринич ще за нашої першої зустрічі. А чому ж не відкрив його ще тоді? Подолавши хвилювання, я перекопіював німецький текст, жирною лінією відокремив спалену частину аркуша, пунктиром обмежував жовтаво-коричневу від вогню латку. На всяк випадок переписав і переклад. Все. Закрив теку, залишивши на попередньому місці закладку із смужечки синього картону. Віддав тендітній жінці. Імені якої тепер уже ніколи не знаю. Подякував. «Може, подзвоните Володимиру Павловичу?» – запитала вона. «Він залишив свій домашній телефон». «Подзвонити? А що скажу йому? Те, що вони з Мариничем хочуть почути? Батура зрадник? Ні, цього від мене не діждуться. Розповісти про завірений Вологодською нотаріальною конторою лист Вальтера Кобленца, який начисто перекреслює цей документ. Рано. Треба знайти, де Шиндлер заховав свою бомбу, а тоді вже... Ні, це незручно, кажу тендітній жінці. Вихідний день, можливо, у нього гості або що. А я не настільки знайомий з ним, щоб не розбирати ні дня, ні години. Бувайте здорові, дуже вдячний вам. Поспішно, наче мене могли зупинити і затримати тут, залишив читальний зал. Навмання ушкварив уздовж вулиці, не вибираючи ні дороги, ні напрямку, не переслідуючи ніякої мети. Ішов, щоб змарнувати час, якого до відходу поїзда залишалося ще доста. Можна було б повернутися до Рябошапок, але там, мабуть, і без мене було немало клопотів. Все ж таки місяць не були вдома. Вирішив, що зайду до них за годину-другу до поїзда, щоб забрати портфелі і попрощатися. Де мене тільки не носило того дня. Довірившись рекламі, яка запрошувала гостей у кафе «Затишок» і обіцяла смачний дешевий обід, заглянув туди. Продавали сосиски з гірчицею, а на десерт фірмовий напій «Аромат лісу», буцімто приготовлений із першосортних фруктів і цілющих трав. Сосиски виявились неїстівними. Зварені, мабуть, ще за царя Гороха, вони так вимокли, що здавалося, буцім жуєш мокру тирсу. Чорно-коричнева гірчиця була подібна до коломазі, а фірмовий напій підозріло відгонив прокислим узваром. На додаток до всього, на столі проти столика висіло рукописне оголошення: «Помоги, посетитель, нам! Убери посуду сам!» Мій досвід підказував, що скаржитись у таких випадках лише псувати собі нерви. У нашій плановій, стабільній, як залізний моноліт на площі в індійській столиці економіці, всьому є об'єктивне пояснення. Так і не зважившись проковтнути смачний і дешевий обід, я допоміг працівникам кафе зберегти їхнє здоров'я і спокій, прибрав посуд і відкланявся. Зате парк над річкою, куди згодом потрапив, був понад будь-які похвали. У ньому я й проблукав майже до вечора. Примітка. Залізний моноліт на площі в індійській столиці – стовп із хімічно чистого заліза, видобути яке не здатна наша сучасна металургія. Невідомо коли і ким поставлений на одній з площ Делі. Є одним із 7 чудес світу. Він не піддається часові, на ньому немає жодної плями іржі. Гога зустрів мене бурчанням.
Мовляв, через таких гостей мало душу Богові не віддав з голодухи і тут же погнав мене мити руки та сідати до столу. А за вечерею при веселій балаканині час летів швидко, настала пора вирушати на вокзал. Хоч як я відбивався, Гога направився проводжати мене. Вулиця була пустельна, ми повільно йшли до тролейбусної зупинки, коли раптом з провулка виїхала машина і повернула в наш бік. Мені спало на думку зупинити її, що позбавить Гогу обов'язку пертися зі мною на вокзал, а потім серед ночі самому вертатися додому. Думка так заполонила мене, що я в нестямі вийшов на проїжджу частину, чого, звичайно, не слід було робити ні за яких обставин. Підняв руку. Заморгала лампочка правого повороту, машина стишила біг, отже, мій задум близький до здійснення. Заворожений обнадійливим блиманням лампочки, я продовжував стояти на тому ж місці, сподіваючись, що машина зупиниться поряд. Раптом, не доїжджаючи кілька метрів до мене, водій увімкнув фари і враз вимкнув їх. Тієї ж миті заревів двигун. Засліплений нестерпно яскравим променем, я нічого не встиг зрозуміти. Відчув тільки, як чиясь міцна рука схопила мене за шиворот і рвонула на тротуар. Дихнувши бензинним смородом і вибивши з рук портфель, мимо промчав автомобіль. Коли я розплющив очі, темна, як примара машина з погашеними вогнями танула в сірих сутінках нічної вулиці. «У сорочці народився!» Гога зітхнув і витер хустиною спітніле чоло. «Мабуть», пробую перевести все на жарт. «Інакше тобі ні за що було б схопитися, щоб витягнути мене з-під коліс». «Ще б якусь секунду і...» Гога не доказав. «П'яний, мабуть», висловлюю здогад. Це вже не перший випадок. У місті гасає на машині якийсь маньяк, що точнісінько в такий спосіб наїжджає на людей. На його рахунку вже 3 жертви. 2 на смерть. Гога викидає цигарку, що розкрошилася в пучках, і дістає другу. Стріляти треба таких гадів. Кафе «Ластівка» зустріло нас гамором, штовханиною і довжелезною чергою до шинквасу, де продавалася кава і те, що її супроводжувало, надаючи кращого смаку і аромату. Окинувши досвідченим оком галасливе стовпище, Яник жестом відіслав мене знайти і постерегти вільний столик, а сам занишпорив по обличчях передніх, видивляючись знайомих. І, мабуть, знайшов, бо ледь я встиг переставити на сусідній столик брудні тарілки і склянки та витерти звільнену площу чистим паперовим аркушем, видобутим з теки, як він, хитро підморгуючи, вміти, мовляв, треба, і майстерно лавіруючи між густо розставленими столиками та елегантно переступаючи через ноги, портфелі, торби і все інше, що за браком місця лежало чи стояло на проході, ніс на пластмасовій таці 3 порцелянові чашечки і пару тістечок. У 2 чашечках виявилася кава, а в 3 – фінський вишневий лікер. На моє запитання, з якого приводу виявлена така щедрота, Яник показав не тільки передні зуби, а й решту кутніх, обтягнутих блискучими металевими коронками. На честь нашої перемоги, старий. Адже спільними зусиллями, я теж не проти погрітися в променях успіху, ми довели, що Батура не зрадник, а патріот, що до кінця виконав свій обов'язок. На ці слова Яника я лише криво посміхнувся. Почувався як людина, котра, скинувши з плечей важкий тягар в кінці дороги, не мала сподіваної полегші. На душі було мулько, незатишно і непевно. Ну, по-перше, пробую охолодити ентузіазм Яника, ясно мені далеко не все. Білою чи, коли хочеш, чорною плямою залишається Шульга.
Кобленц засвідчує, що саме він видав Батуру Шиндлеру. Але хто видав секрет Шульзі? Якщо вірити Мариничу, про час і місце зустрічі знали тільки він, начальник штабу і комісар загону. Четвертим був сам Батура, який, зрозуміло, її ослу не міг донести сам на себе. Отже, хтось із трьох перших. Хто? Яник підлив у мою чашку густої рубінового кольору рідини, потім проробив ту ж операцію із своєю кавою, нахилився, жадібно понюхав. Божественно! Нектар з амброзією. Навряд, щоб такі компоненти змішувались. Амброзія була, мабуть, твердою їжею олімпійців. Не думаю, щоб боги завдавали собі труд щось жувати, авторитетно заперечив Яник. Вони могли тільки пити. Але це між іншим. А що ти хотів сказати по-друге? Про це можна говорити, лише відповівши на перше. Гаразд. Яник відсьорбнув кави. Давай спробуємо відповісти на твоє по-перше. Таємниця Шульги справді замкнута міцно і надійно. Але є логіка подій і фактів. Нею ніколи не треба гребувати. А що ти маєш на увазі? Річ у тім, що комендант Старих Боричів Шиндлер і командир партизанського загону Червона Іскра Маринич незалежно один від одного дійшли однакової думки. Бити ворога руками ворога – мистецтво. Бо тоді все так заплутується, що знайти кінці практично неможливо. Ворог мого ворога – мій друг, казали давні араби. Спільний ворог у них, виявляється, був. І Маринич скористався цією мудрістю, націливши Шиндлера на Батуру. Той же, гадаючи, що вбив справжнього бойового соратника Маринича, заклав свою міну уповільненої дії, яка, вибухнувши, знищить ім'я справжнього патріота і, бодай, дрібними осколками зачепить Маринича. Але насправді Шиндлер зіграв під дудку свого ворога, який вміло спрямував вибух у потрібний бік. І він не тільки не зашкодив, а ще й підніс його на свої хвилі. Батура – зрадник, і він, Маринич, розгадав його підле нутро ще тоді, коли про війну ніхто й гадки не мав. Отже, був 100 разів правий, відрікаючись від нього там, на зборах курсантів. А раз так, дружина і діти зрадника хай бояться власної тіні. Ведуться тихше води, нижче трави, не доскіпуються де, коли і за яких обставин загинув Артем Батура. Галина Іванівна не прийняла правил цієї гри, дошукувалась правди, і тоді Маринич по-дружньому запропонував їй забратися геть. Як бачиш, він терпіти не міг, щоб не його було зверху. А якими шляхами приходила та зверхність, для нього не важило. Олексій Гнатович не міг не командувати, не керувати, зринув раптом у пам'яті приглушений голос Федора дитини. Він завжди прагнув до цього. Але Шульга, від кого він дізнався про те, чого не знав жоден рядовий партизан? Від Маринича, ясна річ. А замах? От-от, замах, поспішно підхопив Ян. На цьому всі й купилися. Шиндлер, комісар з начальником штабу і ти. Замах був інспірований, про що знали тільки Шульга з Мариничем. Це твої припущення. А докази? Не забувай, що ми аналізуємо логіку подій. Це докази. Мені ця картина вимальовується так. Маринич викликав Володимира Шульгу, полум'яного комсомольця, вихованого на образі Павки Корчагіна, і наказав. Ні, швидше попросив. Так, саме попросив виконати важливе архітаємне доручення.
а попросив, тому що на таке завдання людина могла йти тільки добровільно. Шульга зрозуміло погодився, і тоді Маринич виклав суть. Видати Шиндлеру Батуру, небезпечного агента-двійника, який підступом хоче знищити загін. Таким чином Шульга й став володарем таємниці. А щоб перебіжка виглядала якнайприродніше, домовилися інспірувати замах на командира. Зрозумій, коли б Шульга справді посилався в Старі Боричі з таким завданням, це не могло б не обговорюватися з начальником штабу і комісаром. Проте нічого подібного не було, та й бути не могло, бо Маринич таївся від своїх бойових побратимів. Припустимо, Шульгу Маринич переконав. Тут не треба було палити зайвого пороху. Кожен партизан готовий був розквитатися зі зрадником навіть ціною власного життя. Але чи міг вмотивувати Шульга свою зраду перед Шиндлером? А тут усе ще простіше. За голову Маринича Шиндлер обіцяв 10 тисяч марок. От Шульга й захотів їх одержати, щоб після перемоги німецької зброї стати справжнім господарем. Фактично, комендант сам видав перепустку в свій табір. Звичайно, Маринич напевне знав, що звістка про його смерть виявиться липою. Зате інформація про Батуру буде чистісінькою правдою і для Шиндлера дуже цінною. Цього, розважив він, досить, щоб зберегти Шульзі життя. Хоча коли б він забив перебіжчика в комендатурі до смерті, Маринич не вельми тужив би. Але живий він був потрібніший, бо втілював конкретного зрадника, на якого можна було спрямувати гнів партизанів, що й було зроблено на заочному суді над ним. Іменем того суду Маринич і вбив Шульгу, усунувши єдиного прямого свідка своєї непростимої зради. Злочин, коли він, звичайно, не випадковий, злочинець намагається прикрити іншим злочином, або й не одним. Свідки заважають. Це аксіома. І Маринич в цьому плані не був винятком. Він уміло створював навколо Батури своєрідний вакуум. За тих чи інших обставин зникли всі, хто мав до нього якусь дотичність. У цій штучній порожнечі залишився тільки Маринич, слово якого стало незаперечним, як єдиного авторитетного і об'єктивного свідка. Сам того не бажаючи, йому добре посприяв Шиндлер, невідомо де подівши труп бургомістра. Не знаючи, де покоїться тіло патріота, спробуй спростувати твердження Маринича, що Батура чкурнув разом зі своїми господарями за 3-9 земель. Могила Батури – ось та ланка, яка остаточно замкнула б ланцюг доказів. Але знайти її, мабуть, неможливо. І це, як я розумію, є твоє по-друге. У час війни на Глібівку тяглася вузенька, з трудом возами розминутися, стрічка дороги, вимощена сірим гранітним бруком. Вирвавшись із садів райцентру, вона перерізала вузький метрів 70 завширшки перешийок поля і відразу ж ставала вулицею однобоківкою Глібівки. Ліворуч, уздовж вулиці, зміївся старий яр, порослий кущами шипшини, невисокими соснами-самосійками, крізь які то тут, то там пробивалися білі свічки беріз. Років за 10 до початку війни, мабуть, для того, щоб зупинити яр, перпендикулярно до його верхів'я посадили дубову лісосмугу з підсадкою кущів жовтої акації, яка обривалася за кілька метрів від бруківки. Праворуч повибігали в поле глібівські хати, оточені розкішними садами. Сягнувши лісу, шосейка обривалася, а вулиця, тепер уже піщана, круто повертала праворуч понад лісом. Коли б хто глянув на Глібівку зверху, вона здалася б йому великим чоботом, який халявою через поле націлився на Старі Боричі, а підошвою стоїть на вікових дубах, на соснах,
бобрового жолобця. Нині дорога розширена й заасфальтована. На польовому перешийку виросли нові осідки. А Глібівка втратила колишню подібність до чобота і свій статус хутора, стала звичайнісінькою вулицею райцентру, тільки й того, що залишилася однобоківкою. А втім, щось від недавнього хутора тут зачаїлося. Хати стоять не так густо, як у самому містечку, більші городи, розкішніші сади. Чи не в кожному дворі є корова. Та й тутешні жителі майже поспіль працюють у радгоспі, тоді як містечкові норовлять потрапити в продавці, службовці численних райцентрівських установ та організацій, чи принаймні на плодоконсервний завод або залізничну станцію. Керівні та конторські посади в радгоспі також займали жителі містечка, а той, хто йшов туди рядовим робітником, вважався мало не дурним і піддавався негласному остракізму. Склалася парадоксальна ситуація. В одвічно хліборобському краї в радгоспі бракувало робочих рук, а в містечку здорові лобуряки продавали ситро або й вешталися зовсім без діла. Як добре, що в нашому благодатному суспільстві мудрих людей не менше, а може навіть більше, ніж дурнів. У старих Боричах мудреців теж, як горобців на спілому просі. Вони не стали доскіпуватися, чому люди не йдуть працювати в радгосп, а діяли значно конструктивніше. Раз є вільні робочі руки, їх треба зайняти. Надумано, зроблено. Якийсь завод з 3/9 не то рязанських, не то тамбовських земель на прохання місцевої влади відкрив у Старих Боричах свій філіал. Він розташувався в колишній церкві. Для цього подвір'я обгородили високим парканом з грубих обаполів. На воротах з'явилася табличка «Цех номер 5 ПО Оріон». А на самих дверях храму місцевий умілець голубою фарбою вивів «Пред'яві пропуск». Разом з цехом приїхали з тих країв і спеціалісти, інженери, начальник цеху, 2 його заступники і кілька десятків кваліфікованих робітників, які мали скласти кістяк робітничого колективу. Наслідки цієї інновації виявилися цілком несподіваними для тих, хто прагнув у такий спосіб навернути молодих лобурів до початку трудових біографій. Радгосп Сонячний ще дужче збіднів на робочу силу, бо в цех номер 5 ПО Оріон потягнулися робітники з радгоспу. Навіть деякі жителі Глібівки зрадили хліборобство, бо церква стояла на околиці містечка і від хутора до неї рукою подати. Та й вигода, на думку глібівців, була в цьому неабияка. Оплата гарантована, робота в теплі й затишку. Це зовсім не те, що в полі гибіти в мороз і негоду. Там, де є цех, звісно, є і начальник та контора, а отже, прибиральниця. Саме в цій ролі і слугувала тут відпущена з радгоспної роботи на пенсію жителька Глібівки Горпина Аврамівна Козоріз, яку я розшукував. А розшукував ось з якої причини. Колеги з районної газети, в душах яких теж час від часу спалахувала цікавість до загадкового зникнення бургомістра і побоїща в Бобровому жолобці, повідали мені, що Горпина Козоріз майже 4 місяці переховувала пораненого в тому бою партизана. Він і зараз живий, здоровий, в ряди годи навіть переписується зі своєю рятівницею. Така новина мене і здивувала, і насторожила, адже я достеменно знав, що жоден партизан не був поранений, а тим більше залишений на призволяще в хуторі. Невже це хтось із тих, що були з Батурою? Чудом лишився в живих і назвався партизаном? Так чи інакше, а партизана я вирішив розшукати, дізнавшись його адресу в Горпини Аврамівни.
Хоча до церкви, чи пак цеху номер 5 прийшов раненько, прибиральниці не знайшов. Сказали, що пішла вже додому, бо сьогодні ранковим поїздом до неї приїжджають гості. Балакуча молодиця з товстими чорними бровами над маленькими оченятами-тернинами, яка сиділа біля турнікету, пропускаючи сюди і туди робочий люд, охоче пояснила мені, як знайти хату Горпини Козоріз, орієнтуючись на сухий берест із гніздом лелеки. Єдина вулиця Глібівки була пустельна. Лише на осонні грівся, розтягнувшись на теплому асфальті, рудий песик. При моєму наближенні він ліниво підвів голову, глянув напівзаплющеним оком і, не знайшовши в моїй особі нічого цікавого, заплющив його раніше, ніж голова знову торкнулася асфальту. Та ледь я повернув до обійстя з лелечим гніздом на сухому бересті, як він кулею прошмигнув мимо мене, проліз у якусь щелину, уже з двору виставив кудлату мордочку і завалував так, наче на осідок насувалася зграя вовків. «Барсик, Барсик!» – почулося з-за хвіртки. «Ану, пішов у буду!» Голос був напрочуд знайомий, але я ніяк не міг згадати, де чув його. Барсик угомонитися не збирався, і я нерішуче зупинився біля хвіртки, сподіваючись, що власниця голосу вигляне на вулицю. Але ні. Знайомий голос продовжував умовляти Барсика, від чого він, здавалося, ще дужче шаленів. А врешті-решт я таки наважився відчинити хвірточку. Барсика вмить як вітром здуло. А я закляк біля воріт з напівроззявленим ротом. Прямо переді мною, у барвистому ситцевому халатику, стояло моє зеленооке диво. Якусь мить ми мовчки дивилися одне на одного, наче враз оніміли. Оля отямилась перша. «Добрий день у нашому дворі. Як ви потрапили сюди?» Тут би мені і збрехати. Обходив, мовляв, півсвіту, поки знайшов вас у Глібівці під надійним захистом вірного Барса. А я візьми та й талапни, як лобом у скло. Та, власне, випадково. Горпина Аврамівна тут живе. З її очей, як з-під ковальського молота, бризнули гарячі іскри. «Бабусю!» – гукнула, повернувши голову до відчинених дверей льоху. «До вас гість!» Зараз вийду!» – почулося з підземелля. «Олю?» «Що, Олю?» – глянула через плече, наче вже зібралася йти. «Хіба ви не все сказали? Вам потрібна бабуся, так?» «Я шукав вас. Під іменем баби Горпини?» «Ну, навіщо ви так? Я справді. До Віталія дзвонив, заходив кілька разів». Вона збиралася щось відповісти, але в цей час із льоху вийшла невисока, круглолиця жінка, років 60 на вигляд, обіруч тримаючи полумисок з малосольними огірками. Глянула такими ж зеленими, як у внучки, очима. «Добрий день. Ви до мене?» «Ну, якщо ви Горпина Аврамівна, то до вас». Вона. Ну, то ходімте в хату. Сьогодні хоч і не Великдень, а на гостей таланить. А хто ж ви будете?» – запитала раптом. «Бо ніби й незнайомий, немов і порода не тутешня. Він, бабуню, з Києва, журналіст. Писати про вас хоче, та не знає, з якого боку підступитись». Оля лукаво підморгнула мені, мовляв, як я тебе під'їхала? «Журналіст? Із Києва? То, може, він свататись до тебе приїхав? Або на оглядини? А я так собі, приший кобилі хвіст?» Горпина Аврамівна, видно, добре знала свою внучку і на її гачок не піймалась. «Ой, ну що ви, бабуню, кажете?» – замахала руками Оля. «Які оглядини? Яке сватання? Чи я вам так набридла за 3 тижні?» «Не набридла, золотко, та воно вже ніби пора би заміж». «Бабуню!»
Голос її посуворішав, аж задзвенів. Хочете, щоб розсердилась? Отакої. Сердитись вона буде. Мовчу. Бог з тобою. Пора не мене двора. Отож бо, поблажливо відповіло Золотко. Не лякайте гостя, бо він такий боягузливий, що втече, не знатимете, чого й рипався. Ну що ти, Золотко, не на ту прядеш. Горпина Аврамівна підозріло подивилася на внучку, потім перевела погляд на мене, ніби саме я мав підтвердити або розсіяти її підозри. Треба було розкривати карти. Я запитав, чи правда, що вона переховувала партизана, пораненого в травні 43-го року біля Бобрового Жолобця. Чи правда? Зелені очі Горпини Аврамівни спалахнули молодим блиском. Ну, проте запитайте в самого партизана. Олю, веди свого журналіста у хату. Вона так і сказала. Свого. І Оля непомітно підморгнула мені, мовляв, такої бабусі на полову не піймаєш, як дурного горобця. Отаке, Омельку Титовичу. Баба, притримуючи двері, пропустила нас із Олею до світлиці. Не встиг поріг переступити, як ось і журналіст до тебе із самого Києва. На ці слова невисокий, щуплий, схожий на підлітка чоловік з орденом Червоної зірки на грудях, що розмовляв з вродливою жінкою, як з'ясувалося пізніше Оленою мамою, повернув до нас дрібне моложаве обличчя. О, ти, Горпино, не змінилася, аби пожартувати та покепкувати. Отакої, поставивши на стіл полумисок, вдарила руками об поле Горпина. Виходить, я ще й кепкую. Ось його чоловік по всій Глібівці собак подражнив, поки допитався та сюди добився. Мене з льоху витягнув. Хочу, каже, з урятованим партизаном погомоніти. Чи щось не так? Останнє, очевидно, адресувалося мені. Обличчя її відбило таку щиру розгубленість і безпорадність, що всі засміялися. Так, поспішив я на виручку Горпині Аврамівні, яку природа готувала, мабуть, у артисти, але доля забула дати сцену. Ну що ж, коли так, будьмо знайомі. Омелько Титович підійшов до мене, подав руку. Давайте почнемо гомоніти. Проте початок гомону довелося відкласти, бо Горпина Аврамівна рішуче скомандувала мити руки і сідати до столу. Поліцаєві Омельку Дишловому не інакше, як чорти в кашу наплювали. І він ту чортячу слину поковтав. У той самий день, коли Батура мав вивезти їх до партизанів, Дишлового ні сіло, ні впало призначили в команду для охорони валки з продуктами, реквізованими у Вільшані для потреб рейху. Охорону формували спішно, бо до Вільшани було кілометрів 12, та стільки ж звідти, а повернутися кров з носа треба було за сонця, інакше валка могла потрапити до партизанів, а поліцейські казанки виявилися з дірками, що робило б їх непридатними для подальшої служби. У тій метушній шарпанині Омелько все ж зумів шепнути Артемові Борисовичу про свою халепу. Постарайся встигнути, Батура йому. А раптом Омелько з тривогою, де тоді вас шукати? Раптом, повторив, видно, така притичина йому не сподобалася. Запізнишся, нас шукати не треба, самі знайдемо. Він намірився податися геть, і Омелько подумав, що залишиться біля розбитого корита. Аж тут бургомістр зупинився, кивком пальця підкликав до себе поліцая. Хутір Глібівку знаєш? Ну ще пак. Якщо запізнишся, зайдеш у крайню від лісу хату, розшукаєш діда Тараса і запитаєш, як пройти на пасіку. Зрозумів? Так точно, мало не козирнув на радощах Омелько. Тоді все. До зустрічі. Батура потиснув Омелькову руку і заспішив, видно, мав невідкладні справи. Але того дня
У Дишлового все йшло наперекосяк. У Вільшані, несучи до воза мішка з просом, спіткнувся і підвернув ногу. Та так невдало, що щиколотка відразу ж набрякла й посиніла. Повйокуючи на коней, він з жахом думав про те, що з першого дня стане хлопцям більмом у оці, і на нього дивитимуться, як на ящерку, котра готова позбутися хвоста, щоб врятувати голову. Але то, виявляється, було ще не все. На важкій піщаній дорозі підвередився кінь, і вже ні нокання, ні батіг не могли зрушити його з місця. Валка зупинилася. Поки вовтузилися біля коня, а потім розвантажували хуру, перекладали мішки на інші підводи та вирятовували їх з піщаного полону, впрягаючи по 2 пари коней, минула не 1 година. І Омелько потерпав, що на визначений час йому не встигнути. Поки візники і поліцаї морочилися з мішками та кіньми, він вирізав палицю з ліщинового куща і, опираючись на неї, шкандибав уздовж знерухомілої валки, прикидаючи, чи зможе таким ходом дістатися до Глібівки. Упевнювався, що без поспіху можна дошкандибати, аби лиш дорога не піднесла нової притичини. Поминувши піщану ділянку, далі поїхали шпарко і без пригод. Проте не так швидко, як хотілося б Омелькові, бо хоча й не набагато, а все ж таки запізнилися. Та він особливо не побивався, а був готовий до цього. Вдома туго перебинтував пошкоджену ногу і, налягаючи на патерицю, почимчикував на Глібівку. Щоб не привертати уваги своєю кульгавістю та скоротити шлях, пішов навпростець городами. Вечоріло, і Омелько поспішав, щоб не блукати в потемках по хутору. Цілковито поглинутий своєю втечею та несподіваною травмою, Дишловий чомусь тільки зараз пригадав, що їхнього обозу не зустрів начальник поліції, як завжди робив у таких випадках. І взагалі у 2-поверховому будинку із за високим парканом двору панувала дивовижна пустка. Зараз Омелько шкодував, що, поспішаючи, не дізнався, куди запропастилися стражі нового порядку. Спогад про спорожнілий двір поліції породив у Омельковій душі неясне відчуття тривоги, занепокоєння. Однак не надав їм особливого значення, бо все те до нього ніби вже і не стосувалося. Залишилося там, за межею часу, коли він вирішив назавжди порвати з окупантами, повернути проти них зброю, щоб кров'ю змити провину, заслужити прощення у батьківщини, в людей, яких зрадив у хвилини відчаю. І все ж саме ота неясна внутрішня тривога змусила Омелька не чимчикувати полем, хоч так було й ближче, а звернути в лісосмугу і йти, нашорошивши вуха та напруживши зір. Побачивши першого поліцая, що розкарячився за кущем, лежачи до Омелька задом, він не пов'язав його своїм передчуттям небезпеки, а радше сприйняв за якесь непорозуміння. Ну, справді, що робити в цей час поліцаєві в лісосмузі під Глібівкою? Омелько збочив праворуч, маючи намір обійти поторочу густим сосняком, як побачив відразу 2, котрі лежали, втиснувшись між рядами молодих дубків. Омелько ще не встиг зрозуміти, що це могло означати, і прийняти певне рішення, як попереду спалахнула густа безладна стрілянина. Над головою зацьвьохкали кулі. Але поліцаї на постріли чомусь не відповідали, як і раніше лежали, уткнувшись лобами в кущі або просто в землю. А стрілянина шаленіла. Жалібно повискуючи, кулі зрізали гілки, кремсали молоді стовбури. Омелько й не стямився, як одна з них уп'ялася в ногу, і без того вже пошкоджену. Холоша штанів почала швидко набрякати кров'ю. Подумки, лайнувши себе, що за поспіхом забув захопити бинти та йод, розмотав щиколотку і прямо поверх штанів став перев'язувати тим бинтом рану, щоб хоч трохи погамувати кров. Страху не було, була якась тупа байдужість, розуміння того, що він
у пастці, з якої немає виходу. Дишловий порався біля своєї ноги спокійно й діловито. Перебинтувавши, спробував навіть стати на неї, але, зціпивши від болю зуби, тут же снопом звалився на закривавлену траву. Тим часом незрозуміла стрілянина вщухла. Почулися команди, поліцаї посхоплювалися з належаних місць і побігли міжряддями до Глібівки. Лаючись та постогнуючи, повз слідом і Омелько. На вулиці поліцаї вишикувалися в колону і відразу ж рушили на Старі Боричі, а німці залишились. Від їхнього гурту долинали якісь вигуки, нервовий сміх. Із укрить виповзли вантажівки. Яскраво спалахнуло світло фар. Омелько замаскувався розлогим кущем глоду, принишк. Від недалекого лісу вервечкою йшли солдати, за руки і за ноги тягнучи забитих. Омелько налічив їх 14. Біля машини з відкинутим бічним бортом стояв комендант, присвічуючи ліхтариком. Оглядав кожного забитого, після чого солдати розгойдували тіло і жбурляли в кузов. Одного він наказав покласти обіч. Решту покидали в кузов без перевірки. І Шиндлер махнув шоферові рукою, щоб від'їжджав. Омелько не хотів вірити, але в голову настирливо лізла думка, що забиті – це хлопці, яких повів бургомістр, і серед яких неодмінно мав бути він. Якби не підвернулася нога, та не підвередився кінь. Шиндлер щось скомандував, 2 машини розвернулися, спрямували світло фар на лісосмугу, сфокусувавши його в одній точці. Омелько мимоволі скулився, якнайглибше забившись під колючі гілки, бо здалося, що Шиндлер висвічує саме його. Але скоро Омелько впевнився, що це не так, і страх минув, поступившись місцем цікавості, бо в лісосмузі чинилося щось неймовірне. У світлі фар 4 солдати викопували дубок з голоблю завтовшки. Спершу бережно зняли дерен і склали його обіч. Потім почали обкопувати дерево, риючи довкола нього вузьку траншею. Шиндлер стояв поруч, даючи вказівки. Нарешті гуртом витягли дуба разом із землею і поставили біля дерну. Яму поглибили, викидаючи землю на плащ-намет. А далі сталося таке, що Омельків мозок не міг переварити. 4 есесівців принесли забитого, котрого Шиндлер залишив біля машини, і кинули в яму. Зверху поставили дуба, засипали землею, старанно утрамбували її, гарцюючи навколо дерева, наче в божевільному танку. Потім акуратно послали на місце дерн, решту землі винесли на поле і розсіяли між бур'яном. Фари згасли, машини з німцями поїхали на Старі Боричі. Омелько не знає, скільки минуло часу, поки він нарешті зважився повзти на хутір. Діда Тараса шукати не став. Розумів, що в цій ситуації потрапити на пасіку йому однаково не вдасться. Заповз у найближчий двір. Дотягся рукою до шибки, хоч пан, хоч пропав. Постукав. «А ми тієї ночі не спали», – Горпина Аврамівна відсунула чарку з вишневою наливкою. «Ждали смертного часу. Думали, німці палитимуть хутір, бо стільки їх набилося, як саранчі перед судним днем. На вулиці, попід тинами, на городах скрізь німці. З хат наказали ні кроку. Хто вийде за поріг, тут же смерть. Потім стрілянина зірвалася. Крик «Не приведи, Господи!» Я під лавку залізла, дітей пригорнула, з ними і з білим світом прощалася. А мати покійні уклякли на колінах посеред хати,
побожні були і моляться. Зглянься, заступниця наша, Пресвята Богородиця, одверни й заступи. Тоді вже і стріляти перестали, і машини погуркотіли, а ми все сидимо й дрижаки ловимо. Діти так і поснули, прихилившись до мене з двох боків, а ми з мамою очей не змикали. Все ждали чогось недоброго. Коли це стукає хтось у вікно, я і зімліла вся, але думаю, може, вчулося. Аж знову стукає. Сиджу, ворухнутися боюсь, а мама встають і йдуть до дверей. Куди ви, мамо? А стукає ж он хтось. Та не відчиняйте, а раптом добрій людині треба відчинити, а недобра й сама відчинить. Що Господь дасть, те й буде. Пішли вони. Коли це чую, Горпино, Горпино, іди сюди. Я дітям вузлик з бебехами під голови, а сама притьмом у двері. Дивлюсь, ніби лежить хтось під вікном. Здогадалася, що поранений. Неважко було здогадатися після такої веремії. Утягли ми його в хату, назвався партизаном. А вже ж, думаю, коли б не партизан, чого йому до нас добиватися, до німців попросився б. Обмили, ногу перев'язали, ну а далі що? Не залишати ж його в хаті. Прокинуться діти, побачать, завтра вся Глібівка знатиме, а там на чужий роток не начепиш замок. Дійде й до коменданта. Винесли ми його в сарай. Добре, що маленький, не важкий. На вишки витягли, там торішнє сіно було. Замаскували. Боялися, звісно, бо не дай Бог чого, то й хату спалять. А він заспокоює, якщо знайдуть фашисти, скажу, сам заліз, ви нічого не знали. Ну так-то воно так. А тільки німці теж ж не з ганчірок шиті. Та все одно робити нічого. Впав у річку, то пливи або топись. Рана, хоч кістки й не зачепило, гоїлась погано, гноїлась. Мама ходили в ліс, збирали помічне зілля, прикладали та випарювали. Місяців через 2 почав спинатися на ноги. Уночі ходив по двору з паличкою. По якимсь часі і зовсім оклигав, а коли наші Глібівку зайняли, з ними пішов. Ага, у штрафбат, додав Омелько Титович. До першої крові. Так тоді це називалося. Воював, двічі був поранений. Востаннє під Прагою. Добряче штеркнуло. Майже рік у шпиталі провалявся. Демобілізували в 46-му, а тут уже чутки ходили, що таких, як я, ну хто в живих остався, підбирають і за колючий дріт. Патріотизму вчити. Попрощався я з Україною з вікна вагона та й махнув у Казахстан. Друг у мене був звідти, Токтар-бек. Доїхали з ним до станції Тюлькубас, лисяча голова по-казахськи. А звідти ще на верблюдах тиждень добиратися. Удвох овець пасли, поле неміряне, отари нелічені. А вже коли Сталін помер і можна було на Україну повернутися, своє кубло звив, дружина, діток 2. Тоді вже я в заповіднику єгерем працював і жив між своїми в українському селі. Ну, чого рипатись? Від добра шукати. Тепер ось на пенсію вийшов по інвалідності. Поранення знову далося в знаки. Та й вирішив рятівницю свою провідати. Омельку Титовичу, хочу повернути розмову до того, що мене найбільше цікавить. А ви не запам'ятали того дуба? Де він? Запам'ятав, та тільки ж років скільки минуло. Я ще коли до хутора повз, то побував під ним і потім, як ходити почав, теж навідувався.
Надто незвичайна могила була. А росте той дуб в другім ряду від поля, а від хутора 14-й. Наші голови мимоволі повернулися до лісосмуги, що темно-зеленою стіною піднялася впоперек яру, перепиняючи йому дорогу в поле. «Давайте пройдемось», – запропонував чи запитав згоди присутніх Омелько Дишловий. Усі мовчки піднялися з-за столу і в урочисто траурній тиші рушили з двору. Попереду виступав Омелько. За ним баба Горпина, яку під лікоть підтримувала Олина мати. Ми з Олею йшли трохи обіч. Омелько простував упевнено, наче був тут лише вчора. Його дрібне лисяче личко не відбивало ніяких почуттів. Лиш губи ледь помітно ворушилися. Лічив дуби, зарахувавши до них і 2 прогалини, де, видно, росли колись дерева. «Тут», – зупинився Омелько, обнявши рукою гінкий стовбур з сірою потрісканою корою. «Ось зарубка, що я зробив. Заросла, але ще помітна. Тут могила невідомої жертви коменданта». «Жертва відома», – сказав я тихо, нахилившись до Олі, але почули всі. Омелько перестав погладжувати кору, націлив на мене маленькі голубуваті очиці. «Ви знаєте, хто тут?» – ляпнув долонею по стовбуру. «Так, Артем Батура». «Бургомістр?» «Він самий. Передчуття не обмануло вас. Завдяки зраді есесівці оточили і знищили біля Бобрового жолобця всіх, хто йшов з Батурою. Постріляні лежали потім на площі в Старих Боричах. Серед них не було лише Батури». Я коротко розповів про міну уповільненої дії, у яку перетворив Шиндлер Артема Батуру. Увечері Оля проводжала мене на автобус, що йшов на Старі Боричі. Незграбна сіра бетонна стіна з козирком, що символізувала автобусну станцію в Глібівці, привернула мою увагу кольоровим передвиборним плакатом. З величезного фотопортрета до мене теплою батьківською усмішкою посміхався Маринич. Далі йшла його героїчна біографія, сповнена бойових і трудових подвигів, які належно відзначені високими урядовими нагородами. Унизу, під біографією, великі червоні літери волали: «Голосуйте за народного висуванця до Верховної Ради Української РСР О.Г. Маринича. Хай живе блок комуністів і безпартійних». Кінець озвученої книги. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.